Доброго дня. У прямому етері телеканалу АТР програма «Bugün» сьогодні. І сьогодні у прямому, я підкреслюю, етері, куди ви можете телефонувати зі своїми запитаннями. У мене дуже класний гість. Це дуже відомий український дипломат, колишній посол у Сполучених Штатах Америки Валерій Чалий. Вітаю вас, пане Валерію. Ну, просто ви той гість, саме кого я і хотів тут бачити, саме у цей день. Ну, ви знаєте, я вважаю діяльність вашого каналу дуже важливою, тому завжди погоджуюсь. Дякую. Тим більше в такі часи непрості для всіх нас, для Криму, для України і для Європи. Дякую вам. І ось ви прийшли, і перше, з чого ми розмову почали ще за кадром, що вийшло ваше велике інтерв'ю в журналі, відомому американському журналі Newsweek. Newsweek? Так, я тільки глянув. Насправді просто мені важливо було, щоб зараз ті меседжі, які мають прозвучати в Америці і взагалі в західному світі. Ну, насправді, Девід Браун, він в Британії, він в Лондоні, але дуже важливо, щоб вони почули нашу позицію, українську позицію. Не те, що там розглядають в Конгресі США, не те, що в Британії, в Лондоні розглядають, те, що в Україні розглядається. В першу чергу, мені здається, зараз недостатньо цієї інформаційної активності. Та в нас, пане Валерію, в нас взагалі майже немає інструментарію, щоб доносити прямо свою думку, бо і намовлення майже немає, нічого немає, англомовних ЗМІ, ну, просто замало, ну, тому це дуже важливо, щоб це пряма мова. Ну, тому я в свій час, в 2014 році, коли Росія зайшла в Крим, ми зробили дуже швидко Український кризовий медіа-центр. І я бачу зараз, що він знову потрібний, тому що зараз звертається дуже багато знову іноземних журналістів. І ми цю роботу інформаційну робимо. Можливо, замість держави, але, ну, в нас така волонтерська держава. Ми воюємо всі разом, да, тому тут немає ніяких питань, ми свою функцію виконуємо. І я б тільки хотів, щоб дійсно зараз було більше поглядів закордонних ЗМІ наших офіційних представників. Тобто в такій ситуації, я пам'ятаю, 2014 рік, і порівнюю з сьогоднішнім, то дуже замало нашої позиції за кордоном. Це мають бути і експерти, і голос має звучати, і офіційні представники. Ну, це така констатаційна частина. Я хочу до суті перейти. Що в вашому інтерв'ю головне було? Звісно, воно присвячено ситуації навколо, ситуації навколо війни, можливо. Знаєте, головне не те, що я сказав, а те, що вийшло. От я ще не встиг все подивитися, але... Ви здивовані цим? Так, да, я здивований, що ці меседжі такі досить прямі американському суспільству, американському політикуму і західному політику вони вийшли. Про що я говорив? Я говорив про те, що підхід, який зараз є у Джозефа Байдена, у його адміністрації і у партнерів наших в Європі, він дозволяє Путіну завжди бути на крок вперед. Тобто вони говорять, ми введемо санкції, в тому числі... Якщо Путін піде військовим шляхом в Україну. Ну, такі ж, ви що, не вивчили вже Путіна раніше, що він якраз вас тестує? І якщо ви оці умови ставите, він ці червоні лінії пересуває кожен раз, ну, ті, що він свої називає, але він ваші пересуває червоні лінії постійно. І ви зустрічаєтесь в червні Байден-Путін і домовляєтесь про якусь деескалацію, а Путін навпаки Nord Stream 2 використовує як зброю енергетичну, він далі йде з Лукашенком по мігрантам, тобто він деескалацію не проводить. А ви йдете за ним. Знову ж таки, він пішов, сконцентрував сили військові навколо України, значить реакція. Ну, реакція, до речі, була нарешті краща, більш чітка, але це слова. Ми введемо санкції, ми там зробимо в разі... Я сказав 3 позиції. Перше, ви маєте перевернути цю піраміду і йти попереду Путіна. Всі ми маємо, разом з вами. А значить, санкції зупиняючи вперед. Не після того, як, тоді пізно буде, а вперед. Тому що який сенс, якщо Путін заходить на нашу територію, далі за що торгуватися? Щоб вийшов? От як зараз відбувається, всі про велику війну, а про Крим. Ну тобто що, якщо Путін назад відступить зараз,
то тоді ми що, знову забудемо про цю історію? От що він робить. Тобто він ставки повисив і ті питання забуваються. Тому перша позиція, воно вийшло зараз. І це прочитають точно в Конгресі і прочитаються в Білому Це домі. дуже добре. Значить, я закликав, щоб все-таки Джозеф Байден подивився зараз на позицію свою і адміністрації по Північному потоку-2. Сьогодні новий уряд в Німеччині заступає. Новий канцлер Олаф Шольц і новий уряд. Я хочу, Міністр щоб ви його закордонних справ. оцінили окремо. Потім. Да, ну потім поговоримо. Але то, що можна зараз сказати, то що міністр закордонних справ, представниця зелених, а в них позиція по Північному потоку інша. Джозеф Байден домовлявся з канцлером Меркель. Чому б зараз не переглянути цю позицію? Тим більше вона республіканцями не розділяється. Тобто, щоб Північний потік зараз для Путіна зупинити. Ще один момент. Там в моїх коментарях є така позиція. Коли буде все-таки більш безпечна Європа? Коли не Путін буде малювати оці от лінії щодо НАТО, да, там розширення НАТО, а коли всі зрозуміють, що якщо в нас буде спільний кордон з Росією, я маю на увазі НАТО, і де Україна буде всередині, східний кордон України буде східним кордоном НАТО, то тоді без цих сірих буферних зон, ну, скоріше сірих, чим буферних, буде легше забезпечити безпеку. Да, це прямий кордон з Росією, такою агресивною, непередбаченою, але ну, я сподіваюся, що режим не назавжди все-таки, і може бути інша Росія. Але з іншого боку, навіть з режимами такими диктаторськими, авторитарними, спільний кордон, який міцно контролюється для безпеки, але дозволяє торгувати, це краще, ніж такі от Так, за фактом великі... вже є такий кордон вже. Ну, Білорусь майже не існує. Це вже визнають, ну, поки що неофіційно, ну, де-факто її не існує. Тобто кордон вже є. Калінінградська область, вона і залишалася, так? Це військова база Росії з Європою. Та ні, ну от ми про Білорусь говоримо. Так. От коли Білорусь була теж як ми, як Україна, з точки зору європейців, да? Це буфер. Буфер, так. І що? Путін захотів, зламав Лукашенка, Так. і все, і він зайняв, зараз є на території Білорусі російські військові. Тобто це вже все. Це вже протиповітряна оборона раніше була тільки пересунута на західний кордон, а тепер все. Тепер і в Барановичах винищувачі, тепер і спільні пункти, ну, навчання, тренінгу, але це бази. Реально. Ось вони це роблять. А чому наші західні партнери, я чув такі чутки, що мають намір, там, Британія, тощо, хтось. А чому вони не зроблять того самого, що Путін? Давайте теж запропонуємо партнерам, щоб вони були тут на постійній ротації, там, ну, не на першому, там, не на фронті самі, а трохи далі від фронту. Пропозиції вони ці наші знають. Ну, наприклад, у нас тренінги є. У нас є канадійці, є американці зараз, але дійсно вони не на сході України, вони в Яворі, вони в Житомирі. Тобто нам потрібно... У супротивника інколи треба просто переймати досвід. Путін називає це навчальними центрами. Ну і ми назвемо так. Хай у нас будуть тренінгові центри з країнами НАТО на території України. Це не іноземні бази, це наші центри. Постійна присутність, спільне чергування в Чорному морі, окреме чергування в нейтральних водах кораблів НАТО. Це також Це цілком реально. Це вже відбувається, вже це є. Але чому для цього має підштовхувати Росія своїми агресивними діями? Це повинно бути методи забезпечення безпеки в регіоні. Я скажу навіть більше. Я не кажу, там, говорячи про важливість України членства в НАТО, я не говорю, що це тільки безпека відносно Росії. Ні, це механізм, модель забезпечення безпеки. Я тут в статті Newsweek також кажу, дивіться, звичайно, оці всі спроби поговорити про ці путінські договори про безпеку в Європі, чи оце, як він сказав, гарантії, значить, не розширення НАТО, коли він і коли Кремль, фактично експансія мілітаристська продовжується в Білорусі, в Україні, в Молдові. Тобто повністю нас це ж Путін рухає на схід, а говорить про НАТО. Ну це є такий підхід, коли ти робиш ті речі, в якому звинувачуєш своїх опонентів. Ну, це злочинці завжди так, такі вчинки роблять. Розумієте, воно працює. Да. Чому ви питаєте, вони так не роблять? Тому що вони не авторитарні країни, тому що в них нема
такого раболепства народу, який десь сидить по кухням, як в Росії, і там десь, може, критикує, наші гроші тратять не туди, але сидить і чекає, поки нафтодолари все-таки якось розподіляються, то це працює. Тому у Путіна є унікальна можливість. В нього є невеличке коло людей, з якими він радиться. Для І швидких фактично рішень, одноосібне рішення. Да. Парламент, Госдума, не місце для дискусії. Госдума вообще, на мой взгляд, Госдума это вообще позор сейчас, потому что я знаю людей там, некоторых, которые с тех времен еще остались, смотрю на них. Слухайте, Их роль помножили, просто... На 3 нуля. Как такой человек, как такие люди могут? В 90-х годах, когда мы общались, эти люди, выглядели... Моложе были, конечно, но они говорили о будущем, они говорили в России то, что мы там... А сейчас они как вот эти вот винтики сидят, это не отсвечивают. Просто всі забули, ви пригощаєтесь кавою, Да, будь дякую. ласка. Всі забули, як власне Путін прагнув, принаймні в риториці, прагнув в НАТО, прагнув там в ЄС. Він відкрито це казав в перші роки. Так. Це була гра. Гра таки гра, очевидно. але все одно. Що тут складно? Розумієте, в Росії я просто відслідковував, я виступав часто в Росії, і часто бував, любив більше Пітер, ніж Москву. Але я дивився, оця молодь, з якою я спілкувався, молоді люди, які зараз... Дипломати, ваші ровесники, так? Я також виступав перед російською новою політичною елітою, партії. І це з 2000 року я спостерігав, як оцей імперський підхід, як він цементується там. Я навіть цих людей бачив кожен рік, і вони мінялись, молоді політики. Зараз вони вже в Держдумі сидять. Я це називаю кристалізацією рейху. Це жахливо просто. Як в них мінялось уявлення, як вони почали, як зараз пам'ятаю, в 2006-му вони почали мовчати. Вони боялись говорити між собою. У 2008-й вони поміняли риторику стосовно Кавказу. І що Грузія правильно, що ми туди, треба було в Тбілісі зайти. Але коли я запитував, що серйозно, а як би ви тоді, якщо б ви втратили життя, тут вони думали. А тепер взагалі пропаганда досягла в Росії такого результату, що дії верхівки не обговорюються. Знаєте, Валерій, я неодноразово це казав, що до будівництва цього рейху доклали зусиль багато хто. У тому числі люди, які вважаються демократами, лібералами. І той самий Навальний, він же закликав штурмувати Тбілісі, вибачте. І ніхто за це не вибачився. По Криму теж ситуація... Так само. Зараз був форум демократичний, російських демократичних сил. Там теж немає чіткої позиції по Криму. Це До просто сих пір. це така ганьба. Знаєте, коли я бачу, я про це не писав, до речі, і в литовських ЗМІ це вже зараз там хочуть обговорювати цю таку ситуацію, коли почесним гостем Литовської Республіки є Ходорковський, людина, яка публічно, неодноразово, просто в Литві казав, що Крим ніколи не віддасть Росії, що це наш здобуток. Як таке можливо? Дивіться, тут є один момент. Якщо все-таки люди йдуть шляхом підтримки демократичного розвитку, то що б вони не думали зараз, якщо демократична Росія буде, то логічно, що вони не можуть по-іншому діяти. Вони не зможуть по-іншому діяти. Як так? Я поясню, чому. Тоді їх світ не прийме. Зараз диктаторський режим, авторитарний, який ізолює росіян, який з капсулі, так його сприймають. А якщо Ходорковський, Навальний і всі інші, які демократичну Росію підтримують, то тоді виникне питання до них, а власне ви нові? А може вони просто хочуть зайняти місце фюрера і все? Я їм бажаю витримки і успіху, тому що вони свою роль роблять. Вони якось тримають надію ще Росії на інше майбутнє. А прийдуть нові люди зовсім через період, які вже будуть вести Росію в майбутньому зовсім в іншому напрямі. Я вам скажу, з огляду на те, що Китай серйозно економічно підсилюється, і не тільки економічно, і в військовому плані, я думаю, що тоді, на той період, 10-15 років, тоді буде загроза від Китаю територіальної цілісності Росії. І Росія змушена буде так чи інакше наблизитись до євроатлантичного безпекового простору. Я дякую, що таке дипломатичне. Так і буде. Я так завжди казав. Це я знаю. І це і буде так. Я про те, що... Але перед цим може наступить такий момент, це трошки далі ми вийшли, але тут треба зрозуміти, коли йдуть перемовини
там телефонна розмова Путіна з Байденом, кожен з них же в голові тримає оце тло, на якому розвивається ситуація. Байден думає про Китай в першу чергу, і в нього все відбувається через призму стосунків з Китаєм. В цьому і слабкість позиції. Бо Путін не через Китай думає. У Путіна тут пріоритет. Україну залишить в імперії. Це його виживання, його режиму. Тобто, а у американців зовсім інша історія. Американці дивляться вперед, а росіяни дивляться зараз назад. А хтось сьогодні, не хтось, а пан Швець, який, ну, ви знаєте, ютуб-канал пана Швеця, який там щоденно коментує, він коментував, і ми переходимо вже до теми розмови Байдена з Путіним, що Байден, навіть якщо припустити, що він хоче, прямо ось дуже хоче злити Україну, як то кажуть, да? Він цього фізично не може зробити, бо американська політика має на увазі Тайвань. Тобто, якщо тут слабкість проявити, то Китай цим скористується. Що він думає, що одним із найзацікавленіших глядачів цього, ну, спостерігачів за цією зустрічю віртуальною були саме китайці. Бо вони ж бачать настрій, бачать усе. Да? Ну, тут є ще прагматичні питання. Справа в тому, що там не тільки питання Тайваню, але й пов'язане з ними питання свободи судоплавства в Південно-Китайському морі. Ну, тобто, там цілий комплекс проблем, і просто то Чорне море, да, таке, а то там океан весь. Ну, все рівно схожі проблеми. Я вам скажу, що ми обговорювали з американцями не раз це питання. Тобто Росія хотіла зробити і хоче зробити Чорне море контрольованим, але тут є країни НАТО в Чорному морі, і американці також сказали, це вільні води, нейтральні. Ми маємо право сюди заходити, тому ця от конкуренція і намагання протидіяти новим введенням силових правил, воно буде діяти. І тому дивляться звідти, це правда. Джозефу Байдену не можна було проявити слабкість, особливо в день 80-х роковин атаки проти США в Другій світовій війні, початку війни. Це Перл-Харбор. Да, Перл-Харбор 80 років назад. І Джозеф Байден, власне, пішов на меморіал, поклав квіти, поклонився. І в цей день проявити слабкість, це б взагалі було не сприйнято. Тому всі заяви йдуть якраз в цьому ключі. І це добре. Росіяни теж подали. До речі, цікаво, вони в своєму прес-релізі подали цю позицію США, що США готові ввести, вони в лапках поставили ужасаючі санкції, але вони це поставили. Да? Да. Це значить, ну, для мене це дещо значить. Для мене це значить, що гра не завершена, що є деякі слова, які ми не почуємо в прес-релізах, які ми узнаємо через років 20-30. Але, як на мене, ці слова – це місток до наступної зустрічі Путіна і Байдена. І Байден очікує, я думаю, наступні дні і тижні, ну максимум, щоб Путін продемонстрував деескалацію і почав показувати рухом військ, що він відводить війська. А на мій погляд, нас очікує виклик, що наші партнери будуть нас підштовхувати к так званим компромісам по імплементації Мінських угод. От таке очікування. Ну, ми побачимо. Я це вам кажу, я бачу це просто по прес-релізам двом, що є і чого немає в одному і в іншому. Це очевидно, що, ну, скажімо так, давайте перевіримо. Завтра, після розмови президентів України і США, якщо буде в прес-релізі фраза, що Росія має виконувати і Україна має виконувати, все, це значить, йдемо цим шляхом. Може, все-таки, ну, треба вже на цьому етапі говорити не тільки і не стільки про Мінськ, як про зупинення військової вже атаки наступної. Ну що ж Мінськ? Мінськ Росія не виконала. Там перший пункт – ceasefire, припинення вогню. Іде. Гинуть постійно. Ну так, слухайте, ну скільки років не виконується оця частина? Так... Та не буде він виконувати навіть на сантиметр. Ні, яка різниця? Ну є, наприклад, ну є все рівно, є позиції, під якими Путін розказує там. Та він підписав заяву спільно. Вони беруть, знаєте, як з того буфету на кухні, чи там, що вигідно, яке блюдо тобі хочеться, от взяв з цього і розказав всім.
а не читають повністю ці всі домовленості і все інше. Техніку вони заводять зараз в заборонені зони, а там все заборонено, в протоколах заборонено. Коли треба, вони просто гатять з своїх гаубиць. Пам'ятаєте цю ситуацію? Тому, а від нас вимагають там виконання... Ну, це ситуація патова. Там виходу немає, на мій погляд. Ну, це єдине, що у нас є за що зачепитися. Але в мене питання, а чому не діє друга стаття статуту ООН, 4 пункт, де написано не тільки сила застосування проти суверенних країн, але й погроза силою – це протиправна дія. Чому на цю протиправну дію зараз все не відреагували? А говорять тільки відреагуємо, коли зайдуть танки знову далі. Оце от дуже небезпечна річ. Тому що весь світ, він такий став, з одного боку, дуже побоюється... Брехливий він став. Нечесно. Знаєте, він став таким, лідерства менше, рішучості менше, враження, що можна якимось довгими шляхами, розтягуванням криз до чогось досягти. Раніше якось так, знаєте, робили різко. Вирішували швидше. І я вам скажу, для платників податків, для людей це краще. Тому що, от, приклад пандемії. От це просто стоять, бояться вже 2 роки. Воно гірше впливає на здоров'я. Я за вакцинацію, за все. Але воно гірше впливає на здоров'я, ніж ти готовий там зробити якісь кроки. Так і з війною. Не треба цього боятися жорстких зіткнень. Головне знати, як мінімізувати свої втрати. Тому що ті ж американці воюють. Але подивіться в них в військових операціях. Там сотні тисячі загиблих, у американців 2-3. Да, це втрати. Але це втрати, які поклали життя за те, що Америка розвивається. Тому нам треба і Україну так. Ми сильна країна. Ми маємо показати зараз силу. Тобто, якщо ми розтягнемо, якщо ми знову зараз підемо, от як каже президент Зеленський, шукати мир будь-якою ціною, то врешті-решт це нас заведе знову в війну. До речі, пане Валерію, ось мені так здалося, я щиро про це сказав у собі на Ютубі, що мені здалося, що ця фраза про бажання прямих перемовин з Путіним, да, яка була у промові, ну, коли він виступав, Зеленський, наш президент в Верховній Раді, вона була якось додана під кінець вже. І вона випадала з загального контексту. Да, і причому це було зроблено без суфльора. Навіщо це? Це прозвучало від нього особисто. Це навіть не було підготовлено Ви в думаєте, тексті. так? Да? Ну, видно було. Ну, я як редактор... Я не один раз готував виступи, тому можу сказати. Тобто, теж як редактор. Це його слова. Там ще були слова. Там були слова такі, що я мало був, ну, я не дослівно, але приблизно зміст такий, що мені треба було більш бути рішучим в своїх діях стосовно миру. Ну, тобто, читай компромісів, ну, іти далі на компроміси з Росією, чим я пішов, побоюючись реакції суспільства українського. От я думаю, в найближчий час будуть спроби в парламенті проштовхнути так звані компроміси, які пересікають червоні лінії, намальовані, коли Офіс Зеленського намагався їх перетнути. Ну, це ж буде дуже, дуже помітно. Це буде... Ну так що? Ну так і що? Люди зараз налякані війною, і всі кажуть, дивіться, хочете війни? Ну от логіка сьогоднішньої влади української. Давайте будемо разом, вони кажуть, ну не кажуть, але це так треба, проти військової агресії Росії. Так, так. Але чого ж ви тоді, політичні сили внутрішні, вважаєте ворогами і атакуєте їх через правоохоронну систему, там фабрикуючи справи, а Путін у вас партнер, а не ворог. Оце видно просто. Це видно. І це психологія, яку треба поміняти. Тобто, треба, якщо цю психологію не поміняти, у нас будуть проблеми внутрішні серйозні, а Путін, ну я так кажу, Путін. Насправді Росія, Кремль, і вони будуть чекати цього, поки у нас отут внутрішнє буде якесь ослаблення, тоді можуть наступати. Ну просто знаєте, Валерій, просто це ж вже було. І ці спроби говорити про воду до Криму, про потім вже Зеленський
Ну, ніби, ну я так думав, поставив крапку, ну точку на цьому, так? Тобто ні, воду не дамо, жодних там червоних ліній ми не перетнемо, він сказав на Донбасі. І якщо зараз, ви думаєте, що це реалістично, що зараз може відновитися ця дискусія? Звичайно. Яка вже ніби Звичайно. закінчена. Я впевнений, що і це добре, що тоді підход помінявся на Банкові. Угу. Він дійсно зараз абсолютно нормальний з точки зору євроатлантичної державницький інтеграції. такий, да. Все нормально. Але це ж не тому, що вони хотіли так. Тому що їх нагнули. Ну, взагалі, і вони їх джерелом влади є народ випускати з український. контролю не можна. Тому що вони вже допустили дуже багато помилок. Я вам нагадаю ці підписи, здається, Козака з Єрмаком, да, під документом, де не можна було... Про Штайнмаєр? Ні, про це консультативна рада якась з ДНР, ЛНР. Це жахлива помилка, катастрофічна помилка, яка нас трохи не завела взагалі в ситуацію патову, де Росія би використала по повній програмі. Це хто робив? Вони це робили. Потім вони крок назад, а тепер розказують, що там хтось їм заважає, опозиція. Ну, слухайте, давайте не брехати. Давайте говорити чесно. Ви напартачили, зробили помилок, купу помилок. Розказуєте, що ви чемпіони. Ну, добре, що ви виправились. 2,5 роки. Ну, взагалі, знаєте... 2,5 роки, щоб осмислити, що ви там не заглянете в очі, що треба сильними бути. Так, якщо ви зробили такий висновок, де ваша зустріч з лідерами політичними України? З моральними авторитетами України? Де це? І, до речі, в мене питання і до тих авторитетів всіх. Да? Тобто, от коли побачили отак, що вроді там, ну, заспокоїлось, вроді правильно все йде. Не можна заспокоїтися. Треба механізми весь час контрольні громадянського суспільства, парламенту тримати на поготові. Тому що я не кажу, знаєте, це не заради критики. Просто там важко. Коли ти стоїш проти Росії, величезної військової машини, то тобі дуже не хочеться війни. Треба спиратися І на суспільство. кожному не хочеться війни. Не тільки Зеленському, не тільки Єрмаку. Мені теж не хочеться війни. Мені не хочеться. Але і вам не хочеться. Але це ж ми вже розуміємо, що це за супротивник. Якщо він цю слабкість відчуває, що ви не готові, то він війну І піде він війною. докладе зусиль ще для розхитування ситуації в Україні великих. Я Так. думаю, що ось я хотів би вас ось що запитати. Ну, ви трохи сказали, що може бути там по риториці, ми зрозуміємо, про що там йшлося. Але які ще можуть бути ознаки, ну, припустимо, деескалації? Тобто, коли ми зможемо сказати, що вірогідність нападу, ну, низька, припустимо. Ну, поки що, в принципі, навіть вся підготовка не закінчилась до можливого застосування росіянами Збройних сил. У нас ще триває. І, очевидно, для мене, як і для тих, хто аналізує ситуацію, ну і розвиток, для мене очевидно, що це от наша увага тільки до концентрації батальйонно тактичних груп, скільки їх там, 40, 52 чи більше, це недостатньо для аналізу ситуації. Тобто може бути, ну так, якщо там з'являються госпіталі на лінії, ближче до лінії фронту, якщо там деяка техніка специфічна з'являється, то можна судити по цьому. Але її можуть привести туди так, щоб створити, блеф зробити. Але те, що не блеф, це підвищення кібератак, підвищення інформаційних атак, підготовка всередині Росії суспільства до можливої війни, яка повним ходом йшла і йде. Тобто, за кілька днів до такої атаки ми вже все будемо бачити. Це повідомлення навіть в соціальних мережах про те, що відправляються люди так звану невизначену відпустку чи кудись на фронт, сюди, ближче до кордонів України. Це ми вже бачили в 2014 році. Тобто, але це ми будемо знати вже дуже близько. Знаєте, я думаю, що в принципі ми можемо взагалі нічого, тобто гарантій жодних немає, бо це може бути ракетний удар, наприклад. А це інше Вони питання. ж по Сирії били ракетами аж з Каспію. Ясно, що зафіксовано буде так само, як і сухопутна, на суходолі дії, але дійсно це може бути складна схема, сценарій, де немає фізичного заходу на територію України, або, можливо, дії локальні. Наприклад, розширення там ДНР, ЛНР чи ОРДЛО, цих
тимчасово окупованих територій, десь просунуться, десь там закріпитися, тим самим показати. Ну, в ідеалі для них вони хочуть на колишні адміністративні кордони Донецької, Луганської областей вийти. Тобто, або в Криму теж можливі перед Кримом, от на півдні. Ну, це так, гіпотетично. Тому що... Поход по воду, наприклад. Ну так, щось такого плану, от, погрожуючи великою війною, от, досягти таких от локальних успіхів, і це з точки зору росіян вже буде там серйозною перемогою. Тому тут головне, що Путін нічого іншого не придумав, крім цього. От вони проводили соцопитування, там тестували в Казахстані, в Білорусі, в інших країнах і ніяк не працює. От Україна це якось ключове питання. Зараз росіяни питали, які республіки були в Радянському Союзі. Ну, начебто недавно було. Да? Угу. Значить, 67% згадали Україну. Угу. Там на другому місці Білорусь, на третьому чомусь Узбекистан. Не знаю чому. І все. А далі дуже невеликий відсоток. Мало людей пам'ятають взагалі, скільки там республік входило і так далі. Тобто ви ж розумієте, тобто в уяві росіян, нового, молодого покоління, Україна вже інша. Це Україна, яка от як Ну, вона не знайома, Путін... по-перше, їм. Вона не знайома, Да. і вона от щось робить не так, як Росія. А наші ж от в Росії, а наші там кажуть, що вона взагалі ворог. І дуже швидко з найбільш дружньої країни перетворили за рік пропагандистської кампанії в найбільш... Навіть ми вже з Штати, по-моєму, обігнали як вороги. Тобто ясно, що ця пропаганда працює. Тому оця от підготовка і застосування засобів без сухопутної операції – це один з сценаріїв, який може бути. Від цього ця гібридна атака не менш вразлива. Ну, уявіть собі. Не хочу, ну, це гіпотетично, да? От зима, складний період, у нас незрозуміло там, чи буде на кінець січня у нас достатньо запасів вугілля, і що у нас буде з цим. І тут в цей момент, коли така кризова енергетична ситуація, Європа думає про себе, закриває те, що вона могла би нам додати, і ми не зможемо нічого їм сказати, тому що вони самі будуть потерпати. І в цей момент кіберудар по критичній інфраструктурі. Електростанції – це колапс. Якщо на 3 дні людей позбавити в якомусь регіоні, лікарні, ну, я вже не кажу там, очевидно, про життя людей, 3 дні без електрики, це навіть без електрики. Коли у людей переведені котли на електрику, все, значить, ну, там газ в когось є. Ну, тобто, зрозуміло. все це вже дровами там не топлять і так далі. Тобто тут дуже небезпечна ситуація. У нас люди не можуть там телефон зарядити, вже починається у них Дискомфорт. нервовий зрив. Да. А тут буде отак. І тому на цей розрахунок. Це можуть бути такі от дії. Тому треба бути готовий проти кібератаки. Не треба думати тільки про ці збройні війська. А чи можемо ми нанести, не просто захистити, але в разі удару нанести удар? От Байден з Путіном обговорюють це питання. Угу. І в них ця ну так скажемо, я б назвав, кібервійна йде. Вона йде. А як ви думаєте, Штати можуть долучитися до кібервійни на нашому боці? Це ж не офіційно. Нам вдалося в свій час встановити кібердіалог з США. Ну, от я до цього причетний і дуже радий з того, що ми вчасно це зробили заздалегідь. Ми зробили це, зараз вже була 5-та зустріч. І Сполучені Штати з нами в партнерстві, в тому числі допомоги захисту критичної інфраструктури України. Да, це співпраця є, і вона дуже нервує росіян. Дуже нервує. Я бачу, як реагують на це наше поглиблення цієї співпраці. Дуже нервово. І я розумію, чому. Тому що якщо ти атакуєш беззахисну країну, Ну, це одна справа. як була атака на нашу електростанцію, і пам'ятаєте, це 17-й рік, віруси, які могли просто дистанційно заходити в наші системи, і тепер вже такого не буде. Вже ми в цьому плані, слава Богу, захищені. Але ми були дуже вразливі від цього. І наслідки, там було відключення на менше 12 годин, наслідки були дуже серйозні, дуже серйозні. Ще один момент, який вони тестують, це, очевидно, пропагандистська інформаційна робота. Оце ми недооцінюємо, а от у нас є група аналізу гібридних загроз в Українському кризовому медіа-центрі. Ми постійно аналізуємо це. А які висновки? Висновки, зараз? що останні 2 тижні кількість таких атак збільшилась серйозно. Тобто це не кібер, це якраз інформаційні атаки. Оці фейки,
постійне розбурхування, дестабілізація внутрішньої ситуації. Це чітко ознаки підготовки серйозної Ось операції. знаєте, на мій погляд, керівництво країни зараз треба створити якийсь там, не знаю, круглий стіл, до якого запросити всіх від правого сектору, то всіх патріотично налаштованих людей, щоб як би так відокремити мух від котлет, да? Щоб на тлі війни ми будемо єдиними. Так? Всі їх закликають до цього, вони ніяк не реагують. І це ж і про відповідальність, бо коли ти разом рішення якісь там ухвалюєш, радишся, і відповідальність на всіх патріотичних силах. Звичайно, і якщо зібрати такий круглий стіл, це просто на поверхні лежить у Зеленського офісу. Зберіть політичних лідерів і моральних авторитетів, спеціалістів в безпековій сфері. Це важливо, щоб всіх зробити частиною загального процесу. Ми не вороги, ми опоненти десь політичні. Тобто Але чому вони цього не роблять? Ми ж хочемо, щоб західні партнери були навколо нас єдиним, Звичайно, колом, а вони кажуть, продемонструйте one так voice, само ж ми самі продемонструйте маємо один голос разом. І у нас, дивіться, у нас що відбувається? У нас і влада говорить, що ми там хочемо, щоб ви не розбурхували внутрішнє. Кожна дія опозиції – це грає на користь Путіна. А опозиція каже, ми готові з вами сісти там разом, поговорити. І далі наступним кроком кажуть, а Зеленський він взагалі ні на що не здатний. Так теж не можна. Тобто треба не ображати один одного. І, на жаль, українців тільки підштовхують. Українців я маю на увазі не по національності, а тих, хто живе в Україні, різні національності. Да? Чомусь ми думали, що це риса українська. Да? Сваритися. А виявилось ні. Виявилось, це якась наша цієї території такого демократичного розвитку. Приїжджають люди, білоруси, росіяни, євреї, всі разом. І ми живемо за правилом цього козацького віча, де все це в такому котлі вариться. Знаєте, ніхто не може так тверезо оцінити, що відбувається в Україні, бо тут така особлива ситуація, особлива ментальність, що просто іноземцям важко зрозуміти. Вони дивляться на це і кажуть, що у вас відбувається, ви ж повбиваєте один одного. А я кажу, та ні, в нас це завжди так. Все рівно, як би там не було, зараз це очевидно, що треба такий діалог, круглий стіл. Треба якось узгодити дії. Дивіться, у нас, я це бачу, у нас немає якихось взаємодії з громадянським суспільством, недержавним сектором з точки зору спільних дій влади проти російської агресії. Хтось діє окремо, той діє так, той так. А я вам скажу один приклад. Коли я був в аналітичному центрі, коли в Іраку була операція американська, тоді, то в МЗС в закритому приміщенні зібрали не тільки розвідку послів в тих країнах, в Іракі, навколо, але зібрали і представників аналітичних центрів, недержавних. Звісно, ми всі розуміли, що там далі все в закритому режимі, але нас питали, а ваша думка? А як повинна діяти Ми Україна? маємо продемонструвати єдність і росіянам, і Сполученим Штатам, і Європі, і самі собі. Що ми сваримося там на різні теми, але не на цю тему. Так я казав, коли був послом у Вашингтоні, всім політикам, хто приїздив, а дуже часто казали таку фразу, от зараз зброю не давайте там нинішньому президенту, а ми прийдемо до влади тоді. От я кажу, це взагалі божевілля якесь. Я просив, кажу, давайте так, зброя, безпека, це спільно. І я добився цього. Просто я всіх цих політиків знаю, і тому у нас давня історія. Ми на Майдані з кимось разом були на Майданах, не одному. І 5-й рік, і 14-й. У нас давня історія стосунків. І я вам скажу, я добився в цьому плані багато чого. Тобто, вже коли вирішували по зброї, по джавелінам, якось зовсім по-іншому. До речі, по зброї. Рух помітний, так? Бажання американців, британців помітно підтримувати зброю? Слів багато американців, і такі висловлення, яких не було раніше. Міч МакКоннелл, лідер республіканців в Конгресі, він круто виступив? Зараз сказав, я кажу, що я з ним розмовляв тоді він теж був таким прибічником, але таких слів не було, як зараз Путін. Радикалізувалося трохи. Тоді вони були при владі, там свої були нюанси.
Да, от зараз заяви красиві, але давайте по фактам. З 19-го року, що ми отримали від США? Джавеліни продовжили, катери, два прийшло ще до 2 Айленди. Угу. А якісно якось змінилася ситуація? Система ще протиповітряної оборони, Нам Петріот навіть потрібен. гелікоптери. Який Петріот? Якщо у нас, я от пам'ятаю, там Офіс президента, по-моєму, Андрій Єрмак говорив, нам би систему Петріот. Ну, Так якщо систему Петріот ви маєте закумулювати хоча б мільярд в бюджеті, у вас зараз 23 мільярди гривень на озброєння, це менше мільярда доларів. Ну про що ви говорите? Тобто не треба там багато заяв, треба дії. І, на жаль, ми оцей перехідний період від одного президента до іншого дуже багато наробок втратили. Прийшов Володимир Зеленський як з чистого аркушу, а з чистого аркушу постачання озброєнь не можна. Там готується 2-3 роки цей діл чи ця угода про постачання. Це ціла історія. Я дуже шкодую, що це те, що ми напрацювали по Штатам, 2-3 роки готували. Воно все зупинилось після приходу нової влади. а зараз відновлюється. Зараз вони знову ці 2 роки потратили на те, щоб відновити. Розумієте? Тобто прийшли, сказали, ми чемпіони, все попереднє, взагалі нічого не можемо. І 2 роки втратили. Тепер ми отримали знову, 2 роки пройшло, знову підготували. Прийде нова влада, знову скажуть, Зеленський це профан, там він некомпетентний Носіть був. нового. Да. Давайте, і знов втратять. Тут у нас оця проблема є інституційна. Ми не можемо оці переходи... Це поведінка країн третього світу, так званого. Так? Нічого, Не передбачено. Не тільки в Штатах. От зараз така ж історія була з приходом Трампа після До речі, як ви думаєте, і Байдена після Трампа. як ви думаєте, чи має шанс Трамп повернутися в Білий Дім? Ну, це дуже Ну, велике я питання. спрашиваю вашу думку, питаю. Ну, зараз проблема, я взагалі вважаю, що в Америці є зараз питання і у республіканців, і у демократів стосовно як залучати підтримку виборців, які лідери, якого типу мають бути на чолі партії. Зараз є питання. Тому Тобто побачимо. відповіді немає. Побачимо. Ні, ну я не буду прогнози такі робити. Я скажу, що я робив і тоді, коли вибори були, що може бути так і так. І я зараз так я скажу. про шанс. Шанс є все ж таки у нього. Я ж не питаю, чи він буде. Я запитав, Шанс чи- з'являється, коли ти дуже хочеш цього, і коли в тебе є підтримка частини, принаймні, людей. У Трампа це є, у Байдена є. Я, знаєте, що Є. почув? Ага. Знову ж таки, Трамп, Байден. Але далі там, ну, поки не видно такого А знаєте, що якогось я другого ешелону. новину дуже бачив, потужного. може ви теж бачили, що Трамп хоче заснувати соціальну мережу, і він ніби зібрав $1 мільярд приватних грошей якихось. Тут мене на думку спало, що частина, а може всі ці гроші, приватні гроші Путіна можуть бути, щоб створити таку соціальну мережу, де все це буде. Антиваксери, проросійські, тролі, боти тощо. Тобто, де на відміну від Фейсбуку чи Твіттеру, можна буде все. Ну, така ідея, я чув. Ну, він, коли його там посунули з соціальних мереж, то він це так і сказав, я буду своє робити. Дивіться, я не буду обговорювати, це їх кухня. Там Америки. Тим більше, що в мене до Америки є зараз зовсім дуже суб'єктивне, позитивне ставлення, тому що я там прожив все-таки значну частину Ну, ми всі і пропрацював. ставимося до США. Ні, я скажу, що це дуже непрості процеси, які зачепили не тільки Америку. Нас вони зачепили ще більше. Це популізм, якісь моменти зміни якості сприйняття громадянами взагалі політики, пошук спрощених рішень. Тобто користування... Ера популізму, Ну, скажімо це ж, так. ну, да. ну, дивіться, якщо Це у нас хвороба всесвітня. соціальні мережі у нас почали рухатися від Фейсбука до Тікток. От чим менше цього, то тим краще. І така сама історія у всьому. Тікток, до речі, китайська штука. Ну, я не де- користуюся і вам не А раджу. хочу так. Не знаю, всі політики українські захоплюються Тіктоком. Я думаю, що А що там робити? Язик показувати? Я не знаю. Чи що, ну, що популярність ще? у молоді здобувати. Але хотілося б здобувати популярність шляхом більшої підготовки молоді, освіти молоді. Ось Підтягнути їх до себе, а не опуститись до
аудиторії, яка не готова до більш серйозної Валерій, ось розмови. питання, яке я багато разів хотів поставити під час наших етерів, але не поставив. А є така вірогідність, на вашу думку, що у таких умовах, коли Сполучені Штати протидіють Китаю, протидіють Росії тут, Китаю там, що Китай і Росія об'єднуються, можуть об'єднатися політично? Ну, ми які періоди розглядаємо? Якщо сьогодні, Да, зараз сьогодні. тактично вони так і діють, Росія з Китаєм. Мгм. Тобто Вони координують, тобто дійсно. Ну, не те, що координують, просто кожен дивиться на іншого, і тут є своя певна вигода від. Я ж кажу, що от побоювання з одночасних дій по Тайваню і по Україні. Ну, це є. Ні, вони чи можуть Якийсь, вони союз зробити китайсько-російський? Ні. А чому ні? Китайцям це не потрібно. Я думаю, що китайці серйозно розглядають Росію як ресурсну базу, тим більше, Ну, коли є потепління. В них велика територія, Китай. В них досить самодостатня країна, і вона в свій час, я вам скажу, навіть те, що на Китай фактично міг Китай бути відкритий Америки, але китайці вирішили, імператор вирішив, що це неправильно, це зруйнує Китай. Не треба ні інші землі, хоча флот в них тоді був потужніший за іспанський. чи Ну вони португальський. обрали консервування. Вони закрили, у них велика територія, велика кількість людей. І це їм достатньо. Але вже їм недостатньо для цього розвитку зараз. Вони, економіка пішла рости, їм ресурсів недостатньо. Ну, там Вони Сибір, взяли там Сибір. все вугілля, є. всі метали зараз туди, в Китай. Їм недостатньо свого. Потепління, кліматичні зміни, все піде на північ. Тому експансія китайська на територію Росії – це питання просто часу. Я маю на увазі не економічно, а Ну, реально. тобто ви абсолютно виключаєте таку вірогідність. Що Росія з Китаєм буде в єдиний Так, дні. проти Виключаю. Америки і Не Заходу. Виключаю, тим більше все-таки частина Росії в Європі. І ці впливи Європейського Союзу, вони є, нікуди не діться від цього. Ну, можливо, такий сценарій катастрофічний, розвалиться Росія, от поділиться на європейську частину і іншу. Ну, це вже майбутнє, ми не будемо це аналізувати. Давайте, тому що давайте про новий, це сценарій не наступних років. про новий уряд Німеччини. Я обіцяв запитати вас. Можна коротко дуже сказати, тому що щоб ми побачимо, звісно, дії, але ми бачили коаліційну угоду. Вона, ну як мінімум, не змінює позицію Німеччини стосовно України, ну в гірший бік. Ні. А по складу уряду він світлофор, да, він там різні є партії. І соціал-демократи, які ну, традиційно в Україні розглядалися як більш такі просхідні, проросійські. Ну, такого немає зараз, такого розподілу. Тому Олаф Шольц, який був віце-канцлером, він прекрасно розуміє тут і інтереси економічні, фінансові Німеччини, це правда. Але його так просто там спільно буде вироблятися позиція на коаліційні угоди. Там і Північний поток по-іншому, там і підтримка територіальної України. Тобто це, я вважаю, шанс. Тобто це Для нас? зміна на краще для нас. Бо Принаймні- я чув і на інші Ні, ну думки. дивіться, Да. гірших сценаріїв не пройшло. Бо там, де крайні праві, там, де ці коаліції. От цих сценаріїв, де Росія грала і намагалась просунути своє, не спрацювало. Слухайте, ще мені здається, є такий позитив і стосовно Німеччини, в тому числі, що Путін своїми агресивними діями по підготуванню до війни, він відкрив багато кому очі. І ну, той, хто був неупереджений, звісно. Тому що це ж вже цілком зрозуміло, навіть в Німеччині всім, я думаю, що Північний потік-2 – це не про економіку взагалі. Дивіться, з Німеччиною я свою суб'єктивну думку скажу. Колись в 90-ті роки, коли я приїздив в Німеччину і слухав, виступав на конференціях, мене вразило оце от глибоке побоювання, страх перед Росією. Це страх, який передався, страх перед Радянським Союзом. Коли радянська армія тоді зайшла вже в Берлін, коли перемога була, тоді ну, дії були теж так досить жорсткі. І потім багато, ну, нацисти заслужили цього, але в німецького народу оцей страх перед Радянським Союзом, а Росія зараз взяла і постійно пише, навіть їздять машини, і Берлін повторім. Да? Оце є у них. І це настільки глибоко сидить в багатьох німцях, що я думаю, що ще вони довго будуть про А це чи ви думати. не думаєте? Але а Україна навпаки, вона себе вийняла з якби уяви німецької. Хоча ми, ну, українці також завоювали Берлін,
і не тільки звільняли свої території, але й завойовували Європу. Да? Тобто, ну, називалось звільнювали. Ну, за фактом це так. Звільняли, але завойовували Європу У також. складі Тому- Радянського у Союзу. складі Радянського Союзу. Але про українців вони так не думають. Я колись модерував колишній міністр оборони Німеччини, коли став главою комітету оборонного, і наш міністр оборони. Я модерую в Києві їх брифінг. І міністр оборони каже, ми повинні згадати Німеччину, ми повинні згадати наших батьків і дідів, які героїчно... Я кажу, стоп, на яких фронтах? Ви забули, де ви виступаєте, пане міністр? Німеччина. Він каже, а я ж про армію. Кажу, ні, почекайте. Ну, це, давайте не будемо цієї теми торкатись, тому що тут дуже складна оця от грань між... Слухайте, є Ні, тому я додаткове вам кажу, що це запитання, стереотип. Ну, не стереотипи, це глибоке психологічне враження. І те, що інформаційна Росія в Німеччині просто домінує, телеканали російські. В Берліні там 2,5 мільйони російськомовних. Тобто у цьому там Берліні просто около. морок. Це треба розуміти. Росія працює там дуже Там серйозно. обирають владу, берлінську, міську владу, СЄПГ, Соціалістична єдина партія Німеччини, переіменована просто. Ну, Східна Німеччина, там до сих пір, після таких, не знаю, величезних вливань фінансових, все рівно Східна Німеччина ще голосує не так, А як слухайте, ось таке цікаве. Це я не сам вигадав. Один німець, соціолог, мені сказав, є таку думку. Він сказав, тільки нікому не кажи, хто я, бо в мене тут просто кінець. Але на його думку, певна частина німецького суспільства, ну, звісно, те, про що ви кажете, це має місце 100%. Це побоювання, це наслідки війни тощо. Але він через свої якісь там опитування наукові, він дістався висновку, що в частині німецького суспільства є, як би сказати, їм подобається Путін як лідер. Ну, це ви говорите про так званих ті, хто вміють Ну, сильна слухати, рука, таке, ті, хто знаєте, розуміють Путіна. Є так, там ціле порядок там, ось це. Да, є таке. Є таке. І, ну, не знаю, це нехай вони аналізують, чому в них такі люди є. Таке не в нас є. Слухайте, а Але ви в нас бачили є. цю таблицю, карту, мапу точніше, де відсотки, позначені відсотки людей, які готові захищати свою країну зі зброєю в руках. І там найнижчі цифри – це Німеччина, Голландія і Бельгія. Ну, дивіться, в них Там насправді... менше 1/6 частини тільки готова захищати свою країну. Я навіть, знаєте, так пожартував під час стриму свого. Я сказав, слухайте, Путін, навіщо тобі Україна? Тут буде пекло. Ось, може, десант туди відразу, там ніхто захищатися, там сосиски, пиво. Там. Ну, дивіться, все-таки Німеччина після, знову повертаємося до краху нацизму, після цього план Маршалла США і взяли Німеччину під парасольку безпеки. Натомість Німеччина економічно провідний лідер Європи, ну, економічно. Але в них от немає такої лінії мілітаризації на сьогодні. Вони побоюються цього. І це Хоча армія державна велика, політика. Да. найвеличезніша армія Європи. При цьому, знаєте, який жарт в них є? Якщо ви бачите танк Бундесверу, то тут на вулиці, на дорозі, тут два варіанти. Чи він прямує до сервісу, чи він їде з сервісу. Ну, вони пояснюють це наслідками Другої світової, що вони не хочуть так, Задовго щоб... пояснюють. Але це така історія, ну, слухайте, мені подобаються всі ваші пояснення, але вибачте, а Північний поток можна було все-таки от якось стриматись, своїх там задовільнити? Ви ж розуміли, що це таке. Це куди? Це в спину удар. Та, звісно. Це удар в спину. Тому я вважаю, що ми маємо говорити відкритим текстом. Вибачте, я коли був в Вашингтоні, виступав на енергетичному форумі, відстоював цю позицію. Мені німці підходили і казали, що от може не так, нам вже треба відносини. Я кажу, слухайте, ми за відносини, я за Німеччину, я з Німеччиною взагалі в мене прекрасні стосунки з багатьма. Але чому за наш рахунок? Чому ви хочете за наш рахунок? Якщо ми говоримо про безпеку, ну ви що, не розумієте наступний крок? Вони його зараз отримали. Знаєте, у мене є така версія навіть, що ментально, підсвідомо навіть і історично Німеччина з Росією такі країни-побратими. І що імперія російська, вона почалася з Катерини II. Це німецька... Ну, це історичні зв'язки нам відомі, це навіть, да, це одні й ті ж самі монархи з одних родів були. Але, ну, давайте ми Україну згадаємо, так у нас ще раніше було споріднення з Францією, наші українки були за королями Польщі. Ну, це
історично, да. Ну, історію треба тут все-таки Путін в історію завжди направляє свої якісь думки, а нам треба в майбутнє дивитися. Я все-таки вважаю, світ настільки динамічний. Я вам скажу, я поїздив по світу як дипломат, і так просто. Я скажу, що дуже схожі проблеми в багатьох. Ми навіть не розуміли, наскільки ми близькі, наскільки у нас схожі проблеми, наскільки виклики схожі. Я навіть жартую, знаєте, щоб на хорошій такій ноті. Я жартую, кажу, дивіться, у нас вже таке враження, що от раніше нас якісь спільні такі загрози, вони об'єднували. Да? Голлівудські фільми показували ці от загрози, пандемії. І завжди Було ж багато перемагало фільмів. добро. Так, пандемія, були фільми, ми зараз з цим стикнулись. Воно дуже схоже на те, що було. Далі там ядерний удар, теж апокаліпсиси всі ці. Потім інопланетяни. Я вже думаю, хоч би там щось летіло, якийсь астероїд, і всі об'єднались, його там і Росія, і Китай, і Україна. Але американці взяли його збили. Так. І знову переключились на наш регіон. Мені дуже хотілося б, щоб фокус уваги до України був не про війну, а про економічний розвиток, про інвестиції, про все. Нас, на жаль, ми в такому світі живемо, що геостратегічно. Ми опинились Крим, Чорне море. Значить, тут для Путіна, і не тільки для нього, це дуже важливо з точки зору геостратегії і майбутнього розвитку Європи. От ми попали в цю ситуацію. Нам якомога швидше треба з неї вийти. Нам треба приєднатися якомога швидше до оцієї, не тільки цієї сім'ї європейської, географічно, історично, а от соціально і економічно, щоб ми були всередині. Тому Румунія, Болгарія приєдналися. Вони не були готові більше, ніж ми. Але в них ситуація Та вони помінялася. менше, ніж ми. І зараз готові менше. Ні. Ну, як? Навіть Албанія, з якою ми можемо зараз говорити, тільки у Албанії десь схожі і в Молдові зарплати, а у нас на цьому рівні. Ну, не може такого бути. Тобто нам треба навести лад всередині України і принципи соціальної справедливості, принципи якби такого внутрішнього розвитку. Ну, це слова, звичайно, але от зараз той період, коли це можна робити. Коли є такі виклики величезні, можна міняти країну. Дякую вам дуже за те, що прийшли. Багато що пояснили. Ось новина просто зараз. Приймав мову Зеленського. Він під час спільного брифінгу з прем'єр-міністром Хорватії сказав: у цілому я вважаю, що це позитивно, про розмову. Що президент Сполучених Штатів розмовляв з президентом РФ. Деталі цієї розмови я б хотів би прокоментувати завтра, після моєї розмови з президентом Сполучених Штатів. Тобто чекатимемо. Звичайно, чекатимемо. На жаль, до завтра. А всі вже в Європі знають результати, а нас повідомлять крайніми. Це не дуже добре. Ну, і це теж треба міняти. Суб'єктність України міжнародно треба повертати. Тому не треба надавати, вибачте, щоки, розказувати, а треба в діях показувати кожен день цей успіх. Я надіюся, що вас, пане Валерію, почують. Нема виходу, Ви тому дійсно що мудра людина. немає виходу, не тільки мене, почують, нехай почують Здоровий людей. Людей почують і сприймуть людей як своїх співвітчизників і партнерів, а не як опонентів. А опоненти чи вороги, вони за перебрік. І ще наостанок. Президент додав, найголовніше те, що ми зараз бачимо, що є особиста реальна реакція і особиста роль президента Байдена у врегулюванні війни. Що таке врегулювання війни? Не дуже на сході нашої держави. Мені здається, що це найголовніше. Найголовніше, щоб президент України показав українцям впевненість і план оборони країни і розвитку. Не треба чекати. Цей патерналізм і заглядання того чи Путіну, то, вибачте, в тому числі і Байдену. Я не Байдену краще. Я Ні. Це говорить про меншовартість. Ми не повинні бути меншоварті. Ми зупинили, зараз, на даний момент, зупинили одну з найпотужніших армій світу. Насправді, країна-герой. Люди, які віддали життя за європейське майбутнє. Де ще таке в Європі є? Ми маємо цінувати себе в першу чергу. І от цю позицію не меншовартості, а впевненості повинна демонструвати наша влада. Якщо вона буде прогинатися перед всіма, то закінчиться це плачевне. Але український народ цього не дозволить. Дякую. Ми трохи перетягнули, але це дуже добре. Дякую ще раз, що прийшли, що в таку погоду дісталися до нас. А вам, шановні глядачі, я раджу не перемикати.
на інший канал. А буквально за декілька хвилин будуть ще цікаві гості і цікаві розмови. Ну, звісно, на приблизно ту саму тему. Не перемикайтеся. Ал боруны, юр кетейік яйлаларға. Чал бір ава, чал бір пешрав, бір қайтарма. Чал бір нағме, барсын етсін йылдызларға. Чал, ақса да берсін дауыш далғаларға. Мен бар сесім іле ерлайымчы ай ольмен мен. Эм Порт-Артур, эм Шомполны, Уралдағыны. Сесім кетсін, эм долансын қырымны. Барсын етсін бұжақларға, таманға. Ерларым мен бар сесімнен елге қаршы. Батақларны қайнатып, сел ақтырып. Барыме қастетмеңіз әл ұзатып. Бар келір, ұқым сүрер, ақылы олып. Ачар вишнем көпіріп, ачар бадем. Филис атар қадимдағда ағачлар. Шымал беттен келген суық боранлар. Йоқ олacak. Қачар, бақыр, борудан. Уралдағы yoxdur da ep yağı. Uralдағы yoxdur da ep yağı. Şuharımdan taş toprağı, yüreğim yağı. Şuharımdan taş toprağı, yüreğim yağı. Yansın da yansın, Ural'da yansın, yansın da kul olsun. Yansın da yansın, Ural'da yansın, yansın da kul olsun. Bıznaharımdan çıkargana gözlerim kör olsun. Bıznaharımdan çıkargana gözlerim kör olsun. Huvanım anas sas yavrular Tatar'ın malına
Manas sas yağmurlar Tatar'ın malına Bas haytırmaz Söz ketersiz Ural'ın dağına Bas haytırmaz Söz ketersiz Ural'ın dağına І знову я вас вітаю у програмі «Бугюнь». Сьогодні це прямий етер, що означає, що ви можете ставити свої запитання за телефоном, за вайбером чи за скайпом моїм гостям. І ми починаємо цю другу частину сьогоднішнього етеру з гостем, якого я ніколи в нашій студії ще не бачив. Це дуже цікаво. Це політичний аналітик Ігор Петренко. Вітаю вас. Вітаю вас. Я так розумію, ви спеціалізуєтеся на зовнішній політиці. Ну, зовнішня і внутрішня так само, так. Ось, ну, запитання очевидне, так? Ваша, ось Зеленський, я в кінці минулої години сказав, що це перемога для України, але він прокоментує це завтра після розмови з паном Байденом. Але ви, на відміну від президента України, можете не чекати і просто зараз оцінити з усіх сторін, з яких ви вважаєте за потрібне, результати цієї зустрічі. Ну, направду, результати цієї зустрічі ми побачимо згодом, і тоді можна буде більш розлого казати з приводу того, до чого вони саме відповідно дійшли. А загалом я вказав про стриманий певний оптимізм. Скоріше за все, те, що відбуваються контакти, це свідчення того, що обидві сторони, тобто і, відповідно, Путін, і американський президент Байден, вони зацікавлені в тому, щоб деескалувати... Путін зацікавлений в тому? Деескалувати відносини між США і, відповідно, Росією. А зрозуміло, що питання України, так, це те, що Сполучені Штати Америки сприймається як ну, таке важливе питання і певний відповідно виклик. І от Байден, ті його заяви, які зараз лунають, і те, що він казав відповідно Путіну, і те, що ми могли побачити в прес-релізі Білого Дому по результатам зустрічі, це та теза, така от ключова, що Сполучені Штати Америки, як в цілому і Захід, не хоче повторити помилки 2014 року, коли їх занадто млява і слабка відповідна реакція на агресію Російської Федерації, на розв'язання війни на сході України, окупація відповідно Криму, ну, скажімо, розв'язали знову ж таки. Це дуже цінно, бо цю провину визнав Байден, який тоді був віце-президентом Сполучених Штатів, якщо хтось забув. Абсолютно точно ви говорите, і ми ж розуміємо, що Байдена дуже часто порівнювали і будуть порівнювати з Обамою. І що Обама тоді сказав? Обама сказав, що ми там засуджуємо, вони ввели санкції, зокрема по окупації Криму, в частині окупації і відповідно війни на Донбасі Російська Федерація дуже довго він майже нічого не зробив. Він, скажімо так, віддав першість у вирішенні розв'язання цієї самої проблеми Франції, відповідно, і Німеччини. Він тоді сказав, що, будь ласка, там створюйте формати, не допомагайте. Це більше питання, яке має турбувати відповідно Європу, ніж Сполучені Штати Америки. Зараз ми бачимо, що у Байдена інший відповідний підхід. У нього загалом такий цивілізаційний погляд трошки інший. Да? Він, зокрема, говорить про те, що є демократичні країни, є недемократичні країни. Зокрема, Китай і Російська Федерація – це недемократичні країни, яких потрібно якраз і стримувати. І ну, зараз поки що мова йде про м'яку силу, умовно кажучи, не безпосередньо там якісь військові речі. От він такий підхід, відповідно, і застосовує. І плюс він, по-перше, не хоче бути слабким про те, як
Обаму ставили в укір, те, що він відповідно І його критикує робив. постійно Трамп. Обаму і Так, його за цю співпрацю з Трампом, з Обамою тоді. Абсолютно. Так само і Трампу, це фактично з початку його каденції президентства, питання Росії, Росія Гейт, чи як там хочемо відповідно називати, все це його постійно супроводжувало. Тому Байден, по-перше, не хоче бути слабким у переговорах з Путіним. Тому ми маємо і високий рівень підтримки України. Ну, це питання також роботи наших дипломатів. Да? Так, давайте не забувати, що все ж таки після Не на візиту порожньому місці Зеленського в це, Вашингтон ми отримали, по-перше, стратегічне розширення, да, або наповнення конкретним змістом стратегічного партнерства між нашими двома країнами. Ми підписали відповідно хартію про стратегічне партнерство, те, що давно повинні були зробити, але з різних відповідно причин не дійшли. Ми отримали оборонну угоду, яку треба наповнювати конкретним змістом. Вона поки що відповідно рамкова, але тим не менше ми маємо вже візити Остіна в Київ, ми маємо візити Резнікова в Сполучені Штати Америки, де йде якраз конкретна вже от розмова, дискусія і наповнення конкретним змістом всіх тих речей, які обговорювалися. Тому і те, що от Байден, це ключове, важливий дуже момент, те, що він описав, да, або сказав Росії або Путіну, які механізми будуть застосовані у разі відкритої Але агресії не проти публічно України. чомусь. Чомусь Ну, не публічно, дивіться, завжди політики, вони залишають все ж таки певний коридор можливості. певний люфт, да, ну не без цього. Зокрема, ми ж бачимо відповідні заяви з Конгресу, це питання А ми ще Північного почекаємо, потоку 2 знаєте, і так далі. почекаємо ще неформальних зливів. Вони так люблять в Америці. Да, в публікації, Нью-Йорк очевидно, Таймс, так, там так. десь з'являється неназваний там співробітник там тощо. Але зараз я хочу сказати нашим глядачам і вам, Ігор, що до нас долучається зв'язком, скайп-зв'язком дуже відома людина і популярна Марк Фейгін. Це колишній російський адвокат, який вимушений був залишити свою країну. І зараз він веде дуже популярний ютуб-канал і аналізує політику, саме політику Путіна переважно. Вітаю тебе, Марк. Приветствую, приветствую. А я рад, что меня лишили, на самом деле. Я им сейчас сильнее отомщу своим каналом. Я теж за тебе радий дуже. Приємно бачити. І ти трохи чув, про що пан Ігор Петренко казав туди підсумки перемовин з Байдена з Путіним. Ну, тепер твоя черга, а потім будемо разом обговорювати деталі. Ну, я полагаю, что для критических и оптимистических оценок даны были основания вчерашними переговорами, я считаю так. Потому что, с одной стороны, конечно, я думаю, что до октября 22-го встречу очную, которую предложил Байден, наверное, отложится опасность военного вторжения. Я думаю так. Во всяком случае, для Москвы это тоже облегчение, не надо войну начинать. Потому что там, в общем, нет уверенности стопроцентной о том, что это будет успех, даже если это была бы локальная операция. С другой стороны, ну, есть и уступки. Прямо скажем, в самый канун этого переговоров из военного бюджета фактически Конгресс изъял поправки, так называемая поправка 35 санкционных лиц. Эту поправку инициировали сторонники Алексея Навального. Он еще пока находился на свободе. Был одним из главных инициаторов этих 35 лиц. По Северному потоку-2 устояла позиция отказа от санкций от Конгресса в отношении операторов Северного потока-2. Ну и там по госдолгу это, в общем, не так чувствительно, поскольку там на самом деле некоторая хитрость есть с этим госдолгом. Вот. С другой стороны, несмотря на то, что было заявлено, особенно американской стороной, твердая позиция отказа от всяких красных линий, от условий, которые, да еще и юридически оформленных, ставит Москва, негласно, конфиденциально все-таки какой-то диалог о Минских соглашениях идет. Я вообще не убежден, что завтрашнее общение Байдена с Зеленским, он специально взял паузу, чтобы проконсультироваться со всеми сторонами и выработать со своими советниками план, предложение Зеленскому по поводу, как бы вот можно было бы удовлетворить Москву. Опять же, я бы не считал, что это критично, поскольку так уже было после 16 июня в Женеве. Но, тем не менее, эта пауза нужна именно для этого. Я убежден, что эта история абсолютно бесперспективная. Общественное мнение в Украине никогда не примет интерпретацию Минских соглашений Москвы, при которых фактически теряется вообще все. В
том числе, кстати сказать, и вот эти самые красные линии теряют смысл, поскольку если ОРДЛО станет частью Украины, то помышлять ни о каком НАТО и евроатлантической интеграции не придется. Поэтому в Киеве не дураки, они прекрасно это понимают. Другой вопрос, какая будет занята тактика. С одной стороны, нельзя ссориться с главным военным союзником США, с другой, нужно время для того, чтобы ситуация сама куда-то изменилась. Но еще раз повторяю, там при Байдене тоже разные точки зрения. Одна это Блинкен, скажем так, вторая условный Салливан, который более компромиссно настроен. И вот это выжатое из них, из Белого дома упоминание фразы о Минских соглашениях, это уже вторая такой сиквел по отношению к встрече 16 июня, когда тоже там Байден нехотя все время произносит эти Минские соглашения, понимая перспективу уговорить или даже заставить Киев абсолютно нереально. А что давить на Зеленского? Положение Зеленского, оно, несмотря на то, что он президент, оно такое, что впрямую зависит от его патриотической позиции. Не дай бог ему от нее отойти, он имел такой опыт не потому, что этого хотел, а потому что хотел как-то добиться мира. Да? Он шел с этим программным требованием. Ну, это абсолютно нереально. Так же, как вот сейчас вот заставить, например, Киев пустить воду в Крым. Это реально? Это нереально. Поэтому, возможно, при Байдене они понимают это и всегда смогут сказать, ну, мы как бы хотели, в данном случае не получилось, ну, что же теперь делать? Но военное вторжение должно случиться, потому что тогда вот уже, и это в Москве точно было сказано, я думаю, прям в подробностях, в деталях описано, с изображением мимики лица, учитывая, что с Байденом рядом сидели его советники, что и какие санкции будут. И причем я даже убежден, что какие-то вещи остались за кадром. Что-то говорилось Ну, такое, что... слухай, Марка, там взагалі релізів немає. Тобто ми знаємо теми, але конкретні деталі ми не знаємо. Ну, смотри, они же сразу скажут, что не будет никаких итоговых пресс-конференций. То, что дадут в релизах, это будет очень отрывочные вещи. Но смотри, комментарии-то уже есть. Давай перечислять. Значит, о санкциях сказали фактически сторона администрации президента. Нуланд вообще так сказала, что Путин хочет восстановить Советский Союз. Ну что еще? Мы это все время обсуждаем. А здесь она же тоже не просто так это сказала. Видимо, где-то он уже брякнул про то, что это геополитическая катастрофа, и я намерен ее исправить. Я думаю, що це вже чітко артикулює. Слухай, Марка, нарешті почули Путіна. Розумієш? Да. Почули нарешті. А я дуже цікавий текст хочу вам зачитати. І вам, Ігоре, і тобі, Марка. Слухай, це я російською мовою оригіналу зачитаю. Це написав на Фейсбуці Ігор Ейдман, ваш тьоска, це двоюрідний брат Бориса Немцова, і така дуже цікава людина, він проукраїнська, він проводить там демонстрації в Берліні, тощо він політичний мігрант і одночасно він публіцист, соціолог тощо. Він написав такий незвичайний коментар. Психотерапевтический роман. Путин трудился, рисовал красные линии, потом долго рассказывал о страшных карах, которые обрушатся на тех, кто их перейдет. По сценарию кремлевских стратегов все должны были испугаться и запросить о пощаде. Но Байден, видимо, этот сценарий не прочитал. Взял и послал нашего великого полководца в пешее эротическое путешествие за эти самые линии. Путин утерся и пошел солнцем полимой туда, куда его послали. Спрашивается вопрос, зачем Байден вообще с ним встречается? Думаю, дело вот в чем, пишет Игорь Эйдман. Байден относится к Путину как к опасному сумасшедшему, а сам выступает в роли психотерапевта, от встреч с которым больной находится в психологической зависимости. Доктор Байден, оказывая демонстративное внимание, но не забывая напоминать о стоящих за дверями санитарах, умеет снижать уровень агрессии пациента Путина. После встречи со своим доктором буйно помешанный на некоторое время успокаивается. Психотерапевт каждый раз перед расставанием назначает примерную дату нового приема. Ну, ти ж сказав, да, що це буде жовтень 22-го. Так? В Індонезії. Наступний укол буде. Да? Значит, дальше. Психотерапевт каждый раз перед расставанием назначает примерную дату нового приема, чтобы пациент, оставшись без лечения, не наломал дров. Больной понимает, что если будет сильно хулиганить, встреча с доктором не состоится и как-то удерживает себя от слишком явных безумств. Вот такой психотерапевтический роман. Пане Ігоре, чи погоджуєтесь ви з таким трактуванням цього саміту віртуального?
Ні, безумовно, думаю, можемо погодитися. Треба розуміти, що робить Кремль. Кремль завжди намагається створити якусь певну кризу, якої до цього не було. А потім цю кризу продати або обміняти на якісь поступки, відповідно, для себе, або бодай не на поступки, навіть не стільки навіть на поступки, скільки якраз на сам факт зустрічі і уваги, відповідно, до своєї персони, до величі там Російської Федерації. Да, він дійсно на певний час може цим довольнитися, але знову ж таки треба розуміти, що все ж таки деескалація відносин США і Росії – це певний такий обопільний інтерес. Чому? Тому що у США є більший такий конкурент, на якого вони звертають увагу, і з яким вони дуже пов'язані і залежні, але який більше їм може принести, ну, умовно кажучи, там збитків і хлопот, якщо використовувати російську мову, це Китай, звичайно. І, безумовно, є ще необхідність, як от висловлювався пан Ейдман, да, це утримувати цього психопата від того, щоб він повністю переключив свою увагу виключно на Китай. Путін теж, звичайно, він чудово розуміє, що Китай набагато потужніший, відповідно, сильніший. І йому треба теж мати якісь певні чинники стримування. Та? Ну, тому що ми розуміємо, що в Сибіру там вже дуже багато китайців і багато, скажімо, тих домовленостей, які є між Росією, відповідно, і Китаєм, вони більше на користь, відповідно, Китаю. Дальній Схід стає частиною китайської економіки. Звичайно, да, це теж. Тому він теж зацікавлений в тому, щоб мати оці такі містки, мати відповідні певні зустрічі. Це теж його можливість якось балансувати, так, між впливом, відповідно, Китаю, який зростає. Ну, звичайно, що поле адженда їхнього спілкування, вона доволі широка, не охоплює лише там Україну і так далі. Але в цілому багато того, що робить Путін, зокрема цю ескалацію навколо України і зосередження військ, це для того, щоб звертати на себе відповідну увагу і мати можливість комунікувати з потужними і сильними країнами, а потім про це гарно розповідати, зокрема і в Російській Федерації. При цьому не найголовніше – це конкретні результати. Давайте просто згадаємо Женеву. Там багато ж було домовленостей про дипломатичному треку, повернення дипломатів. Чи відбулося вони? Ні, не відбулося. Далі про стратегічне озброєння, напрацювання нового договору. Ну, особливо теж контактів немає. Чому? Тому що немає дипломатів і немає тих команд, які відповідно цим би займалися. Питання там деескалації в Україні, ну, знову ж таки, Путін же ж не відбив війська. Вони як були, так і залишалися. Да? Зараз ми говоримо про те, що змінилася якість озброєння. Та я думаю, що він і не відведе, бо не відведе, робити поки що кроки назад – це не в його традиціях, бо він себе Наполеоном, ну, вважає. Ну, звичайно. Так, але до цього, я до чого кажу, що дійсно можна погодитися з тим, що факт зустрічі, він важливіший, ніж ті результати, які вони можуть отримати. І ми ще довго будемо чути про результати, я думаю. І версії різних наслухаємося. Марке, ти тут? Да. Скажи, будь ласка, а чи має рацію Ігор Ейдман, кажучи, що це, ну я від себе додам, що це є в нас такий, він думає, що він Наполеон, так, і з ним треба зустріти, він вимагає зустрічі з головним, так, з головним лікарем, щоб він щорічно головний лікар знаходить час і... А краще ще півроку. Так. Чи можна так психологічно описати цю ситуацію? Як ти думаєш? Ну, я думаю, вполне допустимое такое образное сравнение. Ведь по существу-то пациент действительно после таких сеансов успокаивается, поскольку, понимаешь, он 2 раза в этом году только это уже делал. То есть он передвигал войска, передислоцировал весной, сейчас он этот фокус повторил, и по существу это его способ действительно обратить внимание, заставить выйти к себе на переговоры. Вопрос, что после первого этого сеанса он на время успокоился, но он повторил это. И это получается, либо пациент будет раз за разом шантажировать подобного рода, ну как, мыло ест, понимаешь, псих, либо ему все-таки в один прекрасный момент скажет, это тоже один из психотерапевтических методов, ну давай, как суицидальный, ну повесься. Вдруг это лечение приводит к тому, что человек оздоровляется, понимая, что он совершенно не собирается вешать, это всего лишь способ действительно психологического давления, там, добиваться своего, почти детский, да. А что, если ему скажут, знаешь что, друг, ну, если ты так сильно хочешь воевать, мы сейчас добавим оружие и попробуй, попытайся, посмотрим, чем это для тебя закончится. И что?
И вот что тогда? Ось дуже цікавий момент. Я думаю, що і Ігор, і я хочемо запитати тебе, як людину, яка уважно слідкує за ситуацією в Росії і спостерігає цим психічним шпиталем умовним, да, під назвою Росія. Що там відбувається? Я бачив вчора, напевно, ти бачив. Вчора теж опитування соціологічне, яке свідчить про те, що, м'яко кажучи, більшість, переважна, причому більшість росіян не хоче, не мріє воювати з українцями. Ти бачив це? Ну, я думаю, что это реально, хотя социологии в России не надо доверять, да. она агентура, там же ЦИОМ, наверное, или кто я не сделал, даже Левада, это все-таки очень ненадежно и с точки зрения зависимости. Ну, с точки це зрения теж недостоверности. симптоматично. Знаєш, коли залежні агенції соціологічні видають такі цифри, які геть не залишають впевненості в тому, що вся Росія разом за фюрером там піде воювати, вмирати на українській землі, воюючи з Україною. Ты понимаешь, как вопрос ставится? Одно дело, как вошли в Крым, и это все наше. И тут ты получишь 70%. А когда, извините, двигаешь танки, а по тебе из джавелинов да и байрактаров, то это совершенно очевидно, это больно. Это точно абсолютно не прогулка, это точно чревато много чем. И поэтому вот тут, понимая, что так уже не получится, 2 раза в одну и ту же реку не войдешь, возможно, какая-то часть россиян, учитывая и, в общем, внешнюю информацию, которую все-таки они получают из интернета, они понимают, что так как в 2014 уже не будет. Худо-бедно прошло, ну, почти скоро уже 8 лет, да, и, значит, точно будут трупы, значит, будут последствия экономические и социальные. А учитывая, что Россия лучше жить не стала, ты же понимаешь, в 2014, несмотря даже на кризис 2008 года, люди, даже при снижающемся доверии тогда к Путину, ну, в общем, точно с социальной точки зрения находились в более лучшем положении, чем в 2021. Тут и пандемия, кстати, ударила весьма существенно и в ограничении прав, и в бедности, и много чем еще. И поэтому люди в этом смысле не хотят добавить к своему положению еще дополнительных ухудшающих положений фактов. Поэтому я думаю, они исходят не из любви к Украине, а из собственного положения и собственной безопасности, и собственного социального статуса нынешней России. А як ви думаєте, Ігор, є такий фактор внутрішньополітичний російський, який Путін має враховувати, коли він міркує, чи застосувати війська, чи не застосувати в такій великій війні? Я думаю, що громадська думка навіть в Російській Федерації має безумовне значення, тому що цим можуть скористатися або умовні, не опоненти навіть, а внутрішня. Ми ж розуміємо, що Кремль – це все ж таки є різні вежі Кремля. Ми різні можемо позиції. здогадуватися. Це офіційно цього немає. Офіційно, звичайно, ще немає. Але, знову ж таки, є, наприклад, бізнесове крило. У них своє відповідне бачення, вони чудово розуміють, що питання санкцій б'є по них, і не дарма ж Путін намагається компенсувати, зокрема, своїм навіть наближеним олігархам, ті збитки, які вони несуть від своєї агресивної політики, зокрема по відношенню відповідно до України, і не лише. Тому, звичайно, що він буде на це зважати, але так само він буде і зважати на те, що тут я погоджуюся з паном Марком, що це не буде легкою прогулянкою. Пряме застосування військових сил Російської Федерації відповідно проти України буде мати катастрофічні наслідки. І для Російської Федерації, для нас, звичайно, що це теж буде велика відповідно трагедія, але знову ж таки, з 2014 року українська армія змінилася, і українське суспільство змінилося. Ми на сьогоднішній день, наприклад, можемо казати, по-перше, у нас модернізація армії, у нас мотивована армія. Постійно йде з боку держави підвищення і заробітної плати, підвищення мотивації за рахунок і тих дат того залучення, тієї шани, які українці віддають захисникам. От 6 грудня давайте згадаємо. Ставлення до армії об'єднує тих людей, які там один одного не переварюють. Звичайно, і по опонентів, безумовно, абсолютно правильно ви це відзначаєте. І у нас зараз такий підхід, що ми говоримо, відзначаємо такі значні свята не лише в Києві, як в центрі, а парад у нас був Київ, Одеса, наприклад, Дніпро. 6 грудня ми відзначали, і був Краматорськ, і Одеса. Президент був у Харкові. І Харків був. А Харків – це площа Свободи, це теж важливо, що є відповідно дуже символічним. І такі
події, вони реально згуртовують. І плюс, ну давайте дивитись так, що на соціологію політичну. У проросійських політичних сил на сьогоднішній день ну немає особливого майбутнього в Україні. Ми бачимо і рейтинги ОПЗЖ. Да, там є трошки Мураєв, десь там підростає, там ще якісь там, ну Шарія, я не знаю, там в нього здається. Ну все одно перемога геть неможлива. Перемога неможлива, і неможлива такої ситуації, коли ця політична сила стане суб'єктом коаліції в будь-якому варіанті. Ну складно собі уявити, щоб, наприклад, Слуга народу об'єднувалася з ОПЗЖ. Складно собі уявити, щоб Європейська солідарність об'єднувалася з ОПЗЖ, Батьківщина, Голос і так далі. Це токсичні до певної міри політичні сили. Плюс в них внутрішні є розколи протистояння. Ну це окремо. Там є Льовочкін, Бойко, там є Рабінович і Медведчук. Це трошки різні відповідно речі. Тому і це теж демонструє ставлення і від українського суспільства, звичайно, що до того, до несприйняття тих наративів, які часто вони використовують. І тому, звичайно, тут залишається, знаєте, лякати, відповідно, військовими там тиснути, але до питання застосування, я думаю, що в принципі далеко. Тобто ми такий варіант не можемо відкидати. Готуємося завжди до найгіршого сценарію, але в той же час це, безумовно, дуже високі шалені ризики, це загрузнути в цій війні на довгий період часу, і плюс ми ж бачимо позицію Заходу. Це те, що ми починали з вами, да? Що Захід не хоче повторити помилки 2014 року. А знаєте що? Мені здається, Ігоре, Марке, що ці погрози Путіна, ці намагання продемонструвати силу, рішучість тощо, вони нам на користь Україні. Бо, по-перше, вони об'єднують суспільство, мотивують суспільство, мотивують армію, ну всіх мотивують. І як ти думаєш, Марке, ось ми ж всі пам'ятаємо, ну може ми з тобою точно, Ігор молодше набагато, війну в Афганістані, куди дуже швидко парадним там шляхом, там маршем зайшли війська Радянського Союзу, всього, включно з українцями, так, з білорусами, з усіма. Там шалена просто була воєнна машина задіяна, так? Там війна тривала багато років. І вони воювали не проти регулярної армії, так, з її озброєнням, а вони воювали проти повстанців, так, і навіть жодної перемоги вони там не отримали. А що, ось, як ти думаєш, ось, звісно, ти не можеш, Марк, поставити себе на місце Путіна, але, ну, умовно, навіть не Путіна, а його оточення. Ось як вони думають? Я таку фразу чув, знаєте, Путін розмірковує над вводом військ. Що таке ввод військ? Це що, парад буде, чи що? Це ж як ніж в масло не вийде, про те ти казав. Да? Ось які ти думаєш внутрішнє побоювання і внутрішні важелі стримання Путіна працюють зараз? Ну, смотри, он же воспринимает это вторжение не как второй Афганистан, а как вторую Чехословакию 68-го, понимаешь? У него представления другие об этом. Даже еще хуже, какой-нибудь Новочеркасск, вот, например, да, второго при Хрущеве. То есть воспринимать это как полноценную войну, ну, это ведь по существу ведь как? Признать за Украиной тогда и суверенитет, и возможность, и способность защищать этот суверенитет. Они же отказывают вообще в государственности України. Ну, риторика – це одне, так? Риторика. Але вони ж розуміють, що армія існує, що вона дієздатна, там, боєздатна. Это так, это все верно, но ты не забывай, что у них в голове сидит 14-й год. В Генштабе этого нет. И именно Генштаб, кстати, выступает против военной операции, хочет повременить и так далее. Да, там генералы понимают, что им воевать и им нести ответственность. Не дай бог провалится, так расстреливать будут генералов, а не Путина. Это они тоже прекрасно понимают, дураки. Вот. А смотри, какая тут штука ведь получается. Вот Путин раз за разом говорит, может, ты помнишь, и в 12 июля, когда он текст свой опубликовал на Кремль.ру по поводу Украины с этими тезисами о едином народе и так далее, он ведь считает, если уж не обманывается насчет боеспособности украинской армии, ему, возможно, докладывают, то насчет народа он точно обманывается. Он говорил, что миллионы людей жаждут быть единым народом с Россией. Вот тут у них есть бзик на этой теме, и они считают, что да, армия может сопротивляться, она там состоит из отпетых прозападных украинцев, бандеровцев и так далее, но вот реальное население, оно будет, ну, чуть-чуть по-другому, чим в Криму. Послухай, Марке, послухай, а чи вони не знають, багато опитувань соціологічних було в Україні,
І навколо підтримки армії, от про що ми зараз говорили з Ігорем, об'єднуються, ну крім ОПЗЖ, крім цих маргіналів політичних, так? Майже всі. Тобто армію в Україні всі поважають. Жодна людина, якщо вона не божевільна, да, не скаже поганого слова про армію. Тобто це як тут зв'язок з реальністю втраченого Путіна, здається. Ну, я думаю, что мы же говорим, что его подлечивают как пациента. Почему ты считаешь, что это только в одном аспекте работает? Все-таки, ты понимаешь, он в том возрасте, ему в следующем году, как раз в октябре 7-го будет 70 лет, что он может, в принципе, считать, что он понимает народы славянские, прежде всего, лучше, чем они сами себя понимают. И он считает, что эти проблемы преодолимы, и оккупация – это не совсем оккупация. Но раз это Украина не государство, а недоразумение, ну так и, собственно, чего ж сопротивляться по существу, значит, входу своей же армии по существу. То есть они опять, как они считают, захватят всех офицеров и военнослужащих ВСУ, а те перейдут сразу немедленно на ту же сторону, поскольку им добавят зарплату. Там ощущение такое есть. Если бы его не было, если были бы реальные оценки, то, наверное, как по-другому себя вели. Я думаю, что это не истреблено, а потом, ну, они же себя уговаривают, что все равно Украина не позволено ей быть, будет суверенным государством, там, вступить в НАТО, в Евросоюз. Ну, а значит, другая логика не принимается в принципе. И те, кто по-другому рассуждают, мне кажется, из власти изгоняются. Ну, от вопроса занятия украинским вопросом. Так что я убежден, що здесь є бзик є по этому темі. Тут є чи думка, чи запитання в Ігоря Петренко, так? На Марк? Да, я хотів зазначити, що треба теж розуміти, що є розпропаганда. Це те, про що вони говорять, публічне і для вжитку своїх відповідних громадян, і для західних Ти розумієш, суспільств. я перепрошую, Марка, ти розумієш українську? Ну, конечно, ти що. Все, продовжуй. Ну, це не стільки питання, це, в принципі, така от ремарка. Тобто є розпропаганда, в них є одні наративи, які вони розповсюджують. Це те, про що ми, відповідно, говоримо про Україну, як failed state, відповідно, що у нас там, де армії немає, там виключно у нас, значить, лише там правий сектор і все таке інше, а от всі інші, начебто, іншої думки. Чекають на Путіна. Чекають на Путіна, дуже його там люблять, шанують, поважають і так далі. Але з іншого боку, я все ж таки думаю, що в них є інформація, яка більше відповідає дійсності і розуміння того, що реально відбувається в Україні, да? Тому що ми говорили і про політичні певні зміни і трансформації, які у нас відбуваються. На сьогоднішній день у нас не може бути політичної сили, яка вийде і скаже, я за дружбу з Росією. Ну, крім Києва. Києва, можемо маргінал, я ж кажу. Посміятися відповідно і так далі. Але ті, які серйозно, ні. І навіть сама дослідження є по біло-блакитній умовно електоральній ніші, да, це та, на якій, зокрема, є частина підтримки опозиційної платформи зараз, відповідно, там за життя, там теж відбуваються глибинні трансформації. Тому що давайте не забувати, що це переважно люди, мешканці Східної і Південної України, і яких безпосередньо торкнулося так само, відповідно, і війна. І є і загиблі, є покалічені, поранені, і я думаю, що їм теж, умовно, таку сленгово скажу, не в кайф, да, жити в ситуації, коли ти все відповідно втратив, або ти постійно живеш там під обстрілами, або щоразу дуже там сильно реагуєш на будь-який шорох, який відбувається. Вони теж відповідно дуже сильно змінилися і помінялися, і орієнтації електоральної їх відповідно так само, і симпатії до Росії там особливої немає. Тобто це залишилося фактично десь 5-7% от тих от людей, які живуть ще чимось дуже-дуже там далеким. Хтось більше там ратує за дружбу з Росією, згадуючи СССР. Хтось, я ж хотів сказати. Пам'ятаючи себе молодим, більше, да? Як в анекдоті в тому. Коли, дідусь, краще жилося за Сталіна чи зараз? Бо за Сталіна мене дівчини любили. Так, це точно. Десь приблизно в такому ракурсі. Тому я думаю, що в них є якраз інформація. Це дійсно буде певним стримуючим чинником. Знову ж таки, про те, що ми до цього говорили, про те, що Марк зазначав, що дійсно це все буде мати дуже такі тяжкі, відповідно, тяжкі і наслідки. Тому от в цьому ключі просто єдине хочеться теж запитати тоді от у Марка, да, він все ж таки більше людина, яка знає Російську Федерацію відповідно і зсередини, ніж ми там. Він навіть у владі був. І у владі. І депутатом був, звичайно. і заступником губернатора був. Жизнь помотала.
як то кажуть. Да, от мене турбує питання, я теж читаю там різну там аналітику. Да, от ми говоримо про те, що, наприклад, в Росії там не буває таких революцій, як, наприклад, в Україні, як був Майдан. Да? Там може бути дворцові перевороти. От за яких умов в Росії може відбутися такий дворцовий переворот, і хто може бути тим суб'єктом, який, знаєте, от запустить цей процес, або хто може його підхопити за якоюсь певною ситуацією, там кризовою. Можливо, це і буде, наприклад, там, не дай Боже, да, атака, наприклад, на Україну, або ще якісь такі от речі, да, що може от стати цим от тригером запустити, і хто із яких суб'єктів от може якісь мати Умовно, слабкі протиставлення. місця Путіна. Слабкі місця Путіна, його, наприклад, там команди оточення, якоїсь молодої порослі, можливо. Смотрите, Игорь, я, во-первых, коротко реплику подам по поводу тезиса о политикуме украинском. Почему, собственно, в Кремле продолжают убеждать себя в том, что они могут решать вопросы не только с населением, обращаясь к нему, что мы один народ и так далее. Ну, при всех понятно, что они понимают, как относятся в разных регионах Украины к Москве, к Путину, вообще к российской власти и проекту, который все время насаждается раз за разом. В этом смысле, понимаете как, они политику украинский воспринимают как чуть-чуть другой, чем который существует в России. Такая же олигархическая в их представлении. Это уже давно, наверное, не так. Иерархия. А олигархия – это там 5-10 человек, которые держат политические партии. И нужно порешать совсем не совсем политику, а с каким-то ограниченным количеством решающих людей. Да? Там, от Ахметова до Фирташа, от Пинчука и еще. Да, и они порешают все, да? И они все порешают. И они все порешают. Вот это не изменилось представление. Потом, ведь если мы говорим о том, что, ну хорошо, влада одна, потом другая, третья в Украине, она меняется каждые 5 лет, по существу, там 2 срока сидел только Кучма, да, тем не менее, они считают, существо власти, они же об этом Патрушев даже говорит, не меняется. Это олигархическая, воровская, вот за счет народа живущая власть и так далее. Во внешнем их восприятие, оно так и выглядит. Но они не понимают существа, что вот эта сменяемость политической власти, она ничуть не менее определяющей является, чем наличие олигархии в Украине. Потому что если представить, что олигархи скажут, а мы больше не будем менять власть, а вот останется вот этот, он нам нравится, он наш ставленник, мы видели, к чему это приводит. Один такой ставленник уже сидит, значит, то ли в Ростове, то ли, как говорят, в Паковке, в Подмосковье, понимаете? Поэтому эти заблуждения там могут быть, они вполне уместны. Я вас отсылаю к интервью Гордону, которым 5-часовой с половиной взял у такой был православный банкир Пугачев. Он там открыто говорит по поводу Майдана 2004 года, оранжевого. Он же говорит, что он с ним общался. Это действительно, скорее всего, так. Я думаю, он не врет. И тот говорил, да все уже порешали с ЦВК и так далее. Будет Янукович. Да вот, говорит, уже по радио объявляют, что будет третий тур, так сказать. Будет Ющенко в третьем туре снова с Януковичем. Не, все уже порешали, ты радио не слушай, выключи, уже все нормально. Мы там денег тачку отправили, все уже порешали. Вот с 2004 года у них ведь представление об этом не изменилось. Отодвинь денег и реши вопрос Украины, понимаете? Так что здесь заблуждения вполне себе могут быть в силу их фанаберии и уверенности в том, что деньги в сочетании с силой решают любые вопросы, понимаете? Они не верят в субъектность, самосознание народа, самостоятельность политикума, который может запрыгнуть и так далее. Теперь, что касается, какие есть резервы для смены власти в России. Ну, действительно, исторически власть в России менялась сверху или снизу. Сверху это дворцовый период, снизу это бунт. Это не всегда в нашем понимании классическая революция. Да? Потому что революция, что была февральская, когда был военно-дворцовый переворот, и государя просто отставили в ставке военным командам при всех его глупостях, которые он совершил, возглавив вместо великого князя Николая Николаевича ставку во время войны. Да, и к 17 году все поняли, фронт в общем в плачевном состоянии, и нужно было что-то решать. Но опять же, использовали, в общем-то, в Петрограде периодически всполохи, значит, родственников воюющих солдат на передовой, и это, в общем, послужило триггером. Дальше был только бунт, умело направляемый большевиками. Я бы сказал, что в случае с Путиным здесь действуют те же правила, что и в 1953-м, когда умер Сталин, и скорее в 1964-м, когда отставляли Хрущева. Вот в такое я верю. При Сталине я вам хочу сказать, что
Сталин предвосхитил отчасти, он был в этом сам, кстати, убежден, его отстранение от власти, например, ленинградское дело Вознесенского-Кузнецова, это была попытка убрать молодых фронтовиков, а там премьер-министр был этот, Вознесенский, да, ну, переводя на наш, кстати, значит, правительство. То есть это была группа полностью расстрельная, ленинградская, понимаете? Молодых, агрессивных фронтовиков, которые хотели хоть что-то поменять. Ну, в хозяйственном, в политическом. Вот из опасений он их убрал. Значит, Хрущев сам, который прошляпил более молодую поросль, потому что она пришла на волне того, что надо, в общем-то, всех этих сталинистов убрать. Такой был лейтмотив. И Брежнев, кстати сказать, был максимально трусливый и умеренный тип. Там какой-нибудь Шелепин был гораздо более серьезный тип. Однако, Марк, саме Брежнєв послав війська в Афганістан і розпочав цю війну, яка накрила мідним тазом потім Радянський Союз. Они перевоспроизводят себя в дальнейшем как прежний рецидив. Потому что, конечно, там же ведь в 1964-м, после отстранения Хрущева, они же боролись с культом Хрущева, началась второй процесс десталинизации. Год или два он шел. Потом все накрыло медным тазом. Был прям конкретный доклад. Там Суслов, в общем, был инициатором одним из. Ну и много чего было. Была реформа Косыгина в 1964-м. Мало кто об этом говорит. Экономическая. Вот давайте расширим то да сё. Смотрите, как в Югославии. Хорошо, кооперативное движение наладим. Но вернулись к той модели привычной, при которой давайте так, не будем рисковать, оставим все как есть. И это просуществовало до середины 80-х. И потом эта политика воспроизводилась, в общем, по сталинским лекалам. И Прага, да, Чехословакия 68-го, и Афганистан, и много чего еще, оно по существу произошло вот этот камбэк, возвращение к сталинским методам. При Путине, скорее всего, с высокой степенью вероятности, внутри властного класса, конечно, подрастают молодые генералы, особенно в ФСБ. Там власти у военной коллегии, коллегии ФСБ больше, чем у некоторых министерств. Понимаешь? Коллегии ФСБ России. Я думаю, чем у всех. Ну, Совет Безопасности чуть более широкая, то же самое коллегия, но по существу, конечно, там подрастают генералы, и они хотят владеть большими капиталами и большей властью. Представить себе, что на фоне военного поражения, если такое случится при вторжении в Украину, ну, Путіна просто уберуть, як Хрущова, на пенсію. Їжджай в Архангельськ. Це найцікавіше. Я думаю, що Ігор зі мною погодиться, що ми зараз ніби разом запитаємо в тебе, Марка, і послухаємо тебе, може, до кінця програми, якщо немає інших запитань. Якщо є, то скажіть, будь ласка. Я хочу, щоб ти, як людина, дуже розуміючися на ситуації внутрішньополітичній в Росії, свій прогноз дав на те, якщо Путін все ж таки вирішить напасти на Україну в широкомасштабний спосіб, там з усіх сторін, брутальні там бомбардування, ракетні удари тощо, що відбуватиметься під час цієї війни, як вона може розвиватися, і що відбуватиметься в Росії, саме в російському суспільстві, в керівництві і так далі. Погоджуєтесь з це? Тобто ми слухаємо уважно. Вот смотри, Айдар, я не очень верю, что он сподобится на большую масштабную войну с захватом Киева, ну там оставив кусочек Западной Украины, типа пусть к австро-венграм уходит, как они, знаешь, у них Галиция. Да? Вот я не очень в это верю. А вот в какие-то локальные операции, которые оторвет Мариуполь, часть Харьковской области или выйдут на административную границу Луганской и Донецкой областей, вот в это я могу поверить. Очень даже. Ну, плюс там кусок Херсона для того, чтобы выйти к Днепровской воде. Но вот что-нибудь такое, вот в это мне верится как-то больше. Это, если будет молниеносная и успешная операция, то тогда ничего в России не будет. Будет очередной патриотический раж, зальют все пропагандой, и все будет ок. Даже при каком-то значимом количестве погибших. Ну, не знаю, 10 тысяч солдат погибнет, они это проглотят. А вот если будет предпринята вот эта попытка, допустим, если допустить, что он реально сойдет с ума и решит захватить Киев, и если, например, это произойдет неуспешно, да, будет остановлен и война затянется, и надо будет что-то с этим делать, вот тут уже могут быть разные расклады, и в рамках них может даже та часть, которая более агрессивно настроена, какая-нибудь мобилизационная группа Патрушева, Портникова, она вполне может пойти на отпор, чтобы договориться с американцами, просто убрать Путина, чтобы повесить на него вот это все. Это не мы, это он безумен. Мы его сдерживали, но получилось так, как получилось.
Понимаешь? Вот в это я охотно верю. Но вот представь себе, что население выйдет на улицы только из-за того, что погибнет 10, 20, 30, 40 тысяч военнослужащих, я в это пока не верю. Я думаю, что скорее сама власть наверху в Кремле будет использовать народное возмущение. Ну, тут подключится все. От нежелания, от протеста по пенсионной реформе уже давно, значит, провалившейся, и до QR-кодов, которыми сейчас загоняют в концлагерь по существу цифровое население России. Вот тут они смогут инспирировать какие-то выступления на улице и обязательно их использовать. Дело в том, что от незрелого гражданского общества, которое есть в России, оно перешло к его полному, значит, подавлению. Поэтому сейчас сил организованных внутри этой среды общественной нет. Без поддержки части власти, ну, будем называть ее конструктивной, деконструктивной, неважно, само общество выступить не может. Даже на уровне бунта. Оно будет подавлено. Нужно, чтобы раскол произошел именно внутри среды власти. Я думаю, что только внешние причины этому могут поспособствовать. Ігорі, маєте запитання до Марка? Чи думку свою на цю тему? Ні, ну це цікаві дуже думки. Я теж десь приблизно таки думаю, що тут може бути внутрішня фронта саме, да, і саме з середини власної самої команди. Да, тому що всі чудово розуміють, ну там влада Путіна вона абсолютна. Тобто він може робити майже все, що він захоче, він може відповідно чинно збагачуватись, ми ж не думаємо, що він там філантроп і так далі. І хтось завжди хоче отримати більше, ніж він відповідно є зараз, хтось завжди буде думати, як от каже Марк, там молоді генерали, що вони зможуть краще зробити, да, більш там філігранно, більш там красивіше і так далі. Ну, але, звичайно, це знову ж таки питання часу і питання якоїсь певної стресової ситуації. От щось має бути тригером, щось має запустити цей процес. Я маю надію, що це не буде війна, відповідно, війна вже йде з України, але повномасштабна така от агресія, про яку ми зараз відповідно говоримо, але от щось має, знаєте, от підштовхнути цю ситуацію, запустити її і отримати. Але знову ж таки, ми маємо розуміти, що, по-перше, ми готуємося завжди до найгіршого, а по-друге, що все ж таки питання єдності і в оцінці тих дій, які робить Російська Федерація, чим більше ми тут будемо мати союзників в розумінні цієї ситуації, тим, звичайно, буде краще, і це потрібно тримати завжди. Я хочу вам запропонувати обом, Марке і Ігоря. Щойно з'явилася заява президента Путіна, я її зачитаю, а ви прокоментуєте коротко. Спочатку Марк, а потім Ігор, а потім ми закінчимо програму. Президент, цитату, на прес-конференції, він його запитали, і він, пряма мова, тобто фюрера. Це питання провокаційне, питання про чи збирається Росія нападати на Україну. Путін відповідає, це питання провокаційне. Росія проводить миролюбну зовнішню політику, але вона має право забезпечити свою безпеку, як я вже сказав, у середньостроковій та віддаленій перспективі. І ми це обговорюємо з нашими партнерами, з усіма нашими партнерами, включаючи вчорашнього співрозмовника, президента Сполучених Штатів Америки пана Байдена. Звичайно, кожна країна має право обирати найбільш прийнятний для себе спосіб забезпечення безпеки, але це має бути зроблено таким чином, щоб порушувати інтереси інших сторін, не порушувати, не підривати безпеку інших країн, у цьому разі Росії. Ми виходимо з того, закінчує Путін, що при гарантуванні безпека має бути глобальною та поширюватися однаково на всіх. Тому це тема окремої розмови, і ми домовилися з президентом США Байденом про те, що ми зробимо це предметно, обміняємося найближчим часом нашими міркуваннями з цього. І він додав ще, правда, що Путін також повторив пропагандистську тезу, ніби Росію непокоїть, що з прийняттям України в НАТО буде розміщено відповідальних військових контингентів, загрозливої зброї, що не може не турбувати, ну і тощо. Ну, як ви це оцінюєте, Марке, що це, заспокоїло пацієнта чи ні? Ну, на какое-то время, безусловно, наступит некое, значит, успокоение, это определенно. Другое дело, что риторика, она не всегда соответствует позиции, поскольку они-то, в общем, уже почти официально заявляют, что они рассчитывали на большее. Ну, в такой ситуации о каком большем может идти речь? Да, значит, он добился очной встречи, даже пусть в октябре 2022 года. Это уже для него как бы результат. Все остальное – это неопределенные договоренности, которые могут состояться, могут нет. Например, в отношении Минских соглашений. Если Киев не пойдет на это, то, извините, никто продавливать, так сказать, давить и издеваться со стороны Запада не будет над Киевом. Это нужно понять. Это не отношения между Москвой и ее сателлитами.
Здесь будет все по-другому. Будут, конечно, уговаривать, но такого, чтобы заставлять, ну, не будет точно. Москва понимает это или нет, ну, я думаю, что они догадываются, что Байден не расположен брать на себя ответственность за еще и сдачу Украины. После Афганистана это будет too Ну much. так, так. Дякую. Да, куда? Там и так рейтинг плохой. Дякую, Марке, за відповідь. І хвилина часу Ігорю, вашу думку про заяву Путіна. Ну, я в цілому погоджуюся з оцінками. Знову ж таки, він це робить більше для внутрішнього вжитку. Плюс Путіну йому треба показати, що він мачо. Що він, значить, йому там ніхто умови жодні не ставив, що там Байден, значить, сприймає його як партнер. Да? Тобто, коли він каже, що партнер Байден, ну, але Байден явно йому відповідний партнер, він хоче показати, що от ми ж, типу, на рівних, значить, і ми маємо зовсім інший, відповідно, статус. Хоча, ну, направду, це не відповідає дійсності. Тому він це робить з тим показати, що ми от готові до всього, але ми, типу, не хочемо, миролюбні і так далі. Хоча всім зрозуміло, що це звичайні такі от наративи розпропаганди, які не мають жодного впливу, в принципі, на широку громадськість. Я маю на увазі ставлення там Заходу чи там для України. Це для внутрішнього вжитку. Абсолютно погоджуюся. Що хочу додати, що ви, Марк, це почув. Я думаю, що ці намагання Путіна залякати Україну, вони мають абсолютно зворотній ефект. І вони впливають навпаки на об'єднання суспільства, на об'єднання навколо не Зеленського, не Порошенка і ні будь-кого. І дійсно вже не навколо ОПЗЖ, а навколо армії. І це цілком зрозуміло. І будь-яка спроба Путіна рухатися тим шляхом, про який говорив Марк, ну це буде катастрофою. Я розумію, це буде гуманітарною катастрофою для всіх, але для Путіна особисто, для його влади це точно буде катастрофою. Ну, майже немає сумнівів у цьому, бо приклад Афганістану і інші приклади, вони свідчать про це. Я дуже вдячний Марку Фейгіну, бажаю здоров'я, щастя, завжди на зв'язку. Ось вдячний Ігорю Петренко, що прийшов. Було дуже приємно спілкуватися. І я хочу наостанок нагадати нашим глядачам про те, що ви маєте можливість, якщо бажаєте, підтримати телеканал АТR через платформу Patreon. Це анонімно, ну тобто це безпечно. Це можна зробити з окупованих територій, навіть з Росії, звідки завгодно. Підтримуйте АТР. Ми працюємо чесно, ми працюємо на вас. Російський рейх буде зруйновано 100%. Але краще це, якщо це буде зроблено з вашою будь-якою, навіть невеликою допомогою. Не перемикайтеся, далі буде. История национального движения крымско-татарского народа драматична. Участники движения, люди разных возрастов и профессий, самоотверженно боролись за возвращение своего народа в Крым. Объединенные единой целью – вернуть свой народ в Крым, они столкнулись с советской репрессивной системой, жестокой, коварной и хитрой, чрезвычайно близко. В жизни каждого из них, посмевших открыто выступить в защиту своего народа, неизбежно наступал момент прямого соприкосновения с властью в лице правоохранительных органов. Смотрите выходные в 18:00 в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР.
Бақый дүния яратылған, дейлер қиямет қопқанжы. Қалқымыз чоқрақлар, венеде өзен қошылып олған. Ама біз деңізні yok etmek istегенлерге бір илян. Миллетім бар olur, Раббіміз яратқан дүния тұрғанжы. Башқа суларда чаяжақ oldu, құрғаққа devirdiler. Çeşmeler suları kesildi. Kelmeşek yatlардан dizlendi. Ama pak suvunu os kalkı avdet olacak günge sakladı. Kalkımız бар olur. Kırım'da çokraklar kaynağanca. Ишітесіңіз ма? Мен ақта ұмыттыңыз ма? Мен мұнда. Бұл менің топырағым. Менің қырымым. Ассаламу алейкум, хайырлы акшамлар, Сайглатер телеканалының телесерджілері бүгін информацион программасына серетесін. Студияда сізлер үшін мен Гүлсім Халилова чалшам ве невбеттеке бір саат бұл студиямызға тештеу бөрған Мусафир Мазале біз yüz bergen Украина информацион васталарында хаберлеріні музакире етежекміз. Мен хатырлатам ке біз күнде 6 saat canlı yayın yapamız ve bu 6 saat canlı yayın devamında işgal etilgen Kırım'ın azat etülüğü yönelişinde yapılgan faaliyetler, Ukrayna etrafında olgan durum ve halkara arenada yüz bergen hadiselerini muzakere etemiz ve hatırlatmağa istedim ki bu sebepten bizim canlı yayınlarımızda her vakit telefonlar çalışa. Bizlerge canlı şekilde telefon açma imkanına sahipsiniz. 067 63 46 130 Sater telekanalına canlı şekilde telefonu açın, suallerinizni seslendiriniz. Sizin sesiniz bizler için hakikatinde çok mühim. Ya da Skype adresimizni kullanınız. ATR.tv buyurunuz bizlerge telefonu açın. Sizin sesiniz bizler için hakikatinde mühim. Hem de ATR telekanalına hem manevi hem de maddi destekni gerçekleştirebilirsiniz. Manevi cihetten bizim YouTube sayfamızda
эфемізге абоне олыңыз, анда не қадар чоқ инсан. Абоне олса, о қадар чоқ дегерлерді бізім япқан қаберлерімізні көрежектір, бұл есе информацион жебеде алып барған көрешімізде бұл бір дестектір. Ве мадди жеттен дестекні көстермеге істегенлер бізім патреонымызға абоне ола біле. Оның линкерін экранларға режиссерларымыз шығаранем. Бұл линк бойынша кірежек олсаңыз, анда чешет түрлі дестек севиелері шығажақ. Анда күш ве құветіңізге көре АТР телеканалының балабан құрантасының анги бір азасы олмақ істегеніңіздің сече білесіңіз. Бұл біздерге аяқта тұрмаға ве Украинаның анақтасында фаалиетімізді девам еттірмеге ярдым етежектір. Мен есе сонки хаберлерден баштамаға істер едім. Малым олғаны ки бұшымды ән чоқ музакире етілген ве бойле актуал олған меселелер сырасында бұл Туневын ақшам Америка Бірлешкен Девлетлерінің президенті Жозеф Байденның Русия президенті Владимир Путин или видеоконференция вастасы или Корышевы oldu. Ve demek bu koruşuvna Ukrayna yalisi asıldı. Hepimiz çok bekleyedik çünkü garbi informasyon vasıtalarının bildirgenine göre Ukrayna'nın akıbeti için mühim olgan bir koruşuv dep adlandırgan ediler bu koruşuvni ve fakat koruşuv ötkerilmezden evvel bile birçok yerlerde hem Rusya'da hem Amerika'da hem Avrupa Birliği'nde hem de Ukrayna'da bu koruşuvdan böyle bir mühim kararlar çıkarılacağına umut beslemey ediler hiçbir taraf ve öyle de oldu aytkanlarına göre birçok siyasetçilerinin ve analitiklerinin hani bu meseleni biz muzakere edecekmiz ama demek Beyaz Evde aytkanlarına göre Joseph Biden bu muzakereler devamında eğer ki Rusya Ukrayna'ga büyük çarpıcı savaş başlatacak olsa çok ciddi ve güçlü yaptırımlar işe kirseteceği hakkında uyardı Putin'e ve böyle aytkan Beyaz Ev geliniz dinleyik. Президент Байден висловив глибоку стурбованість Сполучених Штатів і наших європейських союзників ескалацію сил Росії навколо України і дав зрозуміти, що США і наші союзники дадуть відповідь рішучими економічними та іншими заходами в разі військової ескалації. Bunun ile beraberlikte kaydetmeli ki bu koruşuvdan evvel aslında Rusya tarafından çeşit türlü teklifler seslendirilgen edi ve demek aytılgan bu kırmızı çizgiler belgilengen edi. Hususan Putin onun etrafında olganlar bu geçken hafta devamında o'zining şartlarından birini seslendirdiler. Misal olarak böyle bir kırmızı çizgi şart talap bu Ukrayna'ga NATO'nun kirmemesi yani NATO'nun şarkı bölgelerge kengleştirilmemesi Rusya için işte kırmızı çizgi olganını aytıp geçken edi Putin ve bu mesele yönelişinde Amerika Birleşken Devletlerinden ve NATO'dan onun şarkı bölgege kengleştirilmeyeceği ile bağlı kifayet talep ettiler. Amerika Birleşken Devletleri ve hususan Joseph Biden bu gibi kırmızı çizgilerini hiçbir şekilde kabul etmegenlerini ve reddetkenlerini kaydettiler. Hususan bu hafta Xavfsızlık mesuliyetçisi Sullivan ayta. Gelin son dinleyik. Не було жодних поступок, жодних зобов'язань. Я вам скажу чітко та прямо, що він не давав таких зобов'язань. Він дотримується тези про те, що країна має бути здатною вільно обирати, з ким їй об'єднуватися. Bunun ile beraberlikte şunu kaydetmege gerek ki Kreml'de de elbette ki sükunetini saklamadılar, anda da susmadılar. Onlar öz tarafından Ukrayna meselesi boyunca böyle müzakereler devam ettirilmesi ile bağlı anlaşmalarga kelgenini aytıp geçtiler. Bunun ile beraberlikte kaydetmeli ki bu video konferensiya vasıtasında olganından evvel Avrupalı Ukrayna'nın ittifakdaşları da demek gerçi Rusya böyle bir çarpıcı savaş başlatacak olsa hakikatinde böyle ciddi sanksiyalar körsetileceği hakkında ayttılar ve sanksiyalar ile bağlı böyle haberler var. Dinlemeye teklif edeyim. Я скажу, дивлячись вам у вічі, як президент Байден сказав, дивлячись у вічі президенту Путіну, що те, що ми не зробили у 2014 році, ми готові зробити зараз. Ukrayna sualleri boyunca mesul olgan Victoria Nuland'ın da aytkanına göre Amerika Birleşken Devletlerinden Amerika ve onun ittifakdaşları eğer ki Rusya böyle milli Ukrayna'ga savaş başlatsa asıl da onu finans sistemlerinden izolasiya edebilecekleri ihtimalını aytıp geçti.
Ми говорили про заходи рівноцінні, повноцінній ізоляції Росії від світової фінансової системи з усіма наслідками для російського бізнесу та народу. İşte bu ve diğer meselelerini bu stüdyamızga teşrif buyurgan musafirimiz ile laf etmege hazırmız. Riza Gashevkeyev, Milli Meclis azası. Selamun aleyküm, hoş geldiniz Riza. Riza, men bilem ki siz böyle halkara meseleler, demek halkara hukuk ve halkara demek yüz bergen hadiseler ile meraklangan Milli Meclis azamız olarak ve bu mesele yönelişinde kıymetli fikirler ifade etken Milli Meclis azamız olarak bu meseleni laf etmege istedim sizden. Zira takip etkendirsiniz bu sonki bir ay içerisinde yüz bergen kergin vaziyet, demek Ukrayna'nın sınırlarında olup geçken Rusya'nın arbilerinin toplaşığı Garbi taraftan, demek bu rahatsızlıklar Ukrayna taraftan mına aytılganlar ve bunun yekünlenüvü meselesinde Biden-Putin görüşü. Ama yekünlenecek mi demek Rusya'nın bu şimdi kerginlik yaratkan vaziyeti yok mu? Bu görüşüvden son belli olacak dep aytaydılar birçok tehkikatçılar. Siz ne anladınız bu görüşüvden? Bu görüşüge ben bir taraf bir problemanı diyeyim açıklamaganlarına bek rahatsızlanam. Eğer de Biden aytkan sözlerine bakanda, eğer de Ukrayna Россия Ukrayna agresiya etip askerlerin kirgizse ve tırışsa böyle bir cenk açmağa, o zaman Amerika çeşit sanksiyalarını işleteceğin böyle işandıra. Ama da bakın, eğer de Rusya agresiya şey yapmasa, Ukrayna cenkten girmese, Arbilerin ordusun cıyıp da dislokasyon yerlerine haytip çıketse, ne oldu? Maşallah Rusya'ya, maşallah Putin'e onun bitti mi iş? Ben bir yerde işitmedim Kırım ve Donbas sözlerin, bilesiniz mi? Eğer de Rusya girecek olganına ya girmeyecek olganına ona bakmayın. Ne için birinci yerde Kırım ve Donbas koyulmay. Ben anlarsın mı? Bazarlık keti sanki girmesi maşallah Putin. Girse o zaman sanksiyalar. Yok ya, orta yerde birinci yerde koyulmak gerekirdi. Bu laflar etkende o Biden'ın ben umut ederim aytkanına aytsaydı eğer Kırım'ı ve Donbas'tan çıkın da kaytarın Ukrayna'ya. O birinci yerde. İkinci yerde eğer siz da bu becermezseniz, çıkmazsanız Kırım'dan, o zaman sizge daha bir keskin sanksiyalar yapacağın işandırmak mümkün idi. Ama onlar tek agresiya yapmaya, tek Ukrayna'ya girmeye böyle laf bardılar. Evet, o Rusya cenk yapacağına ben evvelden de aytaydım, ben özüm de işanmayayım. Çünkü eğer Rusya Ukrayna'ya karşı cenk başlasa, onun Rusya gayip olacağın onlar da duyadırlar. Çünkü o zaman bütün dünya yapışacak Rusya'ya. Ya belki de Rusya'nın böyle mahsus şekilde Ukrayna sınırlarında askerlerini toplağını ve harbi vaziyetini kerginleştirgeni aynen bu sebepten, yani daha çok böyle kergin vaziyet yaratmak da böylelikle işte harbi ülkelerini sanki dersin korkutmağa, sanki dersin gözlerini boyamağa, onlar işte birinci bu gibi problemanı korsun, ikinci işte sırada kalgan Kırım ve Donbas vaziyetinden daha biraz zayıflaştırsınlar pozisiyalarını. Yani siyaset böyle mi? Evet, ben de öyle anlayayım. Böyle laf ketkende Kırım, Donbas çetki kalgan gibi kola. Sanki bir razılık verilgen gibi kola. Anlaysın, öyle bir laf al baralar. Ben ona hocama bek hiç de razı değilim. Birinci yerde Kırım ve Donbas koyulmak gerek. Şimdi mesela Biden dedi, onun neyse yardımcısı, eğer de
bu agresiya yapsa o zaman 14 senesi yapılmayan sanksiyalarını biz işletirik diye. Ya toktan. Ya niçin o 14 senenin sanksiyalarını siz bugün gene yapmadınız? Niçin 14-15 senelerde başlamadınız o sanksiyalarını? Niçin alıştırdınız bütün dünyanı? Ana 8 yıl dolacak bu okupasya ve aneksiya olganın. Niçin indemeye oturdunuz, beklediniz Rusya yakınlaşka Ukrayna'nın sınırına? Келіңіз мына хатırlamaға тырышайық. 2014 senesi demek Kırım'da işgal başlay alacak olsak işte yanvar-fevral aylarını Kırım'da işte bu yeşil adamçıklar peyda olalar. Yani bu prosesler asılda o vakit 2014 senesi yanı yıldan başlap 18. Mart'a kadar 16. Mart'a kadar sonra onu çok çabuk, çok tez şekilde geçken edi. 2 ay içerisinde aman aman Kırım işgal etildi dep aytmağa mümkün. Eğer ki bundan evvel hazırlık faaliyetini 20 yıllık, 25 yıllık hazırlık faaliyetini kozogüne tutmayacak olsak. Herhalde işte o vakitları 2014 senesi Amerika Birleşken Devletleri'nin bir şekilde yardım edeceğini, bu vaziyetke kirişeceğini, Karadeniz'e Amerika Birleşken Devletleri'nin işte gemileri kirip bu vaziyetinin toktatacağına Kırım Tatarlar ve şahsensiz o vakit umut eteydiniz mi? Yani Garbi devletlerinin buna yol vermeyeceğini nasıl düşünceleri de o vakit Garbi ülkelerle bağlı sizde? Ben öyle bir beklemek dediğin şey bir işanç bir taşlaydık öyle öyle hareketlerini. Ama böyle keskin açık laflarını biz işitmeydik. Kırım'dan biz o zaman o andaydık. 14 senesi andan işitmeydik. Tek bizge keleydi haber ana sanki Amerika aytkan eken Ukrayna'ga silah kullanman o agresiya toktalır bir şey dedim. Öyle toktattılar Ukrayna'nın bu yeşil adamçıklarga bir bir hareket yapıp onlarını vurup çıkarmağa Kırım'dan onlar toktattılar. Ya o zaman da niçin o zaman bu sanksiyalarını başlamadılar? Niçin bir keskin sanksiyalar başlamadılar? Siz bu sualga cevabını tapıp oldunuz mu bu 8 yıl içerisinde? Sizin fikrinizce ne için böyle infantil dep aytmağa mümkün reaksiya olgan edi o vakit? Ya da bu prezidentke de bağlı olgan bir şey edi Obamaga? 14 senesi ben belesem geopolitik oyunları başka bir alda ediler. Onlar o zaman bu büyük hükümetler, Avrupa hükümetleri öyle bek sakınmaydılar bu Rusya'nın yapkan yaramazlığına, kulak asmaydılar. Çünkü o çetke kalgan gibi bir problem, bir şeyler Ukrayna içinde onun devamı olmaz deyip öyle düşünedirler. Ama özleri ucun başlasaydılar Rusya'ya sakınaydılar. Rusya onlara karşılık yapacak ve yadi raketler taşılacaktır diye. Onun için pısıp oturdular çetke çekilip. Ama bu 8 yıl içinde onlar Kore'ler Rusya'nın tek toktaması değil o ucum raketi her zaman yana hareketler uydurup çıkarıp yana dünyanı korkusu başlay, yana da Ukrayna'ya yakınlaşsa sanki cenk başlayacak gibi. Ama aytam evet o cenk başlamaz ama dünya haltıray, dünya Avrupa haltıraylar, sakınalar bek. Kim bilir bu Putin'in kafasına ne çalıştıra o. Onun için ne demek mümkün? Eğer Biden böyle özünün bir kırmızı çiziklerin çizip koydu Putin o güne neler yapacağın ama onlarını yapacağın değil ben istedim daha bir hoşma yapmak gerekirdi. Sen bana mesela sana bir yıl içinde Kırım'ı boşaltacaksın ve Donbas'tan çıkıp gideceksin deyip böyle bir sözler hoşmak gerekirdi. Ama o halde tek Ukrayna'ya girsen bu yana agresiya yapsan
o zaman bu sanksiyalarını çalıştıracak. Ayten da eğer Rusya sınırını geçmese Ukrayna'nın, o zaman sanksiyalar yapılmayacak iken de, o zaman Kırım, Donbas kalacak iken onların kollarına. Biliyorsun mi? Bu yalnız bir hareket. Anlaysın bizler, onlar özleri de Zaten endi aldanalar, hücum ettiler. Avrupa hükümetleri de aldanalar. Rusya'nı Kırım'da ve Donbas'ta kaldırmak mümkün değil. Ama bu Biden aytkan keskin böyle öldürgen sanksiyalarını bugün çalıştırmak gerek. Hem onu beklemek gerek mi Rusya'nın mutlaka yanada sınırın bozup yana Kiev tarafa tanklarını aydağı. Ben öyle sayarım. Ana bakayım işte. Ama eğer ki mına kene qaytacak olsak bu Koruşevke demek askerlerinin yığmağısı meselesine ve bu sanksiyalar meselesine ki bu Koruşev'den evvel Joseph Biden Avrupa Birliği'nin mühim 5 memleketleriyle böyle bir Koruşev ötkerdi ve onlar bir böyle önemli bir pozisyonu göz önünde tutkanları ile bağlı karar çıkardılar. Dediler ki eğer misal Rusya Ukrayna'ga böyle büyük savaş başlatsa çok mühim böyle yaptırımlar körсетilecek ve bu yaptırımlar sırasında Rusya'nın tamamıyla halkara bank SWIFT sisteminden çıkarılması, işte ona karşı daha da şiddetli sanksiyalarının körсетilmesi, sonra rublinin konvertasyasının sınırlandırılması gibi böyle büyük bir yaptırımlar işleteceğini ayttılar. Sizin fikrinizce bu gibi sanksiyalar ile korkutup Rusya'nın Ukrayna'nın diğer bölgelerine girişmesini işte böyle bir sınır olabilir mi? Yani Rusya bu gibi sanksiyalardan korkup hakikaten de özünün ekspansiyonistik, imperialistik demek gayelerinden vazgeçebilir mi? Yani bu böyle preventivnay mera dep aytalarda sınırlanıp usulü olarak çalışabilir mi? Ben bilsem Rusya'nın Putin'in bütün yapkan hareketleri mutlaka dünya, Amerika erkim bu Kırım ve Donbas'ını unutkaylar, razılık belgeler. Bu yeni sanksiyalarını işandıralar ama bu sanksiyalarını kaç yıldan beri işandıraydılar. Ama yapmadılar. Becermediler. Tek laf. Bugün endi prezident, Amerika prezidentin ağzından çıktı bu laf. Evet o tesirli olmalıdır. Ben belesem Amerika prezidenti böyle aytkan son o arka kaytmaz ve bu sanksiyalarını çalıştırır. Ama yanında ne vakit çalıştıracak? Eğer onlar sınırını geçseler, ki zaten Ukrayna geçtiler 8 yıl evvel. geçtiler ama o başından ayttı Biden. Biz Ukrayna'nın bütün toprakları kaytarılacak deyip onu aytıp geçti. Ama sanksiyalarını tek yani agresiya başlayan son çalıştıracakların böyle ben öyle anladım onu. Bu ben belirlesem azlık недостаточность demek mümkün. Onu böyle alda kaldırsalar evet ben böyle düşünüyorum Rusya yanada bu ordusun çekecek yerlerini yerleştirecek. Bunlar da tınacaklar. Anadan bir 35 adamın sanksiyaların üstüne çıkardılar. Amerika'da Rusya'nın adamlarına... Hem de Şimali ek demek akım eki gaz borusuna bağlı olan Amerika Birleşken Devletleri'nin müdafaa bütçetine de sanksiyalarına körsetmediler, lağu ettiler. Onda korkuzup ayttılar. Eğer neyse biz onu da kapatırız dediler. Asla ama çalışmasına endi aman izin verdi. Endi Rusya geldi, korkuzdu, çekildi, her şey başladı normal olmaya. Diplomatlar da yerlerine gelirler, dünya tınar, başlarlar çalışmalar, dünya tınç, cenk yok, herkes razı. Yok, Ukrayna razı değil, Kırım Tatar halkı razı değil. Bizim halkımız sanda işgallar tümünü. Bizim halkımızda öyle sıkı başladılar asla. Önce gelip bugün meclisinin reisinin birinci muavinin alıp hapse tıkan son o kadar ondan sebep bütün milli hareketini o nedir bir korku
sindirecek ola hem böyle konuşkanda adamlar sakınalar dediler. Bunda bir adım böyle bir nece yapacak olsan yakalap kapatırlar. Şimdi onlar Koreliler bunlar ne becerirler ne hazırlar yapmağa. Nariman Cilal'ını böyle hapske algan son. Yani öyle olup kaldı ki bugün Kırım Tatarlarının problemaları, Kırım Tatarlarının vaziyeti geopolitikaga bağlı olup kaldı. Çünkü Kırım'ın işgalden kurtarılması körgenimizge göre bu böyle geopolitik faaliyetler içerisinde bulungan bir mühim kısımlardan ve elementlerden biri dep aytmaga mümkün. Ve şüphesiz ki bunda Ukrayna devleti eğer ki Garbi taraftan, ittifakdaşları tarafından böyle şiddetli destekke sahip olmasa bu mesele yönelişinde biraz zayıf kala dep korunu. Belki de öyle değildir. Nasıl düşünüyorsun? Evet öyle olmalıdır ama Ukrayna'dan yani bir hareketler yapmak gerek. Bence aslında bakın bunlar geliştiler eğer Rusya ordusunu çekse her şey tınacak. Kırım'ın lafın az çıkacak. Kırım için böyle keskin sanksiyalar yapmayacaklarını bildirdiler. Anlarsınız mı? O bir haflı bir laftır. Ben böyle sevmem bizi Kırımski platformu var. O Kırım platformasını çalıştırmak gerek de ve prezident bizler prezidentle hoş olup o platformanın yakınlaştırga bizge Kırım Tatar halkına avtonomiya belgeleri, nasyonel teritoriyel avtonomiya verilmek gerek de o avtonomiya verilgen son o zaman Ukrayna ona çıkaracak bu sualini bu Kırım platforması adından toplaşıp bu hükümetlerin ardından ve onda bakılıp bu avtonomiyaya razılık verip yani bir laf çıkacak. Tamur halkının avtonomiyasını ozu baksın nasıl yaşamağı Kırım'da. Onun hakkı var çözmeye kaysi hükümet içine yaşamağa. Rusya mı Ukrayna mı? Kırım Tatar halkı sayladı Ukrayna'nı evvelden. Onun için de Rusya onu mutlaka boşaltmak gerek ve bu avtonomiya Kırım Tatar avtonomiyası Ukrayna içinde böyle yaşamak gerekli. Bu yeni bir silah her zaman ben ona aytayım yeni bir silah onu kullanmaylar. Niçindir bizim Ukrayna hükümetimiz onu kullanmıyor. Bize ne kadar ona aytayımız ona kulak asmıyor. Ama bir onu o şey mutlaka bir aktüel bir problem oldu. Anlarsınız mı? Ana yana geri haytayım. Ordusun Rusya çekecek. Diplomatlar yerlerine gelecekler. Şükür, çok şükürler diye başlayacaklar yaşamaya. Kırım işgallık tübüne kalacaklar. Eğer de bu adımlarını Ukrayna yapsa ve koysa sualini Kırım Tatar halkının avtonomiyası, halkını kurtarmak için işgallarından çıkarmak gerektiğini o zaman yani bir adımlar yapıp bolur edi dünyada mesela. Mına avtonomiya meselesine daha kaytır mısınız? Kırım platformasına kaydettiniz. Malum olğanlık gibi geçenlere Ukrayna prezidenti Vladimir Zelenskiy yukarı şura tribunasından çıkışta bulunğanı vakit dedi ki şimdi Birleşken Milletler Teşkilatından Kırım platformasına halkara teşkilatının statusu verilmesini bekleyekenler. Aslında Birleşken Milletler Teşkilatı böyle bir halkara teşkilat olarak diğer teşkilatlara mandat verilmesi gibi imkanı var mı? Yani Birleşken Milletler bunu yapabilirler mi? Resmi ben bu o kadarlık bunu ağına bulmadım. Niçin öyle mutlaka status böyle ondan verilmek gerektiğini asla onun ustanın güzelce okup anlamak gerek. Evet. Gerek mi o iş bu adımlar ya gerekmiyor mi? Ama platforma şimdi çözüldü. Platformaga hükümetler toplandı. Şimdi onlar karar, deklarasya imzaladılar. O deklarasyonu şimdi on bakmak gerek. Ama eğer onun böyle statusunun sanki bir registrasyasını kabul etmek için ona başlasalar çıkarmaya o da yani çok uzak vaktler alacak. Belki yıllar olacak.
bizge o bek men beğenmeyecek olam bugün Kırım platforması deklarasyasını baktırmak gerekler onda ve ondan sonra bana aytkan kebek tırışmak gerekmiz avtonomiya berilge de bu avtonomiyanı gösterilmek gerek onda ve anda o avtonomiya kabul etilge sayılgay belki bu statusun avtonomiyaya vermek gerektir mesela. Anlayısın mı? Platforma bu vaktınca platforma Yani kuruldu. avtonomiya halkara teşkilat olmaz ki. Yani biz bunda halkara teşkilat Evet statusu olmaz. hakkında aytamiz. Ama Ukrayna'nın böyle adımlar yapkanına onlar biz sayamız deyip öyle bir karar çıkarmak mümkünler. Böyle düşünceler kele bazı aklıma evet Ya buna kıdırmak gerek. geliniz böyle bir tasavvur etmeye tırışayıq. Buna yarın Ukrayna Yukarı Şurası demek Ukrayna Anayasasına Kırım'ın statusu değiştirilmesiyle bağlı kanun kabul etti. Bu muhtari Kırım Tatar milli territorial muhtariyeti tızıle dep aytayıq. Allah kısmet etse olur biz bir vaxtlarda sadece böyle tasavvuri şekilde değil. Buna gelecek sabah ne ola? Yani nasıl hareketler başlanılması lazım? Demek bu gibi muhtariyet şimdi Kırım işgal etilmezden evvel kabul edilecek olsa ki etilir dep umut etemiz. Ne ola? Nasıl siz görüyorsunuz bu çalışma işlerini? Ne denişecek? Buna bir iki uç nasıl görüyorsunuz bunu? Böyle bir o kanun olacaktır. Kanun çıkan son o kanuna çeşit ne der bölgeler koşulacaktır ve nasıl onu çalıştırmasın, nasıl adımlar yapmasın. Ben göreyim mesela o Kırım Tatar milli avtonomiyanın kurmak için bizge gerek onun içine düşünmeye birincide parlament ne kurup olmamız çünkü halk işgallar tümüne. Ama bakanlıklarını ministerstvo. Onlarını kurup olur. Ama onun için parlament gerek. Bugün var mesela prokuratura var, Kırım'ın SBU'su var, Nacpolitsiya var. Ana onlara mutlaka doldurmak gerek. Kırım Tatar halkının yaşlarının işe kirgizip ve bu avtonomiya statusundan bağlap onlarını çalıştırıp ve böyle işgallardan kurtulgancız böyle bir repetisiya olmak gerek. Bu yaşlarımız bizim halkımız öğrenmek gerektir, girmek gerektir hükümet işini. Eğer bizim halkımız bu hükümet işini içine girip çalıştırmasalar, öğretilmesi bizler yarın Kırım'ı boşaltkan son bizler becerip olmamız o yerge girip çalışmaya. Hükümet onu hazırlamak gerek. Ya çünkü bunu bugün, muhtariyetsiz de şimdi de yapmağa mümkün. Şimdi de mümkün ama bugün bu yapılmıyor o kadar. Yapılmıyor. Ama avtonomi verilgen son anayasada değişmeler kirgizilgen son mecbur olacaklar yapmaya. Resmi bana aklıma... Yani yapılmaganları bu istek olmağanı, yani devlet tarafından mı siyasi irade olmağanı sebebinden bu gibi küçük meselelerinin çözülüvü yönelişinde maniyalar peyda olsun. İşte çeşit türlü Kırım ile bağlı strukturalarda Kırım Tatarlarının mevcudiyeti olmaması. Yani bu kimge bağlı olgan, kim kederi? Hükümette çalışkan adamlarca bayağı adam var. Tek Ukrayna'ya karşı çalışkan soyları var ve Kırım Tatar halkına da karşı çalışkan soyları var. Eğer onlar böyle karşılık yapmasaydılar bizge bu işgallar 14 sene geri 23 yıl içinde avtonomi verilirdi. O güçler karşılık yaparlar. O güçlerini yenmek gerek. Onun için diyeyim bu kanunlar değişip bu kanun boyunca yapılsaydı o güçler mecbur olurdular çetke çekilip ve yol açılmasına. Ben mesela historik
tarihli bir nelerini okugan edim arşivlerden. Son. Anda Kırım Avtonomlu ASSR kurulganda halkımız da o kadarlık Bu 1921 senesi. 21 senesi halkımız da o kadarlık hükümet işlerini koymaydılar. Onlar çalışmaydılar. O yaşayışını da yaşaydılar. Hükümet işine pek az adam çalışıyordu. O zaman ASSR kurulgan son her bir konferensiyalarda part sabranyalar netkede konferensiya siyezlerde bu partnerleri sekreterleri çıkıp atçot bereydiler. Ne kadar Kırım Tatar halkından Kirgizliler hükümetke. Onlarga bir ne var idi? Buyruk var idi. Tamur halkı mutlaka 30% hükümet işlerini girmek gerek. Yani bu kvotalar ayrılması. Kvotalar yaptılar da hem çalıştıraydılar hem kontrol yapaydılar hem alıp dolduraydılar hükümetli Kırım Tatar halkımızdan. Böyle adımlar yapılmak gerek. Şüphesiz ama bu insanlar yani eğer ki Kırım Tatar milli territorial muhtariyetimiz kurulsa Ukrayna ana kıtasında bile şimdi umut etemiz ki bu olur yakın zamanlarda. Kennedy teklif edilmesi lazım olan kadrlarını hazırlamak faaliyeti endi şimdiden başlamalı. Benim anlağanıma göre endi şimdi şu saniye şu dakika bu kadrlarının hazırlanması meselesinde yapılgan faaliyetlerge nasıl kıymet kesesiniz? Bundan siz Milli Meclis azası olarak sizge halk mandat verdi Riza Şevkiyev. Sizden sonra yerinizge gelecek insanlarını göresiniz mi? Riza Şevkiyev'nin talebesi var mı? Benim talebelerim çoksa Kırım'da kaldılar. Evet var. Bunda da yaşlarımız çoktur. Bayağı var. Güzel okugan politik taraftan böyle bir milletçiler, halkın sevgen adam yaşlar onlardan olurlar. Onlardan Kırım'dan biz ya çekmek gerekmiş adamlarını, yaşlarını böyle işlerge öyle de olur. Bir böyle strukturalar etrafına çalışıp başlaganda. Ama başlamak gerek. Bunda Ukrayna tarafta materikte çalışkan yaşlarını böyle buyurtup onlarını bu işlerge hoşup ve onlar birinci olmak gerektir. Birinci olmandağı halkımızın yaşları olacaktır. Evet, bayağı ballar var bizge. Var. Ben aslında bilesiniz için bu meselenin aslında yaşlar meselesi bizim geleceğimiz. Bunu bilesiniz geçenlere demek kurultayımızın birinci kurultayımızın tıklanılgenden 104 yıl dolgan edi de biz işte Numan Çelebijihan, Cafer Seydamet ve de birçok bizim diğer liderlerimizni hatırlaydık, ziyalılarımızını ve ilahri. Ve onların işte tarihine, biyografiyasına, tercümeye alına bakacak olsak, onlar bu milli mücadelege çıkanları vakit çok genç ve çok yaş ediler. Numan Çelebijihan aslında işte Kırım Tatar milli hükümetini tizgeni vakit anda 33 yaşındaydı. 33 yaşındaydı. Cafer de Seydamet de aynen öyle ve de birçok kalgan onların diğer demek safdaşları, ittifakdaşları deyik. Yani bu milli mücadeleye çıkanlarda çok genç ve yaş edilir ve meraklısı şunda ki demek Numan Çelebijihan'ı Kırım, bütün Kırım Müslüman İcra Komitetinin reisi seçkenleri vakit demek ona ulemalar, daha da kartlar, aksakallar böyle bir mandat bergen edilir. Yani onlar gençlerde hakikaten böyle parlak gelecekке potansiyel kordularmış. Bu vaziyet hakikaten gururlandıra dep aytmaga mümkün ki sizin de nesliniz milli hareket yoluna çıkanı vakit çok genç yaşta edilir ve endi işte Kennedy növbetteki imtihan manya Kırım işgali. İşte degenim şunda ki bugünkü demek bu milli mücadelede gençler ve yaşlar tarafından bu ıntılıf ne derecede nasıl kıymet kesesiniz, nasıl korunesiniz ki? Buna gelecekte bu demek devletimizni tikleyecek, onu kötürecek. Çelebijihanlar hayal etken İsviçre'ni yapacak gençlerimiz ose mi? Onlar osedir, vardır. Ama özlerinden göstermediler, gösterip olmadılar. Bir problema var.
işgallı halkımız çok sanda. İkinci problema bizde kurultayının bir положение ne derler? Kararnamesi, Ona bakanda biz kurultay nizamname. geçirip yanı meclis saylap olmayımız, yaşlarını hoşup olmayımız. Şimdi yanı meclis saylaması koyun, şimdi mümkün edi yaşlarını hoşmağa mecliske. Meclisi bir kötertmege, pekitmege mümkün edi de çalıştırmağa. Bunda Kiev'de mesela. Onun bir nesi bizim palajenyamız o kadarlık yoktur. Onu nasıl çizmeli da böyle yolun tapmadık. Bilmiyorum, belki de bir zaman gelip bu elektron saylavlarına, online saylavlarına gelirik mi o işanç taşlasak ona. Ya aslında mülkün mü bu şimdi işgal şaraitlerinde kurultay seçimlerine, milli meclis seçimlerine ötkürmege? Siz aslında bundan evvel seslendirilgen gayege nasıl bakasınız? Bilesiniz mi onu mümkün... Gençler tarafından seslendirilgen gayege. Bakın kurultay saylavlarında meclisni saylaganda gizli rey berili. Gizli rey berili. Eğer böyle bizim bir elektron programı olsa, halkımız çaresi olsa gizli online çalıştıp saylavlarga iştirak etmesine mümkün olur idi. Ama işanç gerek bizge o programaga, onun içine FSB girmege, onun içine özünün proyektlerin bizim boynumuzga takmağa, yani ondan da sakına. Bu bir diğer saylanganlar içerisinde işte Rusya tarafından işte verbovkaga uğraganlarının olmaması meselesi de var. Ya da bu gibi tehlike yok. Yok, oraya verbovka olungan soyu da düşmek mümkün. O verbovka olungan soyu bizim aramızda da vardır. Ben işanı olmam mesela bütün dünya hükümet padişahlar yanına, prezidentler yanına onların agentleri var. Bizge de vardır o. Onsuz biz... Korduk zaten 2014 senesi. Buna 14 senesinden biz korduk da ne kadar adamlar yüzleri açıldı, korduk. Ama Allah'a şükür gene de böyle faizevi şekilde bakacak olsak, faizge bakacak olsak çok değil. Bu çok küçük kısım. Yok, bizge çok değil. Bizge bilesiniz mi? Agentke bek ağır olacak bizim aramızda yürümeye, çalışmaya. Çünkü onun her bir adamı millet için hizmet etkenin gösterecek. O finans taraftan çalışsa ya da bir bakanlıkta çalışsa o belki o kadarlık duyulmaz. Ama milli organında çalışan adam o ya da o milletçi olup çalışacak. Kim olsa olsun. Ya da bir doğru yol saylaması o korunacak, onu herkes duyacak, bilecek. Onun için bizim milli demizge bek ağırdır, agentlerini kirgizmege bek ağırdır. Ondan başka agentlerini onlar kirgizi bolurlar, mesela aytağımızda strukturalar, hükümet strukturaların böyle çizip de bir repetisiya çalıştırmaları yapılıp da anda onlar mümkünler o adamların koymağa. Anda çünkü çinovnik olup çalışacak. O böyle milli hareketlerini o kadarlık hoş olup olmayacaklar. Onlar çalışacaklar, becerecekler hükümet işin. Evet anda da o zaman SBU var. Bizde razvedka var, onlar bakacaklar, onlar anda muhat olacaklar. Yani eğer ki bu FSB'nin karışabileceği tehlikelerini kaldıracak olsak elektron şekilde bu gibi demek gaye gerçekleştirilebilir mi değilsiniz? Eğer böyle işanç olsa evet onun işançını tapmak için biz bayağı bir konsultasyalar geçmek gerekmiş. Böyle bilgen adamlar, hükümet adamları mesela SBU adamlarından bakmak gerekir bu projeleri, programlarını. Onlar işandırsalar bunun kullanmak mümkün. O zaman mümkün bir sayılar geçirmek. Eğer
böyle yolga biz bir ilini olmasa yana da düşünmek gerek nasıl şekilde bu bizim yaşlarını milli hareketke koşmağa, milli meclis yanına bu nasıl bir bölümler kurmağa da onlar çalışkaylar. Onlar her zaman meclise gelip çeşit programlar hazırlağaylar, çeşit müracaatlar hazırlağaylar. Onlar gerekler meclis yanına böyle içine gelip çalışıp bu platformaga hazırlağaylar sualler da platformada onu bakıp böyle bütün dünyaya çıkargaylar. Böyle işler gerek yapmağa. Eğer onu biz beceremezsek o zaman halkımız tınacak, anlarsınız mı? Buna bir taraftan Rusya korkuza Kırım'da, ikinci taraftan bizim bunda yaşlar tek özlerin korantasına bakmak için bizneske uğursalar son ya milli işleri nasıl alıp varacaklar? O milli işler her zaman kaynayacak. Buna Kırım'da mesela mitingler yapkanda ana babalar geliyor. Yanlarına balların getirir. Karbaba bitalar geliyor. Yanlarına torunların getirir. O torunlar, o ballar, o seler bakıp ana babalarına, karbabalarına ve onlar da milli hareketke koşulmağa hazırlar. Terbiye alalar. Ama Rusya tübüne bu basınlar, bu işgallar tübüne bizim yaşlılar, ballar bu terbiyanı o kadar koruyup olmayacaklar. Ana babası da aytsa o ufak balağa çok şey aytmaz. Çünkü o ufak bala çıkıp mektepte bağırıp bu sözlerini başlasa anda da o balanı başlayacaklar. İncitmeye hocaları anda özleri FSB gibi çalışırlar aslında bazı mekteplerde. O anda son açık olsun son bir fikirler anlatabilirler baba anası. Ya baba anaları da indi o 7-8 yıldan beri. Onlar da bayağı yaşa geldi. Yani. 8 yıl içinde ne kadar karbaba bitaları rahmetli oldular. Anladınız mı? Yaşayış keti, yaşlar olsa hartlar keti ama milli hareketini az bir şey bir tapmak gerekmiş. Bilirsin mi? Böyle laf etkende ben hazır fikir mende de yok. Formula. Onun için yaşlar mesela eğer bizi baksalar bu suallerini özleri de böyle bir düşünceleri olsa gelsinler, fikirleşeyik, laf eteyik. Ne yapmak mümkün? Nasıl bu yolunu tapmak mümkün? Belki bir yolunu tapar. Bunun ile birlikte da mühim bir mesele var ki siz başta Nariman Ağa Celal'ını kaydettiniz. Hakikaten de artık Kırım Tatar Milli Meclis Reisimizin birinci muavini ne kadar işte hapishanede vatandaşlarımız buluna çeşit türlü represiyalar yapıla ve şimdi yana böyle sular sırasında bu mahkeme binaları o güne kelgenlerini de tutup onlara memuri davalar açıp endi 12'şer gece hapis cezasına marum bırakalar. Ve şüphesiz ki Kırım'da halk buna karşılık yapabileceği kadar gösteriyor. Kennedy mahkeme binaları yanına geliyor. İşte Ukrayna tarafından bunda çeşit türlü bu meseleler etrafında narazılıklar gösteriliyor. İnformasyon cihetten destek arılıp barıla devlet tarafından ve ilahri ve dünyada bulungan Kırım Tatarlarını da alacak olsak. Sizin fikrinizce ki bizde böyle bütün dünya Kırım Tatarlar Kongresi degen strukturamız mevcut. İşte bütün dünya Kırım Tatarlarını koz önünde alacak olsak ki onlar milyonlar miktarında. Onlar ne yapabiliyor? Buna bu Ak-Horçalaf meselesine diasporalarımızı dahil etmek mümkün mü? Dahil etile mi? Belki de etile bilmem nasıl bunu yapmaya mümkün? Nasıl dahil etmeye Kırım Tatarlarını, dünyadaki Kırım Tatarlarını? Nasıl görüyorsunuz bu faaliyetini? Bizim halkımız tarih boyunca böyle hanlık hükümetinden dağıldı, gayip oldu da ondan sonra bizim halkımız bir hükümetsiz yaşadı. Son tek avtonomi verilgeyince 21 senesi onu da son gayip ettiler. Bizim halkımızga böyle hazırlığımız
yok oldu, anlaysınız mı? Sıra geçişimiz bozuldu da onun için bu sizin sualinizge bilmem nasıl bir cevap vermege men asla bilmem, tabi aytıp olmam. Bilmem. Ama bu icra komiteti, bütün dünya Kırım Tatarlar Kongresi'nin icra komiteti toplaşıqlar oldu. Eğer kongres için aytsanız, men aytkanım nege edi? Halkımız bu alıştı lider olgay. Han bar edi, evet Sovet zamanına bu hükümet var edi, avtonomiya. Ama Milli Hareket'te bizde meclis sayılanan son bir lider sayıldı. Mesela Mustafa ağamız nasıl bu yaşayışının böyle özünün yaşayışının gösterdiği liderliğin bütün halk onu saydı. Bütün işanç ona taşlandı. Bugün geride halkımız onu lider deyip saya, onun sözüne bakalar. Kongres degende kongreske de bir adam gerek, lider olgay. Lesmi. Biz tırıştık mesela. Kongres meclis reisinin koluna onu da verildi. Ben karşı edim aslında. Meclis reisi iki yerini de tutkay. Meclis reisi mecliste olmak gerek. Ama kongrede başka adam reislik yapmak gerekir. O zaman yani reis olarak Ankara'da Kennedy insanlar seçti de bir şekilde. Yani o zaman ben kaç kere çıkış yaptım Ankara'da. Mustafa Ağa'nı kongre reisi olgay. O zaman kongrede başkaca çalışır idi bir umut ettim. Eğer de bugün Türk dünyalarda bizim diaspora yaşayan adamlarda içine bir lider çıksa, bu strukturanı men kotereyim diye başlasa, o senin projelerin, programaların bizlere gösterse, meclisi o bakılsa, halk onu kabul etse, ona topla bir kongresin, konferansiyasın sağlamak mümkün edecek. Ama yazık ki ben öyle adam çıkmay. O yüzden göstermiyor. Öyle adamlar varlar. Ama onların açıklamalar, göstermeler, belki işanmaylar özlerini. Onların da açık çağırtmak gerek. Buyurgaylar ve çalışırlar. Mesela kongrede indi ne kadar vakit geçirmek gerekmiz. Geçirmeyimiz. Yazık ki o kongresi... Bu pandemiye meselesi sebebinde. Evet ki pandemiye deyimiz, bir şey deyimiz. Ama çeşit flash moblar, toplaşılar, konferanslar buna Kore'mizde geçiriliyor her yerde. Onu da mümkün edip geçirmeye. Belki online rejimle geçirmek gerek. Böyle anlaysınız mı? Tek böyle bir toplaşılar geçirgeydik online rejimle. Konuştuk, laf etiştik diasporanın. Ama böyle çezilecek sualler çıkmadan da. Oğumuzda nasıl sualler var da bu kongrenin işin bir canlandırmak için böyle sualler bakılmadı. Yani iki taraflı teşebbüs olmalı değilsiniz. Hem diasporalar tarafından hem de bu taraftan. Evet, bu taraftan da ondan da. Adam, bilirsin adam bir özün lider olup göstermek gerek de ve başlasa çıkışlar yapkay, efirge çıkay, internetke çıkay. Onun yanına başlarlar adam cemaat toplaşmaya ve ona kol tutarlar. O birinci adımdır. Mesela bana tarihke bakanda ne zaman bir revolüsyon bir şey ola. Birinci bir lider çıka, onun yarına etrafına taraftarları toplaşalar, başlarlar çalıştırmaya. Hani son hükümetini de koluna alalar. Fraksiyalarda özlerinin mesela var bizde mesela bizim Rada'ya bakanda her bir fraksiyanın özünün bir lideri var. O toplay adamların hani onlar da son onun taraftarları cemaatle çalışsalar, cemaat olarak reylerin biri hani öyle bir kazanalar bir mandatlar ve politika girip çalışsalar. Onun için bizge de böyle adamlar, yaşlılar Belki Kırım Tatar siyasi partiyasını kurmak vakit geldi. Nasıl düşünüyorsunuz?
Belki de öyle de mümkün. Ama yana da aytam da. Onun, Yani parlamentke seçilmek için böyle Kherson bölgesinde. Başta bir adam, birinci adam men deyip başlayacağım deyip peyda olmak gerek. Yanına da birkaç dostları olmak gerek, taraftarları. Ve ona da son kol tutkan adamlar ondan başlamak gerek. Ama sen olursun deyip aytsak birini biz yanılırız. O öyle olmaz. Evet. Mesela biri aytsa kim preemlik olacak, kim ne olacak, o ne çalışmay. Öyle olsa haydan çıkmalı bu insanın aytkanız. Preemlik bilesin ne zaman çalışsa, hükümetlerde çalışsa. Onun yanlarına ministerleri Yani işlerini devam ettirmek işlerini için. çalışsalar, evet onlar struktura boyunca preemlik olmak mümkün. Ama milli harekette adamlar özleri Teşebbüs göstermek. göstermek gerekli. Çok sağ olun Rizağa. Stüdyamızga kelip sorularımızga cevap bergeniz için büyükten teşekkürler. Milli Meclis azası Riza Şevkeyev stüdyamızdan musafir edi. Saygılar arkadaşlar, men sizlerinin sağlıklaşmak mecburiyetindeyim. Fakat siz ATR telekanalının ekranları başından ayrılmanız aman 5 dakikadan sonra biz devam edecekmiz. Sizni bu stüdyada meslektaşım Osman Paşaev selamlayacak. Sonki haberlerini stüdyaya teşrif buyuracak musafirlerle müzakere edecektir. ATR'li olunuz. Görüşkence. Kırım degenimde yüreğim açılır. Yağmur olup buluttan güller saçılır. Dağ, çöller, denizden tebessüm yayılır. Kalbimnin melyemiz, ey ana vatan. Adını ayttım, yırlay bağlarda kuşlar. Sümbüller dağlarımda, takar sırgalar. Deniznin tılsımı, ruhumnu sıyla. Gönlümün tacısın, ey ana vatan. Sayıller sokaklarda cennet havası. Bahçe bağlar kalkın için dertler devası. Budur asıl insanın ömür sefası. Gözümün nurusun, ey ana vatan. Hacı Giray Kırım Hanlığını tizgende 29 yaşındaydı. Tahminen 350 yıl devamında Kırım Hanlığı devlet olarak hüküm sürdü. İsmail Gasprinski Tercüman gazetini 28 yaşında neşir etip başladı.
Номан Челебиджихан Кырым татар милли курултайыны 33 жашында тызды. Бекир Чобанзаде 27 yaşında профессор olarak Latin әлифбесini Türkiye devletlerге teşvikat etti. Шайыр Амди Герайбай 29 yaşında milletçilikte kabatlanıp Moskvada Butyrka hapishanesinde vahşice öldürüldü. Ahmetхан Sultan birinci kere kahramanlıkını 23 yaşında kazandı. 25 yaşında ise 2 defa kahraman oldu. Musa Mahmud 1978 senesi hakimiyetke karşı isyan etip ozunu yaktı. Milli meşal oldu. Ayşe Setmuratova 27 yaşında adalet küreşine kırıştı ve bütün ömrünü Kırım Tatar milli hareketine bağışladı. Genç ve yaşlar, fedakarlık ve kahramanlık için küreş meydanı açıktır. Шановні, доброго вечора. АТР Бугунь. Президент США Джо Байден вчора з американським часом о 10 годині провів захищений відеозвінок з президентом Росії Володимиром Путіним. У ході переговорів американський лідер пригрозив рішучими економічними та іншими заходами у разі вторгнення в Україну. Президент Байден висловив глибоку стурбованість Сполучених Штатів і наших європейських союзників ескалацією сил Росії навколо України і дав зрозуміти, що США і наші союзники дадуть відповідь рішучими економічними та іншими заходами в разі військової ескалації. Джерело адміністрації російського президента фактично ніякої змістовної інформації щодо зустрічі не виклали, бо нема чого. Байден відкинув червоні лінії Москви по НАТО та можливому членству України. Гадаю, що минулого тижня Лавров виходив з новими ініціативами в Стокгольмі на зустрічі міністрів закордонних країн ОБСЄ щодо нової безпекової архітектури без НАТО для Грузії, без Грузії НАТО без Грузії України. Не було жодних поступок, жодних зобов'язань. Я вам скажу чітко та прямо, що він не давав таких зобов'язань. Він дотримується тези про те, що країна має бути здатною вільно обирати, з ким їй об'єднуватися. Під час відеозвінка Байден від імені США та їхніх європейських партнерів висловив стурбованість нарощуванням сил Російської Федерації біля кордонів України. При цьому американський президент ясно дав зрозуміти, що США та союзники відреагують рішучими економічними та іншими заходами у разі військової ескалації, повідомляє прес-служба Білого дому. У Кремлі підтвердили, що Байден позначив санкційні заходи, які США та їхні союзники були б готові застосувати у разі подальшої ескалації ситуації. Я скажу, дивлячись вам у вічі, як президент Байден сказав, дивлячись у вічі президенту Путіну, що те, що ми не зробили у 2014 році, ми готові зробити зараз. І все це будемо обговорювати з нашим гостем Геннадієм Дубовим, експерт з конституційного права, кандидат юридичних наук, а зараз в якості політичного оглядача. Всі коментували, всі комунеліньки. Доброго вечора. Посольство викладало свою версію офіційної змістовної частини. Що зрозуміли ви з цієї зустрічі? Зрозумів те, що нічого не відбулося, як воно і мало бути. Тому що мова... А що мало відбутися? Нам багато говорили з приводу того, що буде вторгнення, по-перше, і, відповідно, або будуть домовленості між Росією і Штатами з приводу, зокрема, цього питання. Але сам формат такої зустрічі, він, в принципі, не міг передбачати, відповідно, будь-що, що є юридично значущим. Тобто по відеоконференції документи жодні не підписуються. Чому ж Лукашенко з Путіним з Севастополя підписували цілу низку документів? Нещодавно, пам'ятаєте? Путін був в Севастополі, Лукашенко і уряд в Мінську, і вони там по відеоконференції все підписували. Ми розуміємо, що просто формат інший. Да? Власне, мова йде про те, що домовленості у вигляді договорів мають бути підготовлені. В цьому сенсі ми бачили Женеву, бачили півроку плюс
виконання Женеви, і сьогодні мова йшла про ревізію. Те, що Білий дім випустив реліз, там три чверті, мабуть, стосувалося України. І так, мимоходом, ми порушили також питання стратегічної стабільності, Ірану, Близький Схід та інші питання. Тобто, я з цього роблю висновок, що Україна і вся ця істерія, яка була протягом 3 тижнів, це була скоріше така димова завіса перед тим, щоб менше критики отримував Байден. По-перше, всередині в своєї країни, тому що він також наражався на цю критику від своїх засобів масової інформації, зокрема. І це дало б їм можливість рухатися далі по тим питанням. Він наражався за недостатню підтримку? По багатьом питанням, тому що навіть той же республіканець, хоча вони в меншості в Конгресі і в Палаті представників, президент, відповідно, демократ, але Тед Круз той же, він протягом, мабуть, 3 місяців фактично блокував призначення в Державний департамент, вимагаючи санкцій проти Північного потоку-2. Крім того, військовий бюджет Сполучених Штатів також протягом 3 тижнів приблизно дискутувалося питання, що він буде заблокований, що є нетиповим для Сполучених Штатів, якщо там не буде, відповідно, зобов'язання адміністрації накласти відповідні санкції. Але їх не буде. Їх не буде, так. І це з'ясувалося вчора. Але це було відомо, очевидно, що до цього. Тобто йде певна домовленість, певна ревізія відносин. Успіхів ми не бачимо об'єктивних, але певні маленькі кроки назустріч вони роблять. І питання України тут, як найбільш складне, мабуть, до вирішення, і яке є найбільш публічним, воно виноситься вперед з точки зору того, що нагнітається відповідна ситуація з приводу можливого військового втручання, і потім вона героїчно вирішується. Тобто вже є що пред'явити і менше питань по іншим питанням порядку денного. Чому Байден буде телефонувати Зеленському аж завтра? Це цікаве питання. Дивіться, також мова йшла про те, що спочатку були повідомлення, що до розмови особисто Байден подзвонить. Подзвонив Блінкен. Сьогодні є інформація, що він спочатку поговорив з європейськими лідерами, і вже сьогодні Зеленський. Тобто мова йде, скоріше за все, про час, який необхідний європейським партнерам, в тому числі, для того, щоб узгодити позицію. Сьогодні ж була інформація, що Макрон буде говорити з Зеленським. Тобто, так чи інакше, ми вимушені говорити про те, що, скоріш за все, Зеленському доведуть певні рамки домовленості, які, можливо, існують з приводу України. Зокрема, щодо умов інтенсифікації і поновлення нормандського формату. І то, що Олаф Шольц, новий канцлер, щось проголосували вже, став він канцлером, чи він каже, що час виконувати мінські домовленості – це в рамках всіх цих зустрічей, розмов, в тому числі Путін-Байден? Так ці розмови не припинялися, і в тому числі з боку Сполучених Штатів. Ми говоримо з нашої позиції, устами наших міністрів, президентів, не одного вже, а принаймні 2, Порошенка і Зеленського, і Резніков, і Кулеба, і Клімкін свого часу. Всі ці люди говорили про те, що принаймні 3 пункти мінських домовленостей, вони не можуть бути виконані. Прямо чи опосередковано. Давайте нагадаємо їх глядачам. Це перше, зміни до Конституції, народна міліція, зокрема, і вибори до моменту передачі кордону. От принаймні ці 3 моменти, вони якби мали бути виключені з точки зору логіки української влади і з точки зору їх прямих заяв. Росіяни кажуть про формулу Штайнмаєра, і вони кажуть про те, що необхідно таки вносити особливий статус, зокрема і в наш основний закон. Оце є камінь спотикання, навколо якого відбуваються відповідно всі розмови. А формула Штайнмаєра, нагадаємо, вона передбачає... Спочатку вибори, потім кордон. Потім кордон. А були такі розмови всередині країни, що можна унеможливити це ще проведенням внутрішньоукраїнського референдуму і на референдумі, якби відмовитися від цих пунктів. Як ви ставитеся до такої ідеї? Справа в тому, це беззмістовно, тому що мінські домовленості не існують у формі навіть закону. Вони не існують у формі ратифікаційного акту. Це квазі-міжнародно-правовий документ, який, це, умовно кажучи, така понятійна угода між державами, яка хоч і, по суті, затверджена рішенням Ради безпеки ООН, про неї існує згадка, але вона не має жодного зобов'язуючого статусу. Це ще, умовно кажучи, на рівень нижче, ніж умовний Будапештський меморандум, тому що... До речі, ви як правник-міжнародник, от нам... Хоча ви конституціоналіст, так? Меморандум я можу. Можете розповідати, а що є зобов'язуючим? От меморандум теж не є зобов'язуючим документом, правильно? Меморандум – це навіть з точки зору етимології цього слова, це умовно пам'ятка. Це щось, що ми з вами поговорили, і ми, щоб не забути, про що ми говорили, з вами записали. Він не проходив, по суті, ратифікаційних процедур у межах всіх парламентів країн, які його підписали. Він не є документом з точки зору юридичної зобов'язуючим. Питання в тому, що є зобов'язуючим з точки зору міжнародного права, воно також нетривіальне, тому що давайте згадаємо, на момент анексії Криму, зокрема, існував договір про дружбу і співробітництво між Україною і Російською Федерацією, який був абсолютно повноцінним. І що? І там була в цьому договорі, до речі,
визнання територіальної цілісності обох держав станом на 91 рік. Тобто міжнародне право – це квазіправо. Якщо воно не має відповідно механізмів примусової реалізації, а щодо будь-якої держави, відповідно, яка є членом Ради безпеки ООН, такого механізму не існує, то це просто якби такий джентльменська домовленість, якщо можна так говорити. Тобто примусову реалізацію можна зробити по відношенню до країни слабкою, правильно? Так, безумовно, тому що, ну, дивіться. Можна навіть її бомбити, вводити, закривати повітряний простір над нею. Ну, тобто є цілі механізми, да, як примушувати якісь країни, але це не п'ятірка, яка в Раді безпеці. От просто приклад. Суд. От якщо мова йде про нашу державу, наприклад. Якщо відбувається порушення якогось договору, от ми з вами уклали договір купівлі-продажу, я вам щось не продав, а ви кошти віддали. Що ви робите? Ви подаєте до суду і витребовуєте у мене, припустимо, там телефон. Примусово, да. Приходить до мене державний виконавець, якщо навіть він не може це зробити, приходить відповідно поліція, порушується кримінальне провадження за умисне невиконання рішення суду, йде відповідальність, і так чи інакше може сам виконавець забрати річ і вам передати. Що відбувається, наприклад, Міжнародний суд ООН? Дві держави, також існує якась проблема, одна подає до суду ООН, на іншу. Суд, припустимо, збирається, виносить рішення, що так, одна держава є правою, інша неправою. Далі, якщо будь-яка держава, яка, відповідно, по рішенню суду має щось зробити або не зробити, вона не виконує це. Суд ООН має право звернутися до Ради безпеки ООН з заявою про невиконання такого рішення. І своєю чергою Рада безпеки ООН може або вжити заходів щодо виконання такого рішення, або не вжити заходів. І ми розуміємо, як це працює. Право вето в, відповідно, 5 постійних членів, і рішення без кожного з них прийняти неможливо. А от тепер у нас є просто схожа ситуація. Це теж лягає в всі ці наші проблеми з Росією. Це проміжні рішення Міжнародного суду ООН по запобіганням всіх форм расової дискримінації. У нас є по 2 конвенціям, да, ми позиваємося по фінансуванню тероризму. У нас процесів, мабуть, вже більше 10. Як держава по фінансуванню тероризму на Донбасі і по запобіганню всім формам расової дискримінації по Криму. І проміжне рішення в 2017 році було зобов'язати Російську Федерацію відновити діяльність представницького органу кримських татар Меджлісу і відновити викладання української мови і кримсько-татарської в школах, те, що фактично припинилося після анексії і окупації півострова, але це ухвалено за позовом України проти Росії, і примусово ніяких механізмів не існує для примусового виконання цього рішення. Якщо воно не буде виконуватися ці рішення Міжнародного суду ООН, то що далі? Нічого. Тому що, прикладів насправді... Світ замислився над тим, наприклад, якщо країна-член Ради безпеки має, скажімо, зацікавлена сторона, вона позивач чи відповідач, вона позбавляється права вето. Наприклад, можеш позбутися права вето як через конфлікт інтересів, тільки на ці випадки. Дивіться, проблема ж це не вперше, насправді. Був суд ще в кінці 80-х Нікарагуа проти Сполучених Штатів. Нікарагуа виграла. Був суд 2015 року, відповідно, Філіппіни і інші країни проти Китайської Народної Республіки. Філіппіни виграли. Тут, відповідно, Україна виграла, хоча мова тут навіть йде про проміжне рішення, тобто це забезпечення, умовно кажучи, позову. А там були остаточні рішення, остаточні. От 1986 рік, 2015 рік і 2020 рік, умовно, чи там 15 от в нашому випадку. Підсумок скрізь однаковий. Не існує, розмови то йдуть, звичайно, з приводу того, що треба позбавляти права вето. Але позбавлення права вето, мова йде, по суті, про перегляд Ялтинського миру. Перегляд всього статуту ООН, перегляд всієї світової архітектури. Це заради України, на жаль, чи на щастя, невідомо. Тут я насправді не буду давати оцінку таку глобальну. Тобто має накопичитися більше проблем в світі, має бути невдоволення, як Ердоган каже, країна, світ більше, ніж п'ятірка країн, більш ширший, ніж п'ятірка країн. Дуже добрий приклад. В Африці десь пан Реджеп Тайп Ердоган говорив про те, що якраз і такі держави, як Туреччина, які сьогодні виходять також з другого ешелону, намагаючись, претендуючи принаймні на регіональне лідерство, але вони не мають цього інструментарію, який має п'ятірка. І він стверджує, що не може момент цього миру після Другої світової диктувати майбутнє просто до безкінечності. Але насправді давайте подумаємо, що ці міжнародно-правові механізми після концерту націй, який був у 19 столітті, Ліга націй створена була після Першої світової війни, ООН було створено після Другої світової війни. І відповідно ці такі глобальні рухи
з точки зору архітектури всього світу і міжнародних відносин, вони сьогодні, на жаль, в нашій практиці можливі вже тоді, коли відбулося щось таке глобальне, типу, відповідно, Першої і Другої світових воєн. Чи хочемо ми такий привід для того, щоб переглянути повною мірою цю ситуацію? Питання. Але якщо воно гібридно відбувається, ця третя світова, можливо, вона от те, що відбувається, те воно є. Чи це не те воно? Багато аналітиків, до речі, і геополітиків про це говорять. Але знову-таки, чи є сьогодні достатні підстави для того, щоб всі, в тому числі і європейські суспільства, погодилися із тим, що потрібно повністю все змінювати? І чи погодяться ті, знову-таки, якщо ви в когось щось забираєте, йому це не сподобається? Чи погодиться Російська Федерація, зокрема, мирно віддати відповідно ті права, які вона отримала як правонаступник Радянського Союзу? Питання тільки європейських країн, чи це питання, скажімо, от є 200 країн у нас фактично, да? Десь плюс-мінус. Плюс-мінус. Якщо більшість цих країн скаже, що ця система міжнародного регулювання, вона не є справедливою, вона ділить нації на першорядні і другорядні, і на вищі, нижчі міжнародній політиці. Тому та ж Нікарагуа, наприклад, вона якби ображена на Сполучені Штати за невиконання рішень суду. З іншого боку, тому Нікарагуа такий дуже сильний союзник Російської, можливо, і Федерації. Навіть в Криму збирається, там щось зібралося генконсульство відкривати проти Нікарагуа. Тобто Нікарагуа, тоді, якщо в світі не працює право, значить в світі працює сила. І треба тоді шукати сильну сторону. Ну, в кінець кінцем це всім може набриднути. Ну, слухайте, а сила в чому? Дивіться, по населенню, по ВВП, по військовій могутності перемішано все. Тому що якщо ми візьмемо, наприклад, Китай, Індію, Індонезію, Пакистан і пару ще держав, відповідно, азійських, в нас буде вже на руках 4 мільярди людей. Більшість від того, що існує в світі, в принципі. Якщо ми будемо рахувати по військовій міці, також Росія, як не крути, по всім, відповідно, американським, в тому числі рейтингам, друга в світі. Ну і так далі. Тобто, кількісно держави, ну, умовно кажучи, якщо ми говоримо про НАТО часто, ми ж розуміємо, що хоч там рішення приймаються консенсусом, але роль, припустимо, там Люксембургу, Естонії і Ісландії, вона, мабуть, трошки менша, ніж роль Сполучених Штатів. І навіть якщо вони втрьох об'єднаються і вироблять спільну позицію, яка буде суперечити, відповідно, позиції Штатів, які шанси є, що вона пройде? І навпаки. Тоді, повертаючись до теми наших позовів до Російської Федерації, тих, що вже існує. Навіть остаточно виграш, що дає тоді Україні? На що витрачати стільки сил, щоб виграти ці справи? Ну, дивіться, сил, ну, це треба робити насправді, тому що, знову-таки, це питання... Це буде аргумент подальший для санкційної політики. Це аргумент для, не знаю чого, в майбутньому, коли будуть інша ситуація зміниться в самій Російській Федерації, і вона буде намагатися налагодити стосунки з Україною, з світом, і тоді аргументом будуть ці справи, які не вирішені. Ну, от для чого це робити? Перша, головна причина, що не робити цього ми не можемо. От уявімо собі, ми сидимо рівно і нічого не робимо, не подаємо до Росії в суд. Як це буде сприйнято партнерами, як це буде сприйнято населенням, як це буде взагалі виглядати просто, ну, банально, у нас відтяпали частину території, в нас іде війна, ми прямо звинувачуємо Росію в тому, що вона є державою-агресором, і не робимо нічого. Ну, це було б дивно. Ми робимо те, що можемо, перше. Далі так, дійсно, ви правильно говорите про те, що у випадку зміни обстановки, виключати того, що на підставі цих міжнародно-правових документів, якими є судове рішення, зокрема, може бути ініційовані певні наслідки. Чи складеться така обстановка, чи складеться така ситуація, ми, звичайно, не знаємо. Але, принаймні, якби зробити це не настільки дорого, не настільки складно, щоб мати відповідну таку підґрунтя для можливих дій у зв'язку із такою ситуацією. Зараз ми трошки на іншу тему перейдемо. Денис Савченко у нас на прямому зв'язку, правозахисник, координатор Крим-СОСу. І будемо говорити про порядок перетину тимчасового кордону адміністративного з Автономною Республікою Крим, з тимчасово окупованою територією. Там нещодавно були, після скасування закону про вільну економічну зону Крим, там скасували також митний контроль, залишилися тільки прикордонники, і відповідно змінився порядок перетину і перевезення речей через кордон. І от вам слово, Денисе, що змінилося? Добрий вечір, дякую за запрошення. Так, насправді змінився підхід до того, як держава ставиться до переміщення товарів та
речей через адміністративну межу вже, тобто змінилася в першу чергу назва. Тепер ми називаємо оцю територію і місце перетину між материковою Україною та півостровом не адміністративним кордоном, а адміністративною межею. Насправді система контролю за перевезенням речей та товарів, вона є практично ідентичною тій, яка застосовується на лінії розмежування з окремими районами Донецької та Луганської областей. Тобто іде синхронізація законодавства та регулювання по відношенню до різних тимчасово окупованих територій. Якщо казати про конкретні зміни, то я би виділив в першу чергу те, що змінився підхід, і тепер законодавство, зокрема перелік, котрий прийняло Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій, він вказує на те, котрі з товарів та речей є забороненими до переміщення, або на котрі з товарів та речей розповсюджуються певні обмеження. І це, звичайно, дуже велика зміна, тому що раніше була зовсім інша логіка, коли законодавство вказувало, що можна перевозити, і все, що не входило до переліку, відповідно, було заборонено. Також зміна вже згадана – це контролюючий орган, котрий буде слідкувати за переміщенням товарів та речей. Раніше це була митниця, зараз це буде Державна прикордонна служба України. Якщо ж казати про... І є також зміни щодо перевезення готівки. Була збільшена сума валюти по 100 тисяч гривень. Залишається незрозумілим те, як можна перевозити російські рублі. Є згадка про те, що в різних валютах можна перевозити, в тому числі еквівалент 100 тисячам гривень в російських рублях. Але Національний банк України зі своєї сторони іще не уточнив, який буде порядок регулювання даних операцій. Пане Денисе, одразу я уточню. У нас 8 років робиться вигляд, що люди через кордон не провозять більші суми, тим більше ми розуміємо, ми визнаємо людей нашими громадянами. Хоча ми не визнаємо правочини на території окупованої території, Україна не створює умов, не надає житла людям звідти. І якщо люди здатні, власне, своїми силами облаштуватися, зазвичай це відбувається так. Вони продають житло, яке є в Криму, і вони купують житло, яке є на материку. І це ми не кажемо про людей, які, можливо... До речі, система відсутності легального провезення грошей і створює систему, коли ми ж знаємо, що там за 1-2% можна будь-яку суму в той чи інший бік перевести, а потім ці перевізники, вони перевозять фактичні суми. І, значить, ці суми проходять через кордон і російський, і окупаційний, і український. Але ми легально не готові вирішити питання там разового провезення суми, яка еквівалентна продажу житла. Чому ми це не можемо вирішити? Насправді проблема буде в тому, що українська держава не може контролювати ті документи, котрі надаються як підтвердження розміру суми і джерел походження даної суми з тимчасово окупованих територій. І така схема, якщо буде збільшена гранична сума одноразового перевезення коштів через адміністративну вже межу із Кримом, це може стати, ви знаєте, предметом для маніпуляцій і використовуватися не громадянами України, котрі проживають на тимчасово окупованих територіях, а іншими суб'єктами, котрих ми не хотіли б якраз, котрим ми не хотіли б надавати Поясніть вашу логіку, предметом яких маніпуляцій це може стати? Ну, наприклад, комерційні певні операції і нелегально отримані кошти з тимчасово окупованих територій юридичними особами, іншими суб'єктами, вони можуть в такому разі в великих дуже обсягах перевозитися через адміністративну межу під виглядом якраз коштів, отриманих нібито за легальними операціями. Пане Денисе, так вони перевозяться і зараз
тільки нелегально. Знаєте, це мені нагадує ситуацію з легалізації проституції. Знаєте, от та сама ситуація, дуже схожа. Так вони і так перевозяться. Ви в будь-яку групу, яка пов'язана з перевезеннями в Крим, можете зайти. Я думаю, ви в них теж присутні і знайдете купу контактів, яким чином перевезти гроші звідти сюди, чи з Криму на материк український, чи з материка туди. Ми кажемо, про це є політична воля. Ми можемо не визиватись правочини з одного боку, розуміючи про те, що там може бути різна ситуація, скажімо, правова, але ми визнаємо, врешті-решт, ми почали визнавати документи про смерть, про народження і пришвидшувати. Що ми пропонуємо тоді нашим громадянам, які не хочуть жити в окупації, а переїжджають на материкову Україну? Яка пропозиція тоді української держави? Насправді ми, як представники громадянського суспільства, притримуємося тієї думки, що держава повинна працювати над розширенням цих програм, в тому числі житлових програм, котрі зараз існують в Україні, і повинні працювати над створенням інших можливостей для соціально-економічної інтеграції тих осіб, котрі вирішили виїхати з тимчасово окупованих територій. А коли ми кажемо про незаконні дії, про дії, в тому числі перевізників, я вважаю, що оскільки законодавство наразі є таким, яким воно є, то тут, звичайно, є потреба в тому, щоб правоохоронні органи виконували свої функції, звертали увагу на це. Мене дивує позиція вас, як громадянського суспільства, що ви кажете про правоохоронні органи. Я кажу, це буде так само, як проституція. В всьому світі правоохоронні органи борються. Я хотів би почути, включно з країнами Перської затоки, де вона зникла. Тобто, ніде вона не зникла. Да? От боротьба з цим. Тобто, ви пропонуєте, до речі, є ще одна тема. Навіть якщо б у нас були люди, які могли б собі дозволити не продавати житло своє в Криму, а чекати до кращих часів, як ви кажете, держава має зробити програми. При нинішньому ВВП держава цього не зробить через 100 років. Треба бути реалістами. Від вашого громадянського суспільства багато що залежить в рішеннях Мінтоту. Тому що, так скажімо, та ж сама Верещук, вона нова людина, вона буде прислухатися до громадянського суспільства. І врешті Російська Федерація сама ухвалила, ви знаєте, на законодавчому рівні, що іншоземцям не можна володіти земельними ділянками в прикордонній території Російської Федерації. Тобто це вилучення. І фактично, не створюючи умови для легального продажу людьми і вивезення цих грошей, ми створюємо умови, коли у наших людей можуть просто відбирати у наших громадян ці ділянки і будинки, як вважається росіянами на прикордонній території, і ви пропонуєте їм залишатися до кращих часів, коли Крим повернеться, через 50-100, ніколи, ми не знаємо це, коли відбудеться. І мені здається, тут недостатня роль громадянського суспільства, тут не треба загальних фраз про правоохоронні органи, які краще мають працювати. Дякую вам, пане Денисе, за те, що прокоментували систему перевезення власних речей. Дякую за те, що включилися в нашу програму. Можете прокоментувати цю ситуацію? Я поділяю ваш наратив і вашу стурбованість, що пан Денис з громадянського суспільства, він говорив як чиновник скоріше. Тому що в чому ж абсурд, насправді? Україна не визнає не всі документи російські, а вибірково ті, які, наприклад, нотаріусами були посвідчені, що зареєстровані на території нашої Автономної Республіки Крим. В цьому є логіка, насправді, що, відповідно, анексована територія, юрисдикція насильно, відповідно, насаджена туди, і тому ми не визнаємо тих документів, які походять звідти. Але, знову-таки, питання дійсно в тому, що... Я трошки приб'ю. Філософія права виходить з того, що про що ми дбаємо. Якщо у нас дбати про захист громадян, а не про принцип, то ми тоді визнаємо все, що захищає наших громадян. З цієї логіки, спочатку треба почати з чого, об'єкт захисту і для чого це робиться. А це дуже просто з'ясувати. Ми відкриваємо нашу Конституцію, і в 3 статті написано, що людина, її життя, честь, гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю, яка визначає зміст і спрямованість діяльності держави. І тоді ми не визнаємо правочин, а коли відбувається якесь вилучення у людини в Криму її власності, ми кажемо, ми не визнаємо цей правочин. Але коли людина покидає окуповану територію і один раз вивозить гроші, один раз в житті, ми ж не кажемо, що вона 10 разів в житті може. Це як, пам'ятаєте, було
право на приватизацію земельної ділянки, і це ставилося штамп в паспорт. Можна не штамп в паспорт, можна вносити в реєстри. Це ж можна унормувати все таким чином, щоб людина, одна і та ж людина не перевозила постійно гроші. Да? Якби. Чи неможливо це зробити? Повністю погоджуюсь, а проблема в чому? В тому, що той чиновник, хто вийде от з подібною ініціативою, йому почнуть розповідати, що з Криму підуть кошти на фінансування тероризму, там, на відповідне розкачування соціально-політичної обстановки. Буде ще дуже багато аргументів, чому ні. Аргумент, що насправді воно по факту, те, що ви кажете, дійсно є, просто за процент. Тут віддав, потім забрав, там забрав. Так. Вони навіть, скоріш за все, не рухаються через кордон. Існує, хоч і відповідно торгівля з Кримом в нас сильно обмежена, офіційна, але неформальні зв'язки і, відповідно, кількість наших там громадян, вона говорить просто про те, що існує все одно тіньовий, відповідно, обіг. По-різному вони бувають. Є через треті країни, які обробляють платежі, наприклад, із Росією, з Україною, але потім з Російської Федерації вони приходять в Крим. Є, я знаю просто ситуацію по балансу, що вивозять більше, ніж завозять останнім часом, тому є дисбаланс, і потім на вихідних обидва кордони перетинають просто гроші з готівкою. І перетинають обидва кордони, перетинають і українські, і російські. Так півбіди. У нас те саме відбувається насправді з адмінмежою з ОРДЛО, навіть там лінія зіткнення, там війна йде, але так само ми бачили навіть із записів у період активних військових дій. Саме СБУ там возила відповідні сумки з грошами, за що сьогодні там, зокрема, нещодавно оголосили в розшук міністра колишнього, відповідно, за ці оборудки і угоди. Тут питання дійсно, тут питання в тому, що чи ми за символізм, якийсь непотрібний іноді, насправді, символізм... І формалізм. Він важливий, але до певної межі. Тоді, коли дійсно стосується мова, що ми не можемо побороти це явище, в принципі, ми не зможемо, що б ми не робили, насправді. І ви правильно кажете про те, що як із тим явищем, як проституція, його дійсно немає сенсу не легалізовувати, як у нас сьогодні. Є адмінвідповідальність і все. Того, що можна лише поліцейським побажати успіху, відповідно. Це таки не адмінвідповідальність, там до смертної кари. Але це не працює. Основний інстинкт. Це, знаєте, а тут економіка. Якщо є запит, то є і пропозиція виникає. Мабуть, колега в чомусь правий, що не кожен запит необхідно задовольняти. Але в цьому випадку ми також ставимо в главу кута оцей принцип людини. І що дійсно, якщо у людини є квартира в Криму, він хотів би переїхати на материкову Україну і тут виробляти валовий продукт, в тому числі, відповідно, обороноздатність посилювати, і так далі. Бути корисним взагалі цій державі. Чому, якщо держава не дає відповідне житла, не дозволити от таким чином, дійсно, через реєстр, через одноразову історію? Абсолютно не йде мова про задоволення будь-якого запиту, і тут якась межі є розуміння того, що відбувається. Наприклад, в Криму зараз вигідно займатися туризмом, бо росіяни багато їдуть в Крим через те, що в певному переліку там службовців є заборона на виїзд за кордон. Кримські готелі заповнені. Це дуже вигідно. Але ми не можемо дозволити навіть своїм громадянам тобто інвестувати в цю вигідну штуку, тому що у нас окупована територія, і ми розуміємо, це вигідно, але цей запит не задовольняється. Ми кажемо про інше, що люди, які не хочуть жити в окупації, вони або будуть в поневіряннях, тому що в них нема власного житла. Нема. Дивіться, а питання, а як ви забороните інвестувати? Як фізично? Принаймні, ми не створюємо ніяких умов для інвестування, скажімо. Це було б дивно, якщо б ми створювали. До речі, це ж може бути про гроші в один бік. Тобто в зворотньому напрямку ми гроші не дозволяємо завозити таким чином. Ми дозволяємо тільки вивозити в рамках того, що людина везе ці гроші, вона продала житло, навіть поза окупаційними документами, і вона їде, щоб в Україні купити собі житло. Все. В одному випадку, один раз в житті, все. І ця проблема була б в багатьох випадках вирішена, я думаю. В більшості своїй. Питань насправді багато, але от давайте, якщо ширше подивитися на питання політики з приводу деокупації і діяльності Мінтоту, зокрема. Щодо ОРДЛО, там окрема історія, щодо Криму. Крім, відповідно, Кримської платформи, крім дуже гучних заяв і всього іншого, чи існують реальні механізми, які б дозволяли, зокрема, і переселення, і підтримку, відповідно, наших громадян і настроїв на тих територіях, які анексовані на сьогоднішній день? Чи є конкретна прагматична політика в цьому сенсі? Я її, чесно кажучи, не бачу. Тому що, дійсно ми думаємо, що там в кримчани дивляться телеканал «Дом», наприклад, який ніби спрямований на те, щоб боротися за їх уми. Далі, де, відповідно, чи щось відбувається
з точки зору прагматичних конкретних А кроків. ви що ви називаєте прагматичними кроками? І що Ну, ви наприклад, бачите? навіть цю історію з приводу коштів. Тобто, в символічному полі ми ведемо запеклу боротьбу. Ми говоримо багато правильних слів, робимо багато гучних заяв, проводимо низку міжнародних зустрічей. Але коли мова йде про конкретних людей, вони теж є знайомі, які, в тому числі, в яких батьки там, яким складно потрапити іноді, навіть коли проблеми в Криму з точки зору ковідних обмежень, які, зокрема, російська влада там встановлює з приводу відвідування. Багато питань, в тому числі економічних, до речі, які українська влада просто не помічає. Так, з приводу правочинів, до речі, я читаю різні проекти законів, зокрема там про перехідне правосуддя. Там є таке класне слово, як конвалідація. Тобто, от коли Крим, ми конвалідація, повернемо Криму, тоді от по такому механізму ми будемо всі правочини ревізувати. От ці будуть нікчемними, ці ми подивимося, ну і так далі. Але ця перспектива, вона на майбутнє. А сьогодні у конкретних людей є конкретні життєві обставини, конкретні життєві проблеми, які влада просто не бачить. Тобто немає цього низового внутрішнього сутнісного рівня механізму вирішення конкретних проблем. І в цьому сенсі ми втрачаємо в тому числі розуму людей. Тому що якщо людина від держави чує лише по телевізору гучні заяви, але на конкретних прикладах не може розраховувати на її допомогу, тоді питання, за кого вона буде подумкою і душею. Ну, як перемога подавалося оце скасування закону про вільну економічну зону. Да? Що нарешті там люди перестали бути нерезидентами. Але ми побачили, перестали бути нерезидентами. Що це дало? В принципі, мені здавалося, що за останні роки вже ця проблема теж не була такою великою. Що резиденти... Як вони стали нерезидентами, воно важливо. Це як продає казу, да? Спочатку зробили нерезидентами, а потім зробили перемогу, що перестали бути нерезидентами. Хоча банки останнім часом відкривали рахунки людям з тимчасово переміщеної особи з цією довідкою. Фактично проблем не виникало, мені здається. От коли повертаєтеся до вашого питання про прагматичну політику, а хто її має виробляти? Чи це завдання? Це завдання, передусім, виконавчої влади, вищим органам є Кабмін. Тобто і міністерство, зокрема, тимчасово окупованих територій. Наративи має давати президент, Верховна Рада України своїми законами. Тобто, механізм держави, він має працювати в цілому. Судова влада там має визнавати або не визнавати документи певні, які походять звідти. Тому що також ми в деяких питаннях... До речі, з точки зору міжнародного права, по окупованих територіях, чи цікавилися ви, до речі, цікаво, які правочини визнаються, не визнаються, в яких історіях? Кожна історія унікальна, я думаю, з окупованими територіями, але вони ж в світі є. Є кіпрська проблема в Європі, да, якби правочинів, які є на північній території. Чи знаєте ви про цю ситуацію з світової практики? Практика, вона дуже різна, з точки зору різних кейсів. Тобто, відповідно, держави, вони визнають документи тих утворень або тих держав, яких вони визнають. Тобто, припустимо, там в Китаї ви з тайванським паспортом не заїдете. Або, відповідно, там в Україну з паспортом. А тайванці з чим їздять до Китаю? В них же нібито там Вони там також хитра історія, вони розглядають їх по-іншому. В них є окрема там графа, відповідно, щодо того, що це така там мятежна область, да? Відповідно, і вони можуть переміщуватися теоретично. Але знову... До речі, цікавіше, настільки, як Китай реагує на тайванські документи, як світ, який фактично за винятком 17 країн не визнає нібито Тайвань, причому Тайвань занурений в світову економіку, в виробництво, в продаж, в експорт. Яким чином тоді, от як тут відбувається з визнанням документів? Також от сьогодні відбувається що Тайвань, перепрошую, Китайська Народна Республіка виключила Литву з всіх митних класифікаторів. В них, по суті, припинилися торгівельні відносини. Чому? Тому що Литва в себе відкрила, відповідно, тайванське представництво торгівельне, офіційне. Тобто всі ті держави, які, їх порядка 25, визнали Тайвань як, відповідно, незалежну державу, вони не мають дипломатичних відносин з Китаєм. Тобто це автоматична історія. Або, так. І з цієї точки зору Тайвань визнали в більшості свої Соломонові острови, Маршалові острови, такого плану держави Океанії, маленькі. І досі Ватикан, здається, да? Ватикану не пам'ятаю, мені здається, ні все-таки. Треба подивитися. Навіть Сполучені Штати, вони запрошували тайванського представника на інавгурацію Байдена, але Тайвань вони не визнають як державу. І також там є така специфіка з точки зору того, що відбувається. Тайвань присутній на Олімпійських іграх, але з іншого боку, майже весь світ визнає тайванські паспорти, і з тайванським паспортом не треба віз, як з китайським паспортом, до більшості країн. От якщо дивитися перелік паспортів, це унікальна ситуація. Да? Тайвань не визнана держава, але тайванський паспорт фактично так, як автономний паспорт Гонконгу, теж з гонконгським паспортом,
бо фактично більшість країн не треба візи. Як це так відбувається? Що Знову це вибіркове визнання, да? Це питання ад-хок. Насправді, от по ОРДЛО також дуже добрий приклад. Буквально до останнього часу, коли відомий указ Путіна вийшов з приводу того, що про можливість, по суті, торгівельних відносин напряму. Як відбувалася торгівля? Вона відбувалася весь час, в тому числі між РФ і, відповідно, так званими ЛНР, ДНР. Вони відкривали у Абхазії, відповідно, яка визнається Росією, там ще 3 державами, як держава. Вони також взаємно визнали один одного типу. І в банках Абхазії вони відкривали юридичні особи рахунки. Ці, своєю чергою, мали можливість співпрацювати з Росією. Тобто, умовна ДНРівська фірма, вона не могла укласти договір з російською, не дивлячись на ситуацію, яку ми розуміємо. Вони через Абхазію працювали протягом всіх цих років. А зараз вони це легалізували вже? Зараз, да, указ сказав, що поки там конфлікт не вирішиться, ми визнаємо, в тому числі, сертифікати походження продукції з так званих ЛНР, ДНР. Тобто, давайте напряму. Але, знову-таки, фінансові відносини будуть йти через абхазькі так звані банки. Тобто, тут є момент такий, він дуже умовний. Він не має такого загального світового регулювання на рівні певного єдиного міжнародно-правового акту, який би нам давав універсальну модель, як це відбувається. Це відбувається в залежності від ситуації, і ситуації, які виникли раніше, вони одним способом врегульовані, які пізніше також, умовно кажучи, на ходу вигадується інша модель. Це означає, що ad-hocом можна вирішувати будь-які питання і по ОРДЛО, по Криму, якщо є політична воля. А якщо вставиться, тобто дуже чітко артикулюється, для чого це робиться, з якою метою і що, для чого забороняється. Коли пишеться, ми обмежуємо суму в 100 тисяч гривень. Чому в 100? Чому не в 50? Чому не в 200? От обґрунтування. Чому 100 тисяч гривень? В якій валюті? Тобто пояснень нема. От просто 100 тисяч гривень. Хай буде, от як пояснення, як в ОРДЛО. Тому що в нас, власне, головним принципом діяльності державного апарату, причому на будь-якому рівні, майже на будь-якому рівні, це краще не зробити зайвого. Тобто, от якщо припекло, якщо там вийшов в тебе протест або щось інше відбулось, і тобі потрібно прийняти рішення, ти його приймеш. Якщо ти приймеш рішення просто з власної ініціативи, з власного розуміння, що це є рішення розумне, правильне і справедливе, знайдеться той, хто, відповідно, буде критикувати його, і ти ризикуєш, відповідно, потрапити в незручне становище. Тому краще не зробити, сидіти на своєму кріслі, і, відповідно, нехай воно йде, як іде. І хоча ця позиція критикується, краще не робити зайвого і краще нічого не зробити, ніж виступити з ініціативою, через які всі шишки полетять. Ми логічно повертаємося до початку нашої програми про те, як будуть змушувати нас виконувати мінські домовленості. Ну, принаймні, завтра ми з розмови Байдена-Зеленського, якщо відбудеться розмова, ми дізнаємося, що хочуть від України. Не дізнаємося. Я певно, що ні. Дивіться, в мене є гіпотеза, що, дивіться, питання України, от подивимося на ситуацію очима Російської Федерації. Коли Україна виконувала чи робила кроки назустріч тому, що хочемо ми. Ми зараз, буду адвокатом диявола в цьому сенсі. Перший Мінськ. Це Іловайськ, відповідно, вторгнення регулярної армії влітку 2014 року. Другий Мінськ – це Дебальцево, так відповідно, військові дії активні з поразкою, відповідно, українських сил, на жаль, відповідно, в січні-лютому 2015 року. Тобто, два ці документи народилися в ході, відповідно, усвідомлення імовірності широкого масштабного, відповідно, військового вторгнення і військової поразки. Сьогодні, чи можуть нас змусити наші міжнародні партнери укласти Мінськ-3 або виконати Мінськ-2? Я собі це складно уявляю. Тобто, навіть якщо збереться Франція, Німеччина, Італія, Штати, Британія, приїдуть всі в Київ і скажуть, виконуйте, вносите зміни в Конституцію. Буде це? Питання. А йому скажуть, йдіть до парламенту. А біля парламенту мітинг, давайте вийдете на Майдан і скажете, шановні посли, лідери держав, в очі українському народу, що потрібно зробити отак. Захочуть? Сумніваюся. Тому я не виключаю того, що вся ця паперова, війна, ймовірна, вона під це, і стелить нас готує до думки, що, щоб відвернути оцей широкомасштабний конфлікт, необхідно зробити раз, два і три. І нам поставлять умови. Для цього ж Росія погрожує вторгненням, да? Для того, щоб був, або виконувався Мінськ-2, або щось так кшталт Мінськ-3. Росія пересуває танчики і, відповідно, гармати, а Захід в своїй пресі нагнітає ситуацію. Я не виключаю, що мова, якщо буде умовна змова і домовленість, вірніше, Заходу і Росії, що ситуація може виглядати так, що в умовах тиску фізичного, військового, без перетину кордону,
І в умовах тиску інформаційно-політичного заходу тут, можливо, українська влада і вирішить щось зробити. А як, на вашу думку, має робити українська влада? О, так, ну, це невдячна історія, тому що, розумієте... Радити, да, невдячна історія, У нас але... навіть, якби, проблема ж української влади в чому? Що проблема це не влада навіть, а суспільство. Тому що будь-який варіант виходу з конфлікту, якщо ми говоримо про Схід окремо, він не знаходить підтримки більшої, ніж 25% населення. Що б ви не обрали? Виконання Мінську, вихід з Мінську, зміна Мінську, ну і так далі. Ви не наберете більше чверті населення підтримки. І яке рішення в цьому сенсі прийняти? Коли, щоб ви не прийняли, ви протиставляєте себе 3 чвертям, відповідно, українців. Тут проблема, тут я не бачу, поки не зміниться оця архітектура, умовно кажучи, саме поглядів українців на ситуацію, рішення прийняти нормально неможливо. Як має змінитися архітектура поглядів українців? В якийсь бік. Ну, тобто, щоб рішення було легітимним, щоб воно було підтримано, відповідно, принаймні хоча б більшістю від населення. Щоб вони розуміли однакову ситуацію, тому що погляди на те, що відбувається в нас, вони також від регіонів, від прожитків населення, вони насправді відрізняються. І у нас на зв'язку ще Віталій Шведов, радник голови Луганської облдержадміністрації, керівник військово-цивільної адміністрації в 15-16 роках. Ми будемо говорити по темі загострення біля ОРДЛО і наслідки. Так, доброго вечора, пане Віталію. Я вас, на жаль, не чую зовсім. А ну, спробуйте ще раз. Ні, я попрошу наших режисерів спробувати перенабрати, можливо, краще вийде. Дякую. А ми говорили про те, що оця штука притаманна владі українській не виконувати або не ініціювати якісь рішення, вона може зіграти таку добру справу з Мінськом. Можна просто тягнути, не виконувати. Протягнули, 6 років протягнули. Скільки можна буде ще раз протягнути, поки воно не зникне, не скисне само собою колись? Дивіться, тут питання в тому, як оцінювати ситуацію. Якщо оцінювати, що час грає на Україну, і нам про це говорили з 14 року. А час грає на Україну? Я рахую, що ні. Тому що ми бачимо, що росіяни останні 2 роки, вони, по суті, починають більш інтенсивно інтегрувати ці території. Тобто тут ми можемо дійти до визнання. До визнання, як в випадку з Кримом. Сьогодні у всіх офіційних документах це окремі райони Луганської та Донецької області України, але дивіться, паспорти, перше. Визнання ви маєте на увазі самої Російської Федерації, так? Як держав. Перше, це про війська. У форматі держав, як Абхазія, Осетія, чи теж анексії приєднання до Росії? В якому ви передбачаєте? Думаю, що сьогодні мова йде про Абхазію, формат Абхазії, Осетії. Кроки, останні, не говорячи про війська, не говорячи про допомогу і пряму, і непряму, і фінансову, і військову, і так далі. Останніми роками це паспорти, вже сотні тисяч паспортів. І відкрили хвіртку, відповідно, для масової видачі паспортизації цієї. Тобто там вже сотні тисяч громадян повноцінних Російської Федерації, чи квазіповноцінних. По-друге, відповідно, указ, про який ми з вами також згадували сьогодні, по суті, пряма торгівля. По-третє, зміна кураторів економіки ОРДЛО. Відповідно, принаймні ЗМІ писали, що курував Курченко, сьогодні інший пан, який прямо заявляє про те, що він буде інтегрувати промисловий комплекс Донбасу чи окремих районів ЛНР, ДНР, відповідно, до економіки Росії. І ряд виробництв, які стояли, вони сьогодні відновлюють свою роботу. Щоб забезпечити такої інтеграції, все судово могли передбачати, що рано чи пізно це відбудеться і ця інтеграція з економікою? Воно стояло, просто ми бачимо, що буквально останній рік воно пішло дуже кучно. І останнє... Проблема в тому, що потім неможливо буде це реінтегрувати в українську економіку назад? Чи... Можливо, мова йде про те, що це є якби натяками або підготовчими діями для ймовірних майбутніх сценаріїв. Інтегрувати, я думаю, що не буде проблеми. Тут же не мова йде про переклад рейок і зміною ширини колії, що наші поїзди не зможуть там їздити. Питання в тому, що чим далі ми йдемо по часовій, відповідно, стріліції, тим більше починає набувати ці території більшої кількості зв'язків, відповідно, з самою Російською Федерацією. Повертаючись до питання Мінський процес, який там скисне сам собою, а у вірмен з азербайджанцями Карабахський конфлікт теж, здається, називався, да? Там була Мінська група, і там був Мадридський процес, і там було купа процесів, і жодна сторона не йшла на поступки. І так воно тягнулося 30 років, от вирішилося воно так, як вирішилося. Зовсім
без мінської групи і Якщо без вважати- мадридського... Вважати, що воно вирішило? Воно вирішено чи не вирішено? Воно в процесі. Воно в процесі. Але принаймні воно перестало бути невирішуваною проблемою. Правильно? Ну, знову-таки, питання силового вирішення – це питання також співвідношення, зокрема, військової потужності Азербайджану і Вірменії. Навіть по населенню, наскільки пам'ятаю, разів в 4 Азербайджан більше, не говорячи про економіку, про активи, про армію, про... Ну, я бачив, в чому воювали вірменські солдати. Це, якби, ну, трошки армія, мабуть, 70-х років Тобто ця радянського ситуація зразка. не має надихати Україну, у нас зовсім інша ситуація. А ми в ситуації не Азербайджану. Тому що, ну, просто в нас, ну, не хочу навіть тут зраду цю сіяти, але військовий потенціал, як не крути, не співставний. Тоді я вас підвожу до того. Ви кажете, час проти України грає. Є така версія. Тому затягувати і розраховувати на те, що можна буде відвоювати, це не українська історія, тому що навряд чи можна буде собі уявити ситуацію, коли українська армія буде там в 4 рази потужнішою російською. Ні, у нас є сценарій такий. Є сценарій, вступимо до НАТО, НАТО не відвоює за нас. Ну, це ж нереалістичний сценарій, правильно? Ну, я вважаю, що так, а багато хто вважає, що ні. Ну, тоді що є реалістичним сценарієм, що є прагматичним сценарієм? Придністров'я, умовно, на сьогоднішній день. Тобто, Придністровізація Донбасу, да? От, економічна інтеграція, економічна взаємодія при, по суті, як от, да, там, Гонконг і Китай, там, одна країна, дві системи. Ну, це неприємно, насправді. Це може вкластися в парадигму Мінська, але знову, я виходжу із логіки, перше, що я не вірю в те, що НАТО вирішить за нас наші питання. Це перша теза, перша позиція, з якої я виходжу. І далі виходить наступне, що якщо у нас бояться інтеграції і певної взаємодії за умови, що там, наприклад, будуть ті ж керівники, що сьогодні. Але якщо мова буде йти про горизонт там 10 років, і Україна більше, просто вона в рази, на порядки більше, ніж ці території, відповідно, так званих ДНР, ЛНР. Ми просто можемо захопити їх економічно потрошку. І зміни в законодавство сьогодні, вони можуть змінитися завтра. Це ж не питання, насправді. Тобто можна поводитися так, як Росія поводилася під час розвалу Радянського Союзу. Тобто вона визнала фактично, тобто трошки інакше не визнавати, але вона формально нібито визнала незалежність всіх країн, але почала заходити економічно, як Вірменію скупила зсередини і взяла під контроль. От таким чином діяти з окупованими територіями. Це не стосується Криму, це стосується ОРДЛО. А з Кримом по-інакше треба? З Кримом просто інша диспозиція, інша переговорна позиція з тими ж росіянами. Тому що, якщо ми говоримо про ОРДЛО, росіяни на сьогодні кажуть, що вони, перше, готові говорити, друге, вони визнають це територією України. І, відповідно, коли нам кажуть про те, що ми можемо втратити, от я не розумію, що ми можемо втратити. Якщо ми будемо в цій ситуації жити 10 років, чи краще це жити в ситуації такого напівмиру, з умовною автономією і поступовою економічною інтеграцією з перспективою втягнути території назад саме економічними методами і потім змінити це законодавство, знову повернувшися до унітарної моделі. Тобто на цьому етапі ви пропонуєте міняти законодавство, навіть конституційно? Питання з приводу Конституції, але з приводу звичайних законів я взагалі в цьому не бачу проблем. Наприклад? Закон про особливий статус, він, в принципі, існує, його треба доробити, можливо, трошки піти на поступки. І, відповідно, це також гіпотетичні варіанти. Я би, наприклад, не дискутується питання мінських домовленостей з приводу того, що таке народна міліція. Там же просто вжитий термін, але якщо там буде народна міліція, яка буде хуліганів палками ганяти, відповідно, в нічному Донецьку, мене це не напружує. А якщо це буде народна міліція, як вони зараз називають, коли мова йде про танків кількість більшу, ніж там в Бундесфері в Німеччині, це вже інше питання. І тут є де говорити насправді. В Мінську це дійсно не передбачено. І говорити про те, що, наприклад, на першому етапі це буде умовно така муніципальна варта тільки з вогнепальною зброєю, без бронетехніки, без... Фактично ви за виконання мінських домовленостей, да? Обмежене виконання. Але просто дивіться, у нас помилка, на мою думку, методологічна полягає в тому, що ми кажемо, що ми не будемо виконувати це. А можна ж виконати, просто виконати так, як буде прийнятно для України. Дякую. Це був Геннадій Дубов. Встигли багато про що поговорити. Від того, про що буде говорити Байден або Макрон, Макрон буде говорити, да, з Зеленським завтра, після цієї історичної скайп-зустрічі Байдена і російського лідера Путіна вчора, до того, що як прагматично Україні поводитися з окупованими територіями і з забезпеченням прав громадян. Це Бугунь на АТР. Далі новини. Після цього знову зустрічаємося в цій студії. Дякую вам за участь. Дякую вам.
Кырым-татарым, бу буюк бір ғұрурымдыр. Кырым-татарым, қатырам эждадымдан мирас олған ғайрет. Кырым-татарым, ақ жесүр қалқым, көргенсін сен неже беля ве фелакет. Көрдің үжрет, ақаретлер, амма йықылмай. Баш егмей, әршіге қаршы тұрдың. Намысына ифтиралар тоқтылер, ләкин теміз ве пактыр, Кырым-татар адым. Кырым-татарым, юрегім күнештір. Бұлыт ортсе біле, севем қалқымызны. Қорқу білмес, сав көңіллі, жесаретлісіз. Мен теменна етем оғымызды. Сорар семенден бірі, сен кімсің? Сөйле қалқын тәртіп низам виадетні. Айтырым, бұ бұйық бір ғұрырымдыр. Шүкір, Кырым-татардыр миллетім. Хаджи Герай Кырым ханлығыны тізгенде 29 yaşында еді. Тахминен 350 ел девамында Кырым ханлығы девлет оларақ үкім сүрді. Исмаил Гаспринский Терджиман газетіні 28 yaşında нешір еті башлады. Номан Челебиджихан Кырым-татар милли құрылтайны 33 yaşında тізді. Бекир Чобанзаде 27 yaşında профессор olarak Latin әліпбесini Türkiye devletlerге teşviqat etті. Шайыр Амди Герайбай 29 yaşında milletçilikte qabatlanıp Moskvada Butyrka hapishanesinde vahşice öldürüldü. Ahmetхан Султан бірінші кере қараманлықны 23 yaşında қазанды, 25 yaşında ise 2 defa қараман oldu. Musa Mahmud 1978 senesi hakimiyetке qarşı isyan etip ozunu yaktı. Milli meşal oldu. Ayşe Setmuratova 27 yaşında adalet күрешіне кірішті ve bütün ömrünü Kırım-Tatar milli hareketine bağışladı. Genç ve yaşlar, fedakarlık ve kahramanlık için күреш meydanı açıktır. Меня зовут Анна. Я родилась за несколько месяцев до обретения Украиной независимости. Весной 14-го я вынуждена была уехать, когда под моим домом начинали распускаться деревья. Скоро снова весна, и я хочу спросить, когда я снова смогу увидеть цветущие крымские сады. Приветствую вас, господин президент.
Російський диктатор невпевнено вітає американського президента. Закриті відеоперемовини Владіміра Путіна та Джо Байдена тривали 2 години. А серед головних тем – безпека України та її євроатлантичний вибір. У переддень американський лідер мав розмову з лідерами Італії, Німеччини, Франції та Великої Британії. А держсекретар Ентоні Блінкен, який теж був присутнім на онлайн-зустрічі, узгодив позиції з президентом України Володимиром Зеленським. Лідер держави-агресорки поскаржився американському президенту, що, мовляв, Київ демонтує Мінські угоди, а також вимагав від американського президента гарантій, що Україна не стане членом НАТО. Позицію Байдена озвучив його радник з національної безпеки. Кажу прямо і чітко, він не брав на себе жодних зобов'язань і поступок не робив. Він підтримує право кожної країни на вільний вибір. Крім того, Байден вкотре заявив Путіну про підтримку територіальної цілісності України та занепокоєння скупченням російських військ біля кордону. Американський президент дав зрозуміти, що США діятимуть спільно з союзниками шляхом сильних економічних санкцій та інших заходів. Я подивлюся вам в очі і скажу вам, як президент Байден подивився президенту Путіну в очі і сказав йому, що те, чого ми не робили у 2014 році, ми готові зробити зараз. Ми досить детально викладаємо для росіян типи заходів, які ми маємо на увазі. Ми також дуже тісно координуємо це питання з нашими європейськими союзниками. У нас є експерти з Міністерства фінансів, Державного департаменту та Ради національної безпеки, які щоденно контактують з ключовими столицями та з Брюсселем, щоб опрацювати цей пакет заходів. Заступниця державного секретаря Вікторія Нуланд додала, що Сполучені Штати розглядають повну ізоляцію Росії від світової фінансової системи. Водночас Сполучені Штати і надалі підтримуватимуть Україну зброєю. Ми маємо також поточний конвеєр із постачання різних форм допомоги для оборони України. Лише днями ми доставили чергову партію оборонної допомоги, і це буде продовжуватися і надалі. Чи потребуватиме цей конвеєр додаткових елементів, залежатиме від того, як будуть розвиватися обставини. Речник Путіна Дмитрій Пєсков заявив, що очільник Кремля не поділиться своїми висновками. Саліван двічі наголосив, Росія має кілька днів, щоб продемонструвати зміни. З його слів, це стане передумовою для подальших перемовин з Москвою. Тим часом у Конгресі США вирішили прибрати з проєкту оборонного бюджету санкції проти Північного потоку-2. Але там, як і раніше, є військова допомога Збройним силам України. Розмову з Путіним очільник Білого дому обговорив з українським колегою Володимиром Зеленським у четвер. Президент Володимир Зеленський позитивно оцінив розмову президентів США та Росії Джо Байдена і Владіміра Путіна і побачив у цьому перемогу України. Однак детальні коментарі надасть після своїх перемовин з американським лідером у четвер. Про це Володимир Зеленський заявив під час спільного брифінгу з прем'єр-міністром Хорватії Андреєм Пленковичем у Києві. Він додав, що перемога України у тому, що США завжди підтримували Україну, її суверенітет та незалежність. В цілому я вважаю, що це позитивно, що президент Сполучених Штатів розмовляв з президентом Російської Федерації. Деталі цієї розмови я б хотів би все ж таки прокомунікувати з вами і прокоментувати завтра, після моєї розмови з президентом Сполучених Штатів Америки. Я вважаю, що перемога України в тому, що ми завжди, Сполучені Штати, підтримували Україну, наш суверенітет, нашу незалежність. У нас була двопартійна підтримка. Але найголовніше те, що ми зараз бачимо, що є особиста, реальна реакція і особиста роль президента Байдена в регулюванні цього конфлікту, в регулюванні війни на сході нашої держави. Мені здається, що це найголовніше. Путін не отримав того, що хотів від Байдена, а Захід непохитний у своїх вимогах. На військову ескалацію Росії дадуть рішучу відповідь економічними та іншими заходами. Так прокоментував відеоперемовини президентів США та Росії голова Меджлісу Рефат Чубаров. Він зазначив, що об'єктивно давати оцінку результатам онлайн-зустрічі президентів стане можливо пізніше, але вже зрозуміло, що сподівання Путіна і російських політиків на розкол західного
третього світу марні. Байден об'єднав західних лідерів. Можна вже сьогодні беззаперечно зробити такий висновок, що Путін не отримав того, що, можливо, планував. Він приголомшений, він подавлений. Подавлений не тим, що він почув, а тим, що це об'єднана позиція Сполучених Штатів і Західної Європи, всіх провідних країн Європейського Союзу. Путін і російські політики, вони все намагалися і вони вірили в те, що їм вдасться розколоти західний світ. А Байден всіх об'єднав тим, що він узгодив всі свої основні меседжі до переговорів, не до зустрічі, цієї онлайн-зустрічі з Путіном. Зараз він обговорює результати цієї розмови з Путіном, і це свідчить про те, що Захід непохитний в своїх принципових вимогах. Зрозуміло, що в цій ситуації Україна може трошки передохнути і сказати, що жодної зради немає і не буде. На Східному фронті 6 разів порушили тишу. В лавах українського війська втрат немає. За повідомленням штабу Об'єднаних сил, окупанти вдарили зі 120-мм мінометів по оборонцях Південного. Вогнем ворожих гранатометів пошкоджено 2 будинки на околиці Майорська. А у бік Новоолександрівки, Причепилівки та Нью-Йорка на Донеччині російські окупанти відкривали вогонь з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. З початку доби, станом на 11 годину, порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Підрозділи Об'єднаних сил продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Епідемія ковіду в Україні йде на спад. За минулу добу на материковій частині нашої країни зафіксували понад 9 тисяч випадків коронавірусу. 450 людей померли від цієї хвороби. За прогнозами Національної академії наук України, кількість хворих знижуватиметься і надалі. До кінця грудня їх буде понад 7 тисяч на добу. Поменшало і червоних зон. Станом на 8 грудня на жовтому рівні епіднебезпеки перебувають Київ та 13 областей. Серед них Дніпропетровська, Закарпатська, Івано-Франківська, Кіровоградська, Полтавська, Луганська, Львівська, Одеська, Рівненська, Тернопільська, Харківська, Херсонська та Чернівецька. Тим часом у МОЗі застерігають від лікування COVID-19 антибіотиками. Наразі на фоні епідемії коронавірусної хвороби маємо чергове значне зростання як продажу, так і використання антибактеріальних препаратів. Хотів би наголосити, що антибактеріальні препарати не активні по відношенню до вірусів, у тому числі і щодо коронавірусу SARS-CoV-2. Тому COVID-19, як і будь-яка інша вірусна інфекція, не є прямим показом для призначення антибіотиків. Призначення антибактеріальної терапії для пацієнтів з COVID-19 виправдано лише при наявності ознак бактеріальної інфекції, а встановлення цих ознак – прерогатива лікаря. Не займайтеся самолікуванням, не вживайте антибіотики для профілактики. У Києві цілком вакциновані проти COVID-19 уже 65% містян. У Київській області обидва щеплення отримали майже 49% дорослих жителів. А в решті регіонів менше половини дорослих зробили бодай одне щеплення. Уже наблизились до цього показника Дніпропетровщина – 49% та Черкащина – 47%. На сьогодні вже 3 регіони України перетнули позначку в 50% вакцинованих дорослих українців принаймні однією дозою. Це місто Київ, де першою дозою вакциновано понад 67%. Київська область – понад 55%, та Полтавська область – майже 52%. З 9 грудня в Україні розшириться перелік професій, для яких вакцинація проти COVID-19 є обов'язковою. До них додадуться працівники органів виконавчої влади, Укрпошти, Укрзалізниці та ще низки установ. Як тільки працівник отримав принаймні одне щеплення проти COVID-19, то підстав для відсторонення або продовження його відсторонення від роботи немає. Отримання принаймні першої дози не вважається ухиленням або відмовою від вакцинації. У такому випадку він має бути допущений до роботи.
А в Криму окупаційні чиновники заявляють про 524 нові випадки COVID-19. 30 людей не змогли подолати цю хворобу та пішли з життя. Омікрон зіпсує зимові свята полякам. Влада посилює карантинні заходи. Вони бояться, що новий варіант коронавірусу може поширитись і сюди. При цьому в країні заражених омікроном поки не виявили. Зміни набудуть чинності 15 грудня. З цього дня заповнюваність ресторанів, барів, готелів, кінотеатрів, спортзалів та церков не повинна перевищувати 30% за винятком вакцинованих людей. Зараз лімітна кількість відвідувачів становить 50%. Не включаючи тих, хто щепився. З 15 грудня також закриються нічні клуби і танцювальні майданчики. 31 грудня цього року та 1 січня 2022 року вони працюватимуть. Але в закритому приміщенні може бути не більше, ніж 100 осіб. При цьому у всіх закладах перевірятимуть паспорти вакцинації відвідувачів. Також запроваджується обов'язкове тестування для тих, хто живе з людьми, зараженими ковідом. Для вакцинованих винятків немає. Стають жорсткішими санітарні заходи і для мандрівників, не громадян Євросоюзу. З 15 грудня всі, хто прилітає до Польщі з-за меж шенгенської зони, повинні показати негативний тест на COVID-19, зроблений не раніше, ніж за 24 години до прибуття. Крім того, школярів переводять на дистанційне навчання. Воно триватиме з 20 грудня по 9 січня. Потім діти навчатимуться у колишньому режимі. А з 1 березня запроваджується обов'язкова вакцинація для медиків, учителів та співробітників силових структур. У Польщі за весь час пандемії виявили 3 мільйони 700 тисяч випадків COVID-19. Померло понад 86 тисяч людей. У Національному музеї народної архітектури та побуту України у Пирогові з'явиться традиційна кримсько-татарська садиба. Це будівля заможної кримсько-татарської родини з кількома майстернями. Там на очах відвідувачів створюватиметься традиційна спадщина кримсько-татарських майстрів. Буде збудовано також невеличку мечеть, яка уособлюватиме власне Крим. Однією з таких вагомих частин помешкання, з якої починається знайомство з музеєм, була вітальня, де після рукостискання, обіймання і братських поцілунків за традиціями приймали гостей на підлозі, встеленої килимами, спеціальними матрацами для сидіння та подушками для максимально комфортного проведення як перемовин, так і зустрічей з хатів. Цей мультикультурний проєкт має відтворити інтер'єрний простір, який є культурним кодом багатовікових традицій та звичаїв корінного народу Криму. Це такий осередок уяви про Крим та його невід'ємний зв'язок з Україною. За словами директора Національного музею народної архітектури та побуту, кримсько-татарську садибу в музеї хотіли створити ще в радянські часи. Для цього вже було відведене місце. Проте радянська влада переписувала історію, робила ворогів з кримських татар, щоб виправдати свої дії. Тому втілити цей задум не вдалося. Необхідно, щоби, особливо зараз, в цей дуже складний для кримських татар час, ця садиба мала би бути в будь-якому разі. Чи ще до того, як Крим був окупований, чи після того, коли він буде деокупований і повернеться, ця кримська татарська садиба має бути обов'язково, бо вона представляє один із дуже великих етносів, які населяють територію України. Тому вона має там бути. Голова Меджлісу Рефат Чубаров запропонував провести громадське обговорення форми реалізації кримсько-татарської садиби, а також зазначив, що проєкт підтримуватимуть із державного бюджету України. Він вважає, що відтворення такого центру матиме величезне значення та сприятиме пізнанню українцями кримських татар і навпаки. Мені здається, ми працюємо на майбутнє також і музею, і власне відтворюючи там цю садибу, ми також вже сьогодні помічаємо цю територію як ту, яка буде одним із найжвавих таких місць, де буде напрацьовуватися
громадська суспільна українська думка. Наразі Український культурний фонд, Національний музей народної архітектури та побуту, Кримський дім, Міністерство культури та Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій готують спільний меморандум про початок реалізації цього проєкту. Автори цієї ідеї сподіваються, що його реалізація почнеться уже наступного року. Окупаційної влади. Пророк Мухаммед, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Каждая умра после предыдущей служит искуплением совершенных между ними грехов. Что может быть прекраснее того, чтобы совершить путешествие к двум святыням ислама в Мекке и Медине, ощутить спокойствие и умиротворение на земле, по которой когда-то ступал наш любимый пророк. Да благословит его Аллах и приветствует. Ведь умра является искуплением от грехов и средством от бедности. А по мнению некоторых ученых, она является даже ваджибом. В священный месяц Рамадан умра по награде приравнивается к хаджу. И не забудьте про награду в мечети пророка. Да благословит его Аллах и приветствует. Откройте свой путь к Каббе вместе с Кабайоло. Доброго вечора. Продовжуємо Бугунь на телеканалі АТР. Головна тема скайп-зустріч або відеоконференція, точніше, вчорашня Байдена і Путіна про Україну. До речі, у всіх світових медіа це теж подавалося як розмова про Україну. Обговорюємо із Юрієм Подорожнім, експертом Українського центру суспільного розвитку, як він сам визначив, політтехнологом. І очікуємо Юрія Рашкіна, депутата окружних зборів округу року в штаті Вісконсин зі Сполучених Штатів Америки. Він буде у нас на включенні. І тепер всі говорили про те, що про що могла бути розмова вчора, але цікавіше, про що може бути розмова завтра. Завтра очікується розмова чи то Байдена з Зеленським, чи то Макрона з Зеленським. Я думаю, що буде цікаво зрозуміти, чому ця зустріч взагалі відбулась і про що дійсно потім будуть говорити. Ви пригадуєте, коли в Швейцарії відбувалась зустріч президентів Байдена і Путіна, то Байден вийшов на прес-конференцію, сам не захотів з Путіним виходити і заявив про те, що ми Путіну даємо там кілька місяців для того, щоб він виправив ті речі, які нам не подобаються, бо ми пред'являли там ультиматум і так далі. І здавалося, Байден це так говорив, що в принципі він готовий диктувати нову повістку денну. Але що сталося насправді? Цю зустріч вимагали росіяни якомога швидше, і в кінцевому підсумку повістку денну цієї зустрічі сформували в Кремлі. Бо насправді Байдену сьогодні не цікаво говорити про Україну. У Байдена є Китай, у Байдена є Афганістан, і йому потрібно розуміти, де Росія в цих двох ключових питаннях, які найважливіші для сьогодні Сполучених Штатів Америки. Але Путін зумів нав'язати цю повістку денну. Ви бачите, всі світові ЗМІ друкували дату початку широкомасштабного наступу Росії на Україну, дату. Давайте не забувати, що всі світові ЗМІ передрукували інформацію про те, як росіяни будуть наступати, з яких там регіонів, скільки військ там і так далі. Я думаю, що це було залякування України? Російські спецслужби постарались, от якраз не залякування України. Російські спецслужби постарались для того, щоб всі ЗМІ взяли
світі мали Підхопили таку це. інформацію, підхопили це. Насправді, що це було таке? Це було і є намагання Російської Федерації диктувати свою повістку денну. Ви хочете говорити, казав, очевидно, думав Путін і свого добився. Ви хочете говорити про Китай? Ні. Ви будете зараз говорити про те, що для нас важливо. А важливо нам сьогодні нав'язати свою повістку денну, яка буде стосуватись України і українського питання, і того, чи ввійдуть американці, власне, в ті перемовини, які ми називаємо нормандським форматом. Таким чином, Путін свої заяви, давайте пригадаємо, він неодноразово говорив, що в принципі нема з ким в Європі розмовляти. Якщо вирішувати, і він Україні це закидав, що ваші хазяїва в Вашингтоні, то я з ними і буду вирішувати ті питання, які мені потрібно. Але чому він так говорив? Тому що Путіну важливо легітимізувати свої дії на рівні топ-держав. І в першу чергу Сполучених Штатів Америки. Зустріч, відеозустріч перемогою російської адміністрації? На сьогоднішній день виглядає, знаєте, таким чином, принаймні, якщо це не перемога, то Москві вдалося нав'язати саме ті питання, які хоче обговорювати А що Москва Кремль. змогла нав'язати? Повістку денну. В першу чергу повістку Вони денну. на минулому тижні говорили, це, я пам'ятаю, було 1 грудня від Путіна, а 2 грудня від Лаврова в Стокгольмі, коли він казав про те, що найближчим часом Росія запропонує нову безпекову архітектуру, і йшлася мова про те, про гарантії, ці червоні лінії, про які багато хто каже, про гарантії не вступу України і Грузії до Північно-Атлантичного альянсу. Але і Саліван на своєму брифінгу сказав, що ніякі червоні лінії не були там прийняті американською стороною. Тобто подавалося американцями, що Америка просто Росії висловила те, що з ними буде в разі вторгнення. Чи ми просто не все розуміємо? Дивіться, от за будь-яких обставин ми ж з вами маємо розуміти, що сьогодні ці перемовини і росіянам, і американцям необхідно подавати як свої власні перемоги, як на внутрішньому політичному ринку, так і на зовнішньому. Росіяни сьогодні розведуть руками і скажуть, що, ребята, ми говорили з вами про те, що ми хотіли. А ми хотіли говорити про Україну, про невступ України до НАТО, і що, не дай Бог, ви будете тут розміщувати свої армії, ми будемо приймати міри. Ну, проговорили вони це, вислухали їх американці. Що сьогодні Байден на свій внутрішній ринок і на подасть? Що він відвів, власне, загрозу російського наступу, російсько-української війни. І, в принципі, сьогодні всі, так би мовити, при своєму статус-кво. При тому, що давайте не забувати, що загроза повномасштабної війни Росії проти України, вона розпочалась не цієї осені і навіть не минулої весни. Давайте пригадаємо, да? Перед зустрічю в Швейцарії ми ж приблизно ті самі мали розмови, що росіяни готовляться до широкомасштабного наступу, тому що вони стягували війська до українського кордону. Така загроза з'явилась і нікуди не зникала, починаючи з 2014 року. Ми кожного дня з вами живемо. Я вам більше скажу, наші стосунки з росіянами, українсько-російські стосунки, вони завершаться так чи інакше в широкомасштабною великою війною. І українці це повинні розуміти, що не ми рухаємося з вами не до миру, а до війни. Бо є два варіанти. Або росіяни будуть реалізовувати зі зброєю в руках свою програму, а їх програма яка? Ну, якщо дуже спрощено говорити, розвал Радянського Союзу – велика геополітична помилка. Що це означає, от розшифровуючи? Це означає, що Україна повинна в тій чи іншій формі увійти назад до складу. Виправлення помилки – це відновлення в якомусь вигляді Радянського Союзу. Україна має увійти в якійсь формі в склад Росії.
Російської Федерації. В тій чи іншій формі їм, в принципі, за великим рахунком байдуже. А яким чином це можна зробити? Ну, в Кремлі ж розуміють, що українці не підуть і не проголосують за те, щоб знову піднялись там в Одесі, Дніпрі, Києві, Житомирі і Львові російські триколори. Ну, ніхто не проголосує. І в 2014 році, здається, українці проголосували, коли пішли в добровольцями, коли волонтерить почали, проголосували проти цієї історії. Тому росіяни от ставлять. Або другий варіант, якщо не війна, ми самі здамось. Ну, такого варіанта ми не розглядаємо, і 14-й рік показав, що такого варіанта не буде. Що нас відведе від повномасштабної війни з Росією? Тільки одне питання. Не Америка, не Європа, не, я не знаю, не інопланетяни і не Папа Римський. Насправді нас від війни відведе лише одна річ – зміцнення української армії і флоту. От чим сильніше буде українська армія, тим менше у росіян буде бажання нападати на нас. Дивіться, а якщо ви кажете лише про військову міць та ще й самостійно, то є рейтинги і порівняння, да? Тобто друга армія в світі за потужністю. Російська перша в Європі, українська потужна, але 25-та. Це як треба її зміцнити, до якого рівня, щоб вона могла протистояти повномасштабній війні Росії? Дивіться, насправді це не комп'ютерні ігри, да, що тут рейтинг вистроївся, і ці точно програють, і точно виграють. Є багато різноманітних обставин, насправді. І 14-й, повернемося знову ж до 14-го року. Чому так легко був загарбаний Крим? Не функціонувала державна влада, давайте пригадаємо. Була повна розгубленість влади, і що робити? Ну, було час міжвладдя. Так, президент втік, не було кому віддавати наказів, фактично верховного головнокомандуюча не було, був тимчасово виконуючий обов'язки. Росіянам тільки як українське суспільство, так би мовити, перегрупувалось, тільки зрозуміло, що народ проти, що народ буде йти проти росіян, одразу політики включились, і щось ми там змогли зробити на Донбасі, припинити наступ. Обрали президента, і армія почала воювати. І дійсно російська армія сильніша, і можливо, якщо почнеться широкомасштабний наступ, українська армія сьогодні програє. Але ж я говорю про зміцнення, і я говорю про ціну, яку заплатить російська армія за те, що вона завоює, територіально завоює Україну, але, знаєте, танки загнать в Київ або до Житомира прогнати від східного кордону – це одна історія. Потім цю територію треба утримувати. І росіяни прекрасно розуміють, що просто прогнати танки і сказати, що це тепер Росія – одна історія, а ведення широкомасштабної війни – це друга історія, в тому числі і фінансова, це не тільки озброєння. Тому я думаю, що не дивлячись на те, що ви отак про такі рейтинги розставили, ну не ви, а очевидно фахівці, спеціалісти розставили такі рейтинги, це не означає, що ми одразу програли ще на старті. Тоді зараз небезпеки такої нема б найближчої, да, взимку. Чи воно зберігається і воно однаково, все ж одно є ймовірності, да, і вирогідності якось вимірювати. Більше вона, менша, коли ескалація. Коли, наприклад, окрім вкидів в засоби масової інформації по всьому світу, було ж фіксація пересування тилових частин, то от деякі фахівці казали, навесні такого не було. Тобто тил, який забезпечує життєдіяльність армії, такого з Сибіру, з центру Росії не перевозили до кордонів. Це було зафіксовано саме зараз, от восени. А по-друге, якщо раніше Росія демонстративно це якось робила, то тепер вони якось не демонстративно, трошки прихованіше це робили. Ці всі але уявіть собі, як вони все це приховували, що ми аж з вами зараз в студії обговорюємо. Ну, ви знаєте, я не хочу казати, що нема небезпеки. Я ще раз хочу наголосити, небезпека є постійно. І тоді я скажу так,
Короткострокова перспектива, середньострокова, довгострокова. Політехнологічно давайте В розкажете. короткостроковій перспективі і чому взагалі ці рухи розпочались, ми з вами вже розуміємо. І так, короткострокова – це півроку-рік, да? От, це такі горизонти. Ні, давайте говорити про короткострокову. Це до проведення відеоконференції. Да? Це була короткострокова. От в короткостроковій перспективі напруженість була створена. Президент Байден змушений був розмовляти з Путіним про те, що хоче в дану хвилину Путін. В середньостроковій перспективі ми з вами заглядаємо, наприклад, це давайте говорити про січень і про ті дати, ну, які визначені як початок війни, що там буде відбуватись. От навмисно росіяни... А довгостроково це до безкінечно. А давайте по кожному цьому строку ми поговоримо саме після того, як включимо пана Юрія, пан Юрій Рашкін, депутат окружних зборів округу РОК у штаті Вісконсин. Будемо говорити російською мовою. Добрый вечер. Всем привет, спасибо за приглашение. Да, вот коллега в студии, Юрий Подорожник, говорит, что русским все-таки удалось навязать свою повестку дня, и разговор про Украину. Это то, чего особенно не особо хотел Байден, но то, что нужно было Путину. Вы как оцениваете вообще эту видеовстречу? Ну, это интересный подход. Путин сделал то, что Путин будет делать. Он разжигает агрессию, разжигает напряженность везде по миру, где может. И в данный момент он довел ситуацию на границе с Украиной до такой степени, что президенту США пришлось отвлечься от других более важных проблем и заняться этой проблемой и потратить 2 часа на разговор, плюс несколько часов на подготовку к этой встрече с господином Путиным. Ну и в результате мы надеемся с американской стороны, что, по крайней мере, нет непонимания, что если Путин, который теперь просто показывает себя на мировой сцене как злодей, что если он начнет эту агрессию против Украины в продолжение вторжения, то все к этому готовы, будет реакция, и будут бить туда, куда Путину больнее всего, то есть по кошельку. Ну вот все это когда цитируют, если можно вообще цитировать, потому что мы-то знаем с того, что официально выдавалось, и либо на брифінгі з Саліваном, либо вот у нас есть такая змістовна частина, як це російською сказати, содержательная часть разговора, которая выложена на посольство Соединенных Штатов Америки. Там и все цитируют. Я смотрел даже какие-то иностранные медиа, примерно одинаково. Экономические и другие меры. Вот интересно вот услышать, что такое другие меры, не экономические. Знаете, это интересно, потому что я смотрел наши популярные телевизионные вечерние шоу в Соединенных Штатах, где по этому поводу шутят. Ну, как полагается, вечернее шоу. И говорили, что вот когда Байден встречался с Путиным и сказал вот то, что вы сказали, что будут такие экономические санкции, это как когда родители уезжают из дома и говорят ребенку, что если ты устроишь партии без нас, то когда мы приедем, то у нас будут реакции и эмоции и так далее. Это, с одной стороны, да, смешно и весело, потому что непонятно, это не очерчено. С другой стороны, мы говорим, мне кажется, о достаточно серьезных людях, которые понимают, где находятся болевые точки у кого. И в данной ситуации Байден будет обязан что-то делать. Он практически поставил себя в угол, сказав так долго, говорив о том, как Америка будет защищать и поддерживать Украину и территориальную целостность и суверенитет Украины, что он практически не оставил себе выбора, ему, так сказать, нужно это делать. Но, с другой стороны, нужно не забывать, что нужно рассматривать Украину и Россию в контексте Тайваня и Китая и национальных интересов Соединенных Штатов, что, мне кажется, должно подействовать очень успокоительно на всех жителей Украины. Почему? Потому что Соединенные Штаты не могут проиграть ни одного, ни другого. Если Китай видит, что Соединенные Штаты не поддерживают своего партнера и союзника, такого как Украина, в ее борьбе с соседом-агрессором, то это дает Китаю больше шансов надеяться на то, что Соединенные Штаты не будут поддерживать провинцию с точки зрения Китая, а отдельное государство с точки зрения США, Тайвань. Поэтому у нас есть схожесть
что на самом деле дает нам надежду. Спасибо большое. Это был Юрий Рашкин, депутат окружных сборов округа Рок в штаті Вісконсин. І, скажімо, його коментарі були такі більш оптимістичні, якщо мені почулося. Воно від ваших. Ви тут, ваш підхід – це зануритися в себе, ревізію провести всіх можливостей в себе і покладатися винятково на себе. Позиція, це все ж таки американець, хоча і російською говорив, він каже, що на міжнародному рівні для Сполучених Штатів важливо не поступитися вже ніде, і Китай дуже уважно спостерігає за тим, що відбувається з Україною. Поступки, якщо можна виторгувати поступки по Україні, то тим більше можна виторгувати поступки по невизнаній країні, як Тайвань. Ну, ви знаєте, ви дуже, напевно, спростили мою позицію. Бо коли я говорив про те, що нам необхідно спиратись на власну армію, я думаю, що це вплив не тільки на Російську Федерацію, а на ті ж Сполучені Штати Америки, яким ми будемо демонструвати, що ми надійний союзник, що той союзник, який сьогодні здатний захищати себе, а потребує лише допомоги. І зовнішньополітичний вимір, насправді, і окупації Криму, і війни на Донбасі, він є дуже важливий, не менш ніж реальна війна. Тому говорити про те, що, знаєте, забудь про те, що у нас є партнери, або що ми можемо від інших країн щось витягнути, це було б неправильно. Що стосується американської позиції, я прекрасно розумію. Бачите, американці одразу після України переходять на Китай. Те, що їх насправді сьогодні турбує, що для них є насправді важливим. Я не скажу, що Україна для них є неважливою, але я думаю, що історія з Китаєм і те, що сьогодні відбувається, воно в контексті навіть україно-російських відносин нормально лягає. Чому американці і росіяни це прекрасно розуміють, ідуть на такі перемовини, в тому числі лякаючи весь світ можливістю початку війни в центрі Європи. А тому, що американцям дуже важливо розуміти, яка буде позиція росіян по подальшому нагнітанню стосунків по лінії США і Китай. Це дуже важливо. Де будуть росіяни? Наскільки вони будуть заважати американцям? І чи будуть вони прихильні в ту сторону або нейтральні? Хіба це неможливо передбачити одразу? Я думаю, що неможливо передбачити одразу, бо, знаєте, коли ми говоримо з вами про війну, а я ще, крім того, що є політтехнологом, я ще історик за фахом, і я прекрасно знаю, що початок, наприклад, Першої світової війни став абсолютно за інших обставин, ніж тоді могли собі уявити. Ніхто не міг собі уявити, що вбивство в Сербії цісаря призведе до кривавої війни, в яку втягнувся весь світ. А тому, знаєте, непередбачувані обставини, які можуть спровокувати або зробити оцю ціпну реакцію, в кінцевому підсумку призведе до непередбачуваних наслідків. Давайте, бо я і так вже сьогодні, мені здається, страшного наговорив. А давайте про страшне. Ми зупинилися з вами до розмови з паном Рашкіним про оці різнострокові перспективи. Так. Що буде відбуватися? Ви запропонували короткостроково розглядати прямо те, що зараз. Те, що відбудеться зараз, про що будуть розмови, будуть мантри про виконання Мінських домовленостей, їх всі згадують час від часу. Їх Олаф Шольц згадав, новий канцлер Федеративної Республіки Німеччина. Я сумніваюся, що їх не згадає Макрон в розмові з Зеленським. І що? Всі проговорять, 6 років ми їх, в принципі, відтягуємо і не виконуємо. Ми ж можемо далі. Ви дуже правильне слово підібрали до Мінських угод – мантри. Самі ж мантри – це про що? Про це якесь навіювання, що ми щось собі там навіємо. Мені здається, весь світ або всі учасники, зацікавлені в розв'язанні російсько-української війни,
теж вважають мінські угоди мантрами. Подивіться, я думаю, що якщо б наші давайте почнемо з Заходу, наші західні партнери були зацікавлені в тому, щоб ми виконали мінські угоди, очевидно, тиск на нас би був настільки великим, ну, принаймні, ми б не отримали жодної копійки і жодної кулі з Заходу. Ставили б це в залежність від виконання. Абсолютно. Ви або от перший, 10-й, 12-й пункт сьогодні виконали, ми вам даємо 3 патрона. 7-й, 12-й і 14-й виконали, ми ще 3 патрона вам підвеземо. Я думаю, що таким чином би була розмова, якщо б хтось був за це. Тепер давайте про Росію говорити. Росіянам мало мінських угод. Вони не вирішують жодного питання. Якщо б росіяни були зацікавлені в виконанні мінських угод, вони б тиснули на всіх абсолютно, що давайте виконуємо, от тоді ви отримаєте це. Ну, наприклад, ми там, не знаю, відведемо війська, а бойовиків всіх там знищимо, так як знищуємо там по одному тих терористів, які їм потрібні, так? Очевидно, так само. І Україна розуміє, і українська влада розуміє, або почала, ну, нещодавно зрозуміла нова обрана українська влада, що виконання мінських угод – це демонтаж української держави в тій формі, в якій вона сьогодні існує. Такої України не буде, якщо ми почнемо виконувати мінські угоди. А це означає, що велика частка активного суспільства в Україні не сприйме цю політику, і напруженість всередині країни матиме, ну, таку ступінь, що аж до зміни діючого керівництва. Тоді ми розуміємо, що в лютому, березні був якийсь консенсус, щоб все це трошки зупинити, те, що тоді назрівало. Ну, то були активні військові бойові дії. Зупинили. І, в принципі, ніхто дуже сильно не зацікавлений, щоб все це виконувалося. Для нас це забагато. Ми називаємо це босніїзацією країни, да? То перетворення, втягування, треба пояснити, втягування ОРДЛО в такому вигляді, який пропонується з тої сторони, з проведенням виборів до передачі кордону, да, з можливістю обрання терористів до органів влади і з певною автономією, і з певним правом вето на загальноукраїнські рішення, зокрема, це євроатлантичний курс може бути. Це призведе до того, як діє сьогодні країна така Боснія і Герцеговина, яка нікуди не може рухатися, бо є Республіка Сербська, да, і є Федерація Боснійсько-Хорватська, і є якісь не президентські, а отакий пул всіх 3 представників від них, і є право вето у цієї окремої території, і ця Республіка Сербська поводиться фактично іноді радикальніше, ніж сама Республіка Сербія, і все це призводить до того, що Боснія не може ухвалювати жодне важливе рішення, окрім того, існує як на карті під назвою Боснія і Герцеговина. Ви кажете, що для Росії це замало, що для Росії нормально, що для Росії багато? Відсутність на карті назви «Українська держава». Це ж мета. От якщо наша влада і кожен громадянин в Україні зрозуміє, от коли говорять про Росію, що нема ніяких перемовин, що нема ніякого припинення вогню, що немає ніяких там мінських угод, чи не існує ніяких там цілей припинити війну, чи видати там громадянам Донбасу паспортів. Є одна мета. І все, що відбувається навколо цієї мети, це лише кроки, які робить Росія в бік своєї ключової задачі – відновлення Радянського Союзу, яке неможливо за умови існування незалежної української держави. Принаймні в цих кордонах і принаймні в цій формі. І ви передбачаєте в будь-якому разі коли-небудь повномасштабну військову операцію росіян, і в якій строковій перспективі ви це бачите? Ну, от дуже хотілося б, щоб це не за мого життя було, да? Я ще збираюсь пожити, але тим не менше, от, знаєте, передбачити насправді, як будуть розгортатись ці події, в який напрям і бік, ну, неможливо. Да? В Росії може змінитись влада, да? В Росії може прийти... Якщо вона зміниться, то в який бік зміниться її політика?
Послухайте, все буде залежати від того, наскільки новий якийсь Путін прийде і буде там, не знаю, самостверджуватись перед росіянами, що йому потрібно буде Тобто, з ваших робити. слів виходить, що в будь-якому разі це буде експансіоністська політика. В будь-якому разі росіяни не змінять свою тисячолітню, ну хорошо, 500-літню політику на ескалацію конфліктів навколо своїх кордонів і поступового загарбання територій. Вони можуть розв'язати якісь нові конфлікти на інших територіях, чи зараз буде тільки поки не буде вирішена проблема України, вони далі рухатися не будуть? Ну от ви дуже гарне питання задали, але давайте тако по кордону Росії пробіжимося. Прибалтика, НАТО, Білорусь фактично під Росією, Україна – війна, Грузія – війна, Азербайджан уже ввійшов в Турецький Союз, ну тюркський, правильно сказати, Союз, який вже вони називають там Сполучені Штати Туреччини, так? І це дуже серйозний союз, який фактично стає новим геополітичним фактором, який ще не всі усвідомили, що це відбулося. Але я думаю, що спецслужби вже прекрасно розуміють, які там розробляють плани на майбутнє, що це відбувається. Далі поїхали Казахстан, зрозуміло, це в складі нових Сполучених Штатів, і вся Середня Азія, яка орієнтується, ну, можливо, крім туркменів, орієнтуються на Казахстан, ну так чи інакше, і на Туреччину. Тому говорити про те, що росіяни будуть здатні навколо себе розгорнути ще якийсь конфлікт, ну там з НАТО, тут з Туреччиною воювати. Ну на сьогоднішній день їхня можливість – це Україна. Попередник в цій студії Геннадій Дулов, інший експерт, казав, що не згоден був взагалі в цілому з політикою України до окупованих територій. Він відрізняє Крим і Донбас по-різному. Треба ставитися. Коли я запитав його, а що треба робити, навіть без мінських домовленостей, він вважає, що можливо правильно йти шляхом придністровізації, налагодження економічних стосунків і принаймні економічним шляхом спробувати в Україні захоплювати цю територію зсередини, з під економічним впливом, не дати їй повністю інтегруватися те, що відбувається зараз в Росію, і стати де-факто економічно російською територією. Що ви думаєте з цього приводу? Ви знаєте, я точно знаю, що на сьогоднішній день військового шляху вирішення до питання Донбасу немає. Нам прийдеться жити з цим не менше, ніж прожили з цим молдовани. Я маю на увазі з Придністров'ям. Вони вже 30 майже. Так, вже наступного року 30 літ вони з цим живуть, і це ще не завершується. Але, знаєте, я все-таки застерігаю від того, щоб ми налагоджували якісь економічні стосунки з цією територією, ну вже надто... Коли з'явилось Придністров'я, Росія була надто слабка. І вони там що могли? Ну, зброї підкинути, дінджат якийсь закинути, якісь командирів туди послати. Але вони справді були дуже слабкими для того, щоб розгортати повномасштабну війну території проти матері, да? Проти Кишиньова, Тирасполя проти Кишиньова. От сьогодні у росіян трошки тут треба інша додавати, ситуація. І без підтримки на той фактично України неможливо, бо цей анклав не має прямого суходолу, кордону з Російською Федерацією. Абсолютно. Донбас – це зовсім інша територія. Ну, по-перше, це територія, яка фактично без кордону, це в складі Росії. Росіяни плівати уже хотіли там на міжнародне право, вони роздають наліво-направо паспорти. Вони включають ці території в свій бюджет. Де підприємства мають право брати участь там в конкурсах на бюджетні кошти. І сьогодні знайти шлях, яким чином інтегрувати, що ми маємо те саме зробити з свого боку. Там давайте ми вам щось дамо, ви візьміть український тепер паспорт, або хай ваші підприємства беруть участь в українському бюджеті. А тепер можна поєднати ці дві думки? По-перше, хороша розуміти, що ми не менше проживаємо, ніж молдавани, можливо, більше 30 років. І тоді у нас має бути, те, що модне слово, візія того, як ми бачимо це через 10, 20, 30 років.
Ну, це, напевно, складне питання і до розмови не 1 годину. Якщо з ходу говорити, то, очевидно, там має бути наша військова присутність. Ми маємо якимось чином підтримувати стосунки з тими людьми, які там живуть, але розуміти, що незабаром виросте покоління, яке виросло в умовах антиукраїнської пропаганди, і що це буде абсолютно новий, вже 20-літній термін, бо ще 10 літ і ці люди виросли, а давайте дітей брати, які там в 5-10 років росли і вже жили на той час. Одним словом, нам необхідно підтримати тих людей, які готові з нами мати зв'язок, але більшість тих, хто хотів уїхати в Україну саме, він уїхав. Я думаю, що лише там одиниці готові зараз якісь контакти з Україною підтримувати. Тому насправді оцей зв'язок з людьми підтримувати, але бути готовими до війни. До речі, от коли ви кажете одиниці, ті, хто хотіли, уїхали, мені легше говорити про Крим. Так? Якщо не брати там патріотичну частину чи кримськотатарську частину Криму, візьмемо решту частину Криму, і тут, на жаль, я етнічно українців з росіянами об'єднаю, бо це фактично приблизно одне і те ж розуміє. Знаючи Крим, я скажу, там, скоріш за все, от переважна більшість – це не те, що вона проросійська. Переважна більшість, ми живемо в столиці, і в столиці взагалі і серед молоді, і серед людей все одно позиція має значення. Там люди без особливої позиції. Ну, це таке провінційне населення якихось районних центрів, здебільшого, яке не хоче, просто складності в житті. Воно не виходило на мітинги проросійські, воно не виходило захищати Україну, воно ні на що не виходило. Воно таке аморфне, здебільшого, населення. Тому воно, скажімо, і складне, і складно, і легко. Воно, скоріше за те населення, буде підтримувати зв'язок з тим, де вигідно. Ви знаєте, ви правильно говорите про кожну там людину, умовно, там окремо взяту, але є загальна атмосфера. От є загальна атмосфера непідтримки України, і, в принципі, да, мені плевать, там, що я там з України, да я взагалі тих хохлов там не розумію і так далі, але є загальна атмосфера, от, уявлення про те, що таке добре, що таке погано, і ця аморфна маса, вона, в принципі, піддана цій загальній атмосфері. Саме тому, от ті слова, які ви говорите про те, що більшості та плівать, українці зараз будуть платити там $1000, а не 500, як росіяни, я буду жити в Україні. Але ж для цього росіяни сьогодні заселяють Крим російським населенням. Вони прекрасно розуміють, що на місце тих, хто уїхав, або навіть не на місце тих, хто уїхав, а для того, щоб оцих настроїв, оцю пам'ять зв'язку з Україною можна буде розчинити і випалити, саме завозячи туди людей, які не мають такої пам'яті. І кримсько-татарський народ якраз показав, своєю історією показав, що у росіян вже це було, і вони сьогодні абсолютно цими методами користуються, тими самими, що Сталін робив в 40-х роках. Ваша думка – винятково гуманітарні проєкти для населення, і все, і на цьому обмежитися, ніяких економічних зв'язків, навіть я не кажу про Крим. Чому про Крим важче? Воно, як анексована частина, включено за Конституцією Росії в російську, і там дійсно навіть не пропонують такі речі. От по Криму, мені здається, історія має бути наступна. От чого український уряд не робить? Є легітимний, абсолютно легітимний орган Меджліс, якому, на мій погляд, необхідно було надати право сформувати парламент і уряд в екзилі. Провести вибори, призначити вибори в Автономній Республіці Крим, і на основі реально діючого Меджлісу... Це ідея, до речі, в елітарній частині Києва є, але ви розумієте, скільки противників такого серед
там Куніцина, Ліва, людей з Криму, які інтегровані в нинішню владу. Плівать на ці речі, тому що сьогодні стоїть питання: ми або остаточно втратимо з Кримом цей зв'язок, а я вже сказав вам, чому ми його втрачаємо, так? Скільки б ми в Україні не говорили мантру «Крим наш», або відомо тому, хто має міжнародну суб'єктність. Більше того, наділити повноваженнями, офіційно оголосити цей створений орган парламентом, обрати прем'єр-міністра і відправляти в першу чергу цих людей в світі представляти Крим, щоб вони приймали якісь юридично обґрунтовані рішення по Криму сьогодні. І фактично всі розуміли, що сьогодні в якусь Францію, Німеччину чи в Вашингтон приїжджає прем'єр-міністр Крима офіційний. Ви уявляєте, що в Москві робилось? Я розумію, якщо б якийсь Байден... ви руйнуєте дихотомію російський і український, а ви робите його українським через кримськотатарський. Ви кажете, от такий він Ви знаєте, на мій погляд, на сьогоднішній день ми маємо використовувати Україна як нація, да? А я не національність, а як нація, вся спільність українців. А кримські татари заявили абсолютно себе як члени української нації. І сьогодні розділяти, наприклад, для мене немає поділу між татарами і українцями в даному випадку за національною ознакою, тому що якраз ці люди мають, я маю на увазі татари і українці, одну спільну мету – визволення Криму. Так навіщо Києву сьогодні не використовувати ці можливості? Мені це не зрозуміло протягом 8 років. Юрій Подорожній, експерт Українського центру суспільного розвитку і політтехнолог. Почали з Байдена Путіна, от дійшли до Криму і кримських татар. Далі новини. Дякую вам за те, що брали участь в ефірі. История национального движения крымско-татарского народа драматична. Участники движения, люди разных возрастов и профессий, самоотверженно боролись за возвращение своего народа в Крым. Объединенные единой целью – вернуть свой народ в Крым, они столкнулись с советской репрессивной системой, жестокой, коварной и хитрой, чрезвычайно близко. В жизни каждого из них, посмевших открыто выступить в защиту своего народа, неизбежно наступал момент прямого соприкосновения с властью в лице правоохранительных органов. Смотрите выходные в 18:00 в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Тағдыр бераметсіз, шефқатсыз кәде. İnsanны çok şeyden ayıra bile. Ama uğrar eken yürekteninde, algan nefeste anla dost bille. Seni unutmagan vatanın olsun. Tağdır koldan ayırır, dayanırsın. Bahtlı yoldan ayırır, dayanırsın. Dayanırsın. Dayanırsın, dayanırsın. En ağır ehvalda umutmen tile. Seni unutmagan vatanın olsun.
Аяқсыз жүргенлер жоқ mu dünyada? Bebeksiz көргенлер жоқ mu dünyada? Açlıktan ölgenler yok mu dünyada? Ama бақытлы олар ватаны ile. Seni unutmağan vatanın olsun. Kozumның bebeği nursuzlanacak. Omur ne? Altın mı? Kırsızlanacak. Ebedi ne şöhret ne şan kalacak. Unutma kendini bilgenden bile. Seni unutmağan vatanın olsun. Қайдадыр жүйрікке мініп чапсаң да, думанлар артында yolsuz қалсаң да, ecnebi топырақта Алла олсаң да, көзіңнің огүнде тұрсын ос құллең, сені ұмытмаған ватаның olsun. Приветствую вас, господин президент. Російський диктатор невпевнено вітає американського президента. Закриті відеоперемовини Владіміра Путіна та Джо Байдена тривали 2 години. А серед головних тем – безпека України та її євроатлантичний вибір. У переддень американський лідер мав розмову з лідерами Італії, Німеччини, Франції та Великої Британії. А держсекретар Ентоні Блінкен, який теж був присутнім на онлайн-зустрічі, узгодив позиції з президентом України Володимиром Зеленським. Лідер держави-агресорки поскаржився американському президенту, що, мовляв, Київ демонтує Мінські угоди, а також вимагав від американського президента гарантій, що Україна не стане членом НАТО. Позицію Байдена озвучив його радник з національної безпеки. Кажу прямо і чітко, він не брав на себе жодних зобов'язань і поступок не робив. Він підтримує право кожної країни на вільний вибір. Крім того, Байден вкотре заявив Путіну про підтримку територіальної цілісності України та занепокоєння скупченням російських військ біля кордону. Американський президент дав зрозуміти, що США діятимуть спільно з союзниками шляхом сильних економічних санкцій та інших заходів. Я подивлюся вам в очі і скажу вам, як президент Байден подивився президенту Путіну в очі і сказав йому, що те, чого ми не робили у 2014 році, ми готові зробити зараз. Ми досить детально викладаємо для росіян типи заходів, які ми маємо на увазі. Ми також дуже тісно координуємо це питання з нашими європейськими союзниками. У нас є експерти з Міністерства фінансів, Державного департаменту та Ради національної безпеки, які щоденно контактують з ключовими столицями та з Брюсселем, щоб опрацювати цей пакет заходів. Заступниця державного секретаря Вікторія Нуланд додала, що Сполучені Штати розглядають повну ізоляцію Росії від світової фінансової системи. Водночас Сполучені Штати і надалі підтримуватимуть Україну зброєю. Ми маємо також поточний конвеєр із постачання різних форм допомоги для оборони України. Лише днями ми доставили чергову партію оборонної допомоги, і це буде продовжуватися і надалі. Чи потребуватиме цей конвеєр додаткових елементів, залежатиме від того, як будуть розвиватися обставини. Речник Путіна Дмитрій Пєсков заявив, що очільник Кремля не поділиться своїми висновками. Саліван двічі наголосив, Росія має кілька днів, щоб продемонструвати зміни. З його слів, це стане передумовою для подальших перемовин з Москвою. Тим часом у Конгресі США вирішили прибрати з проєкту оборонного бюджету санкції проти Північного потоку-2. Але там, як і раніше, є військова допомога Збройним силам України. Розмову з Путіним очільник Білого дому обговорить з українським колегою Володимиром Зеленським у четвер.
Президент Володимир Зеленський позитивно оцінив розмову президентів США та Росії Джо Байдена і Владіміра Путіна і побачив у цьому перемогу України. Однак детальні коментарі надасть після своїх перемовин з американським лідером у четвер. Про це Володимир Зеленський заявив під час спільного брифінгу з прем'єр-міністром Хорватії Андреєм Пленковичем у Києві. Він додав, що перемога України у тому, що США завжди підтримували Україну, її суверенітет та незалежність. В цілому я вважаю, що це позитивно, що президент Сполучених Штатів розмовляв з президентом Російської Федерації. Деталі цієї розмови я б хотів би все ж таки прокомунікувати з вами і прокоментувати завтра, після моєї розмови з президентом Сполучених Штатів Америки. Я вважаю, що перемога України в тому, що ми завжди, Сполучені Штати, підтримували Україну, наш суверенітет, нашу незалежність. У нас була двопартійна підтримка. Але найголовніше те, що ми зараз бачимо, що є особиста, реальна реакція і особиста роль президента Байдена в регулюванні цього конфлікту, в регулюванні війни на сході нашої держави. Мені здається, що це найголовніше. Путін не отримав того, що хотів від Байдена, а Захід непохитний у своїх вимогах. На військову ескалацію Росії дадуть рішучу відповідь економічними та іншими заходами. Так прокоментував відеоперемовини президентів США та Росії голова Меджлісу Рефат Чубаров. Він зазначив, що об'єктивно давати оцінку результатам онлайн-зустрічі президентів стане можливо пізніше, але вже зрозуміло, що сподівання Путіна і російських політиків на розкол західного світу марні. Байден об'єднав західних лідерів. Можна вже сьогодні беззаперечно зробити такий висновок, що Путін не отримав того, що, можливо, планував. Він приголомшений, він подавлений. Подавлений не тим, що він почув, а тим, що це об'єднана позиція Сполучених Штатів і Західної Європи, всіх провідних країн Європейського Союзу. Путін і російські політики, вони все намагалися і вони вірили в те, що їм вдасться розколоти західний світ. А Байден всіх об'єднав тим, що він узгодив всі свої основні меседжі до переговорів, не до зустрічі, цієї онлайн-зустрічі з Путіном. Зараз він обговорює результати цієї розмови з Путіном, і це свідчить про те, що Захід непохитний в своїх принципових вимогах. Зрозуміло, що в цій ситуації Україна може трошки передохнути і сказати, що жодної зради немає і не буде. Замість звільнення нові протоколи. Навіть після завершення терміну незаконного ув'язнення окупанти не відпустили Мустафу Сейдалієва. Координатор Кримської солідарності відбув в ізоляторі Євпаторії 14 діб. За зустріч адвоката Едема Сімідляєва 23 листопада. Адвокати довго намагалися дізнатися в окупантів, де Мустафа Сейдалієв, але ті чинили перепони. С ИВС выпустили? ИВС выпустили. А он отсюда не вышел? Тогда в отдел полиции можно зайти? Он где-то там. Для чего вам надо зайти? Мой доверитель Сейдалиев Мустафа Тама. В отделе полиции у вас. Не знаю, у меня есть только информация, что он вышел с ИВС. Інформація з'явилася за кілька годин. На Мустафу Сейдалієва складено 2 нових протоколи за нібито демонстрацію екстремістської символіки та виробництво і розповсюдження екстремістських матеріалів. 20.29 и 20.3. Ага. Шамбазов составляет? Да. Производство экстремистских материалов. Телефоны у меня изымать будут, говорит.
Руслан Шамбазов – горизвісний співробітник окупаційного центру протидії екстремізму. Той самий, який намагався змусити адвоката Едема Сімідляєва роздягтися, щоб нібито перевірити наявність екстремістських татуювань та склав на захисника протокол за непокору. Крім того, він катував кримського татарина Рената Параламова та інших політичних бранців і причетний до переслідування адвоката Еміля Курбідінова. Адвокатов к нему не допустили. Эдем пытался, я не знаю, каждые 5 минут звонил в эту звонилку на двери, которая в громкоговоритель, сообщали абсолютную ложь, что им неизвестно, что там с Мустафой и так далее. То есть адвокат сделали все для того, чтобы адвокатов не допустить. Это такое психологическое давление на Мустафу, как на активиста, не выпуская из дверей полиции. После того, как он отсидел административный арест, составили еще абсолютно незаконные, надуманные, не допустив адвокатов, административные протоколы. Мы направили жалобы в прокуратуру Крыма и в Следственный комитет Крыма о том, что мы не были допущены о других нарушениях со стороны сотрудников этой полиции и сотрудников Центра по противодействию экстремизму, которые фактически не допустили адвокатов. Вот на данный момент это вся информация. Упродовж кількох годин нові протоколи розглядав окупаційний Кіровський райсуд. Виявилося, що карають Сейдалієва за відео, опубліковане на його сторінці у соціальній мережі ВКонтакті у 2012 році. Адвокати наполягали, що до окупації і не могло бути порушень російських законів, ба більше, допис помітили чомусь лише в останній день його арешту. Окупаційні судді відкинули усі доводи захисту. Координатора Кримської солідарності заарештували ще на 10 діб. На Східному фронті 6 разів порушили тишу. В лавах українського війська втрат немає. За повідомленням штабу Об'єднаних сил, окупанти вдарили зі 120-мм мінометів по оборонцях Південного. Вогнем ворожих гранатометів пошкоджено 2 будинки на околиці Майорська. А у бік Новоолександрівки, Причепилівки та Нью-Йорка на Донеччині російські окупанти відкривали вогонь з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. З початку доби, станом на 11 годину, порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Підрозділи Об'єднаних сил продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Епідемія ковіду в Україні йде на спад. За минулу добу на материковій частині нашої країни зафіксували понад 9 тисяч випадків коронавірусу. 450 людей померли від цієї хвороби. За прогнозами Національної академії наук України, кількість хворих знижуватиметься і надалі. До кінця грудня їх буде понад 7 тисяч на добу. Поменшало і червоних зон. Станом на 8 грудня на жовтому рівні епіднебезпеки перебувають Київ та 13 областей. Серед них Дніпропетровська, Закарпатська, Івано-Франківська, Кіровоградська, Полтавська, Луганська, Львівська, Одеська, Рівненська, Тернопільська, Харківська, Херсонська та Чернівецька. Тим часом у МОЗі застерігають від лікування COVID-19 антибіотиками. Наразі на фоні епідемії коронавірусної хвороби маємо чергове значне зростання як продажу, так і використання антибактеріальних препаратів. Хотів би наголосити, що антибактеріальні препарати не активні по відношенню до вірусів, у тому числі і щодо коронавірусу SARS-CoV-2. Тому COVID-19, як і будь-яка інша вірусна інфекція, не є прямим показом для призначення антибіотиків. Призначення антибактеріальної терапії для пацієнтів з COVID-19 виправдано лише при наявності ознак бактеріальної інфекції, а встановлення цих ознак – прерогатива лікаря. Не займайтеся самолікуванням, не вживайте антибіотики для профілактики. У Києві цілком вакциновані проти COVID-19 уже 65% містян. У Київській області обидва щеплення отримали майже 49% дорослих жителів. А в решті регіонів менше половини дорослих зробили бодай одне щеплення. Уже наблизились до цього показника Дніпропетровщина – 49% та Черкащина – 47%. На сьогодні вже 3 регіони України перетнули позначку в 50% вакцинованих дорослих українців принаймні однією дозою. Це місто Київ, де першою дозою вакциновано понад 67%. Київська область – понад 55%, та Полтавська область – майже 52%.
З 9 грудня в Україні розшириться перелік професій, для яких вакцинація проти COVID-19 є обов'язковою. До них додадуться працівники органів виконавчої влади, Укрпошти, Укрзалізниці та ще низки установ. Як тільки працівник отримав принаймні одне щеплення проти COVID-19, то підстав для відсторонення або продовження його відсторонення від роботи немає. Отримання принаймні першої дози не вважається ухиленням або відмовою від вакцинації. У такому випадку він має бути допущений до роботи. А в Криму окупаційні чиновники заявляють про 524 нові випадки COVID-19. 30 людей не змогли подолати цю хворобу та пішли з життя. Омікрон зіпсує зимові свята полякам. Влада посилює карантинні заходи. Вони бояться, що новий варіант коронавірусу може поширитись і сюди. При цьому в країні заражених омікроном поки не виявили. Зміни набудуть чинності 15 грудня. З цього дня заповнюваність ресторанів, барів, готелів, кінотеатрів, спортзалів та церков не повинна перевищувати 30% за винятком вакцинованих людей. Зараз лімітна кількість відвідувачів становить 50%. Не включаючи тих, хто щепився. З 15 грудня також закриються нічні клуби і танцювальні майданчики. 31 грудня цього року та 1 січня 2022 року вони працюватимуть. Але в закритому приміщенні може бути не більше, ніж 100 осіб. При цьому у всіх закладах перевірятимуть паспорти вакцинації відвідувачів. Також запроваджується обов'язкове тестування для тих, хто живе з людьми, зараженими ковідом. Для вакцинованих винятків немає. Стають жорсткішими санітарні заходи і для мандрівників, не громадян Євросоюзу. З 15 грудня всі, хто прилітає до Польщі з-за меж шенгенської зони, повинні показати негативний тест на COVID-19, зроблений не раніше, ніж за 24 години до прибуття. Крім того, школярів переводять на дистанційне навчання. Воно триватиме з 20 грудня по 9 січня. Потім діти навчатимуться у колишньому режимі. А з 1 березня запроваджується обов'язкова вакцинація для медиків, учителів та співробітників силових структур. У Польщі за весь час пандемії виявили 3 мільйони 700 тисяч випадків COVID-19. Померло понад 86 тисяч людей. У Національному музеї народної архітектури та побуту України у Пирогові з'явиться традиційна кримсько-татарська садиба. Це будівля заможної кримсько-татарської родини з кількома майстернями. Там на очах відвідувачів створюватиметься традиційна спадщина кримсько-татарських майстрів. Буде збудовано також невеличку мечеть, яка уособлюватиме власне Крим. Однією з таких вагомих частин помешкання, з якої починається знайомство з музеєм, була вітальня, де після рукостискання, обіймання і братських поцілунків за традиціями приймали гостей на підлозі, встеленої килимами, спеціальними матрацами для сидіння та подушками для максимально комфортного проведення як перемовин, так і зустрічей сватів. Цей мультикультурний проєкт має відтворити інтер'єрний простір, який є культурним кодом багатовікових традицій та звичаїв корінного народу Криму. Це такий осередок уяви про Крим та його невід'ємний зв'язок з Україною. За словами директора Національного музею народної архітектури та побуту, кримсько-татарську садибу музеї хотіли створити ще в радянські часи. Для цього вже було відведене місце. Проте радянська влада переписувала історію, робила ворогів з кримських татар, щоб виправдати свої дії. Тому втілити цей задум не вдалося. Необхідно, щоби, особливо зараз, в цей дуже складний для кримських татар час, ця садиба мала би бути в будь-якому разі. Чи ще до того, як Крим був окупований, чи після того, коли він буде деокупований і повернеться, ця кримська татарська садиба має бути обов'язково, бо вона представляє один із дуже великих етносів, які населяють територію України. Тому вона має там бути.
Голова Меджлісу Рефат Чубаров запропонував провести громадське обговорення форми реалізації кримсько-татарської садиби, а також зазначив, що проєкт підтримуватимуть із державного бюджету України. Він вважає, що відтворення такого центру матиме величезне значення та сприятиме пізнанню українцями кримських татар і навпаки. Мені здається, ми працюємо на майбутнє також і музею, і, власне, відтворюючи там цю садибу, ми також вже сьогодні помічаємо цю територію як ту, яка буде одним із найжвавих таких місць, де буде напрацьовуватися громадська суспільна українська думка. Наразі Український культурний фонд, Національний музей народної архітектури та побуту, Кримський дім, Міністерство культури та Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій готують спільний меморандум про початок реалізації цього проєкту. Автори цієї ідеї сподіваються, що його реалізація почнеться уже наступного року. Окупаційної влади. Меня зовут Нияра. Моя семья вынуждена была покинуть Крым. Это было утро после дня рождения моего двоюродного брата. После этого мы с ним больше не виделись. Я хочу знать, когда я еще смогу поиграть со своими братьями и сестрами. Харлах Шамар, доброго вечора. Остання година буквально на сьогодні на телеканалі АТР. І головна тема, про що ж говорили, говорили відомо про Україну, але трошки різні інтерпретації розмови Байдена і Путіна. Вчорашня розмова, яка тривала понад 2 години з 10 години по американському часу, по східному часу Сполучених Штатів Америки. Це був вже вечір для нашого континенту. І будемо говорити з Володимиром Огризком, міністром закордонних справ України у 2007-2009 роках. Доброго вечора, пане Володимире. Доброго вечора. Чуєте мене, бо я вас щось не почув? Так, пане Османе, зараз нарешті чую. Так, що я вас теж нарешті чую, пане Володимире. Ми знаємо щось з брифінгу Салівана, щось зі змістовної частини, викладеної в тому числі посольством США, щось вже в коментарях, які йдуть. Наприклад, з прем'єр-міністром Греції провів разом прес-конференцію Путін, і він свої інтерпретації дав. Наприклад, те, що в нього пролунало, що вони з Байденом створять якусь структуру, яка буде обговорювати питання, в тому числі розширення НАТО, і щоб безпека одних країн не руйнувала безпеку інших. А Саліван казав нам, що Байден не пішов ні на які поступки щодо розширення НАТО. І тоді те, що каже нам Путін про структуру якусь, або байденівська сторона каже, що про можливість переговорів, це поступки чи ні? Ви знаєте, пане Османе, тут нам треба виходити з двох перших речей. В дипломатії для того, щоб заговорити якусь тему, обов'язково створюють робочу групу. Це така просто традиційна форма відкласти рішення на місяці або, може, навіть і на роки. Треба створити робочу групу, туди посадити досвідчених дипломатів, вони будуть там обговорювати, з якого боку встає сонце, пару років. Тобто це запросто, це не проблема. З іншого боку, коли ви чуєте щось з Москви,
якісь оголошення, заяви і так далі, і треба відразу множити на 0. І тоді ми виходимо на ту реальність, яка насправді існує. Засади московської зовнішньої політики відомі – це шантаж і брехня. Отже, я думаю, що саме з таких підходів треба оцінювати, що говорить Путін. Так, справді... Тоді напрошується просто запитання до вас уточнюючи, можливо, не питання. А в дипломатії тоді, щоб вирішити, а не заговорити питання тоді, який інструмент використовується, якщо робоча група це для забовтування ситуації? Ну, просто бувають різні робочі групи, розумієте? Якщо партнери мають на меті вирішення питання, то вони таки створюють, можливо, навіть і не одну робочу групу, але прагнуть результату. В даному випадку, я просто не бачу способів такого результату досягти, тому що позиції сторін є абсолютно непримиренними. Якщо Байден публічно говорить, що ні, жодних питань про червоні лінії з боку Кремля бути не може, і я їх відкидаю, а Путін говорить, що ми будемо говорити про стратегічну стабільність, то це ні про що. Якраз в даному випадку стратегічна група, яка там може бути створена колись, і туди запишуть якихось дуже мудрих яйцеголових дипломатів, то це знову-таки ні про що. Просто, повірте, з мого деякого дипломатичного досвіду, багатосторонньої, двосторонньої дипломатії, коли партнери не поділяють одних цінностей і не намагаються знайти результат, який би влаштовував їх обох, переговори можуть тривати десятиліттями. Пане Володимире, чому саме питання НАТО так... добре, ви самі кажете, те, що чуєте від Москви, там можна множити на 0. Але не тільки Москва порушує питання НАТО і Лавровську минулого тижня стокгольмську розповідь про нову архітектуру безпекову без Грузії і України в НАТО ми чули, але ж і західні країни теж починають говорити, що це не справа Росії розширення НАТО, якщо про вступ в НАТО мова якби не йшлася. Ще місяць-два тому ми бачили там кілька інтерв'ю. Одне від колишньої вже президентки Естонії, друге, я не знаю кому, вона висловилася по Євросоюзу, інше інтерв'ю було американці по НАТО, і обидва казали, що для України це перспектива не раніше 20 років. А 20 років, це, знаєте, для нашого часу, це, особливо для політиків, які міняються на виборах, це, можна сказати, як ніколи. Тим більше, таку річ навіть може заблокувати така країна, як Угорщина, яка навіть саміти НАТО блокує, а від таких ключових країн, як Франція, Німеччина, ми ще не чули про те, що вони підтримують вступ України до НАТО. Чому тоді НАТО обговорюється, якщо питання про вступ зараз не на порядку денному? Ви знаєте, я би не став так категорично ставити питання не на порядку денному. Питання про НАТО на порядку денному, починаючи з 2008 року. Інша справа, що тоді наші західні партнери, як ви пам'ятаєте, заглядали в очі Путіну і там хотіли щось побачити. Слава Богу, пройшло вже 13 років. Нарешті зрозуміло, що там нема чого заглядати і нема що бачити. Правда, це пройшло через кров, через 13 чи навіть вже більше тисяч вбитих українців. Їм це не болить, тому що це не їхні військові чи цивільні гинуть. Гинуть представники інших країн. Тобто це не так страшно, хоча дуже негуманно, якщо вставати на їхню позицію, але поза тим. Але слава Богу, що хоч зараз вони побачили, коли почали відчувати це на собі, коли вбивають в Лондоні, вбивають в Берліні, коли атакують в Вашингтоні, маю на увазі кібератаки, коли виводять з ладу цілі нафтопроводи на східному узбережжі США і так далі, і так далі. От коли це все почало діяти безпосередньо, от тоді нарешті зрозуміли, що отут уже треба якось включатися. І починають поступово включатися. Але мова, повірте, не про НАТО як таке, хоча воно саме про питання безпеки, а мова, на мою думку, значно ширше. Мова про те, чи вдасться Байдену реалізувати свою концепцію стримування автократії в глобальному масштабі. Адже дивіться, через кілька днів відбудеться оцей саміт демократії,
який є, так би мовити, зовнішньополітичним коньком Байдена. Він збирає країни, які, на його думку, відповідають більшою чи меншою мірою поняттю демократії. І вони, ці учасники, будуть говорити про те, що ж треба зробити, щоб автократія не перемогла. І от в даному випадку Україна – це такий собі лакмусовий папірець для Байдена. Якщо він програє Україну, це значить, що він програє авторитаризму. І тому, чи любить він Україну, чи він її не любить, це вже питання емоцій. А питання здорового глузду підказує, що Україну здавати не можна. А відтак не можна дозволяти Путіну малювати свої червоні лінії поза межами Садового кольця. І саме тому Байден і сказав саме перед розмовою з Путіном, що, будь ласка, беріть червону фарбу, малюйте по Москві, що ви хочете, але не далі своїх кордонів. І це було повторено вчора під час цієї відеоконференції. Тому я думаю, що ми у підсумку можемо говорити про те, що питання про НАТО не є, так би мовити, самоціллю, хоча для нас воно принципове. Але воно з порядку денного нікуди не зійшло. 3 країни, про які, їх може бути трошечки більше, але щонайменше це не 30 країн. І якщо б наша дипломатія зараз по-серйозному взялася за справу, а наша влада реально почала наздоганяти те, що вона вже багато років не виконує, маю на увазі ключові внутрішні реформи, то повірте, при, так би мовити, координації цих зовнішньополітичних дій і внутрішніх реформ, питання про вступ України до НАТО можна пришвидшити до кількох років. І це не фантазії, це реальні речі. Можна я порівняю цей вступ з абсолютно з іншою темою, яка, до речі, починалася теж за ваших урядів в часи Ющенко, це надання автокефалії Українській помісній православній церкві. І якраз це питання ж теж порушено було за Ющенко в ті роки, здається, 7-8 роки, але тоді казали, хоча це і не вдалося тоді зробити, казали, що можливо це на десятиліття затягнеться, бо згадували болгарську церкву, оскільки вона вимагала цього і там 70 чи 75 років минуло. І от, а це відбулося за 10 років, але так це стало вікном можливості. Щоб сталося це, було кілька чинників. Не тільки бажання України отримати цю церкву, але і там кроки Москви, там ігнорування Всеправославного собору на Криті і підбурювання неучасті болгарів і грузинів. Це підштовхнуло Константинополь рухатися активніше, швидше. Чи передбачаєте ви якісь такі можливості для України в питанні НАТО? Що може зробити Росія таке, щоб Захід, наприклад, і Німеччина, і Франція раптом сказала так, Україна в НАТО? Ви знаєте, пане Османе, це справді цікаве порівняння. Я якось його для себе не проводив. Дякую за справді цікавий погляд на ці всі речі. І я скажу вам відверто, я думаю, що це може парадоксально звучить, але я думаю, що більше, ніж Путін робить для того, щоб Україна стала в НАТО, ніхто не робить в Україні і навколо України. І більше того, більше ніж Путін, ніхто не робить того, щоб Росія максимально швидко припинила своє існування. Тому що цей клептократичний режим, ця справді корпорація, яка нагадує деяку історію, на таку вже й далеку, вона реально робить все те, що, власне, призведе до дуже трагічних наслідків для Росії. Якщо брати тактично, то це Україна і Грузія – члени НАТО, Україна і Грузія – члени Європейського Союзу, а далі це просто занепад економічний спочатку Російської Федерації, а потім політичний. Бо те, що робить цей режим,
треба просто дуже сильно не любити свою Росію, щоб у такий спосіб, як це зараз роблять в Москві, нею керувати. Тому я думаю, що ми, звичайно, повинні обдумувати наші кроки, але я думаю, що ми повинні просто допомогти Путіну доконати Росію власними руками. Звичайно, можна радіти тим, хто перелічує, що сказав Байден Путіну, що будуть оці якісь важкі санкції, які зруйнують російську економіку, що будуть посилена військова допомога Україні. А це означає, що у Заходу, і зокрема Сполучених Штатів Америки, є і інші санкції можливості, і інші можливості по військовій допомозі. Чи та ситуація, в якій Україна і так зараз знаходиться з окупованою частиною на Сході і з окупованим Кримом, фактично зі спробою його анексії, чи цього недостатньо, щоб збільшити максимально і санкції, і військову допомогу? Ви знаєте, питання дуже правильне, і це питання, яке щоразу виникає. Тобто виходить так, і я сьогодні так само з вашими колегами дискутував на цю тему, що те, що відбулося раніше, це, мовляв, вже, як кажуть, відкладається кудись в бік, а от лише в разі, якщо буде ще більше, от тоді згадають про пекельні санкції. Я думаю, що це несправедливий підхід. Але давайте не забувати те, що на Заході дуже багато політиків, і не тільки політиків, які бояться Путіна, або які з ним фінансово пов'язані. Вже не кажучи про оцих корисних ідіотів, яких виховувала Росія впродовж десятиліть і вербувала, купувала, продавала і перепродавала. Тому, безумовно, вони впливають на ті рішення, які приймаються керівниками окремих країн Заходу, і ми не можемо, безумовно, цього не враховувати. Тому теза, аби не було війни, для західного пересічного громадянина є, власне, дуже серйозним аргументом. І тому вони погоджуватимуться на щось в разі, якщо Путін загострить ситуацію, ніж щоб його покарати за всі ті злочини, які він зробив перед цим. І в цьому певна дилема. І в цьому певна, я вважаю, така цинічність до певної міри позиції Заходу, який каже, це вже відбулося, давайте думати, як нам з цим боротися, але не способом, що ми заженемо цього щора в кут, коли він почне кусатися і діяти неадекватно. В цьому плані, пане Османе, я вважаю все-таки, що великим результатом і здобутком є початок Кримської платформи. Попри те, що Москва робила все від неї залежне, щоб це не відбулося, платформа відбулася. Питання лише в тому, щоб її зараз наповнювати конкретним змістом. І отут якраз величезне поле для діяльності як нашої дипломатії, починаючи від самої гори до самого низу, так і активності наших партнерів. Чого, до речі, щонайменше після засідання, я так, чесно кажучи, не спостерігаю. Ви згадали про те, що Байдену треба буде говорити про вміння стримувати і як стримувати в світі автократію, але з іншого боку, я зараз, можливо, дуже дилетантськи і нефахово згадаю, що, в принципі, американці мають досвід, і я не кажу про Джорджа Буша-молодшого з поваленням Саддама Хусейна, а принаймні зі старшим, з батьком це були часи, коли після окупації Кувейту була буря в пустелі, і так стримували, наприклад, окупацію таким чином, або за часів демократа Біла Клінтона бомбили Сербію, коли були проблеми зі Слободаном Мілошевичем, покійним вже президентом тодішньої Югославії. Тобто американці вміють стримувати автократію. Я розумію, про Росію це важко говорити. Ядерна країна, зовсім інший масштаб країни, але є ефективні шляхи стримування. Наскільки стримування переговорним шляхом може бути ефективним з історії дипломатії? Ви знаєте, пане Османе, ви якраз дали відповідь на своє питання, тому що
Росія в даному випадку є певним винятком. Будь-яка країна, про яку можна зараз говорити і робити якісь паралелі, ну, щонайменше не була ядерною державою. А Росія такою є. І тому є завжди ризик того, що якесь неадекватне рішення може бути прийняте, і це стане таким, знаєте, спусковим гачком до термоядерної війни, яка поховає всіх. Тому, безумовно, це впливає на прийняття рішень. Але от що було продемонстровано вчора? Вчора було чітко заявлено Путіну, і це, я думаю, має повпливати на його поведінку, що пекельні санкції, про які багато говорять, але які поки що лежать в шухляді, все ж таки будуть застосовані, якщо Путін прийме самовбивче, я вважаю, рішення відносно нападу на Україну. І думаю, що за цих обставин вони відіграють певну, ну не певну, а доволі серйозну стримуючу роль. Але це з одного боку. А з іншого боку, не меншу стримуючу роль, а можливо навіть більшу, має військовий аспект. І якщо ми домовимося з американцями про те, що і не тільки з американцями, скажімо, з канадцями, британцями, поляками, литовцями, ну, одним словом, з тими румунами, з тими, хто ближче до Росії і прекрасно розуміє, що таке Російська Федерація і Росія в цілому, і ми зможемо перевести це розуміння в конкретні військові поставки нам летального озброєння, то оці форми стримування, я думаю, вони будуть переконливими. Тобто, з одного боку, загроза санкцій, які зруйнують російську економіку, і це реально. І з іншого боку, загроза того, що на військову провокацію буде даний такий удар у відповідь, який малим не здасться. І от я думаю, що комбінація цих зусиль ну, буде для нас вагомим аргументом протистояння цій московській навалі. Одним з аргументів, чому Байден не має поступитися, навіть якби хотів Путіну, є те, от зокрема у нас був Юрій Рашкін зі Сполучених Штатів Америки, він казав, що всі спостерігають для Байдена головна проблема Китаю. Китай спостерігає за тим, що відбувається в Україні. Будь-яка поступка по Україні буде означати, що поступки по Тайваню можуть бути ще більшими, бо Україна визнана в світі незалежною державою. Тайвань, хоч і провінція зі стратегічним партнерством, але ну, формально не визнана країна, а провінція Китаю. І тому тут для Сполучених Штатів Америки важливо не поступатися. От, скажімо, китайський кейс, китайська справа, от її пов'язують так, що і Україну будуть теж захищати до кінця. І от тут виходить на порядок денний протистояння Сполучених Штатів одразу з двома членами Радбезу ООН, двома ядерними країнами. І з Китаєм чи пов'язуєте ви теж саме, що перед китайською загрозою Україну будуть захищати до кінця? Ну, пане Османе, це та ж сама лінія. Тобто це боротьба з тоталітаризмом в глобальному масштабі. І тайванський кейс, він в даному випадку для американців мало чим відрізняється від українського кейсу. Тобто, якщо американці програють тут, то вони програють і там. І відповідно, ну яка ж тоді логіка в таких діях? Якщо вже тримати оборону, то повсюдно, а краще наступати. І я думаю, що якраз оцей форум демократії і почне випрацьовувати нові засади безпеки, тому що та, яка ґрунтується на оцій дуже популярній в Москві тезі про ооноцентричність світу, вона насправді ну, практикою і всім тим, що ми спостерігаємо впродовж останніх десятиліть, не працює. ООН не є тією структурою, яка здатна щось вирішити. Вона навіть не здатна запобігти конфліктам, вже не кажучи про їх вирішення. Назвіть мені, будь ласка, один конфлікт, який ООН спромоглася вирішити. Нема таких. Східний Тимор? Прошу? Можливо. Східний Тимор, можливо, з Індонезією, так? Ви знаєте, ну, хіба що щось на зразок таких речей, які не мають реального глобального значення і не впливають
по суті на ситуацію в світі. А сьогодні ООН-центрична структура безпеки – це те, що дуже подобається Москві. Тому що, попри те, що вона є першою країною-порушницею цього світопорядку, який базується на статуті ООН, і є країною-агресором, вона захищає цю структуру, тому що вона має право вето і таким чином може блокувати будь-які дії всупереч своїм інтересам. Адже подивіться, що робить Росія. От в випадку з Донбасом. Вона пропагує тезу про те, що основою врегулювання на Донбасі мають бути Мінські домовленості. І посилається при цьому на резолюцію Ради безпеки ООН, яку Росія протягла через цю Раду безпеки для того, щоб, ну так би мовити, узаконити оці всі мінські речі. Але ж це традиційна тактика Росії починати відлік історії від тієї дати, яка їм, від такого факту, який їм є вигідний. А чому не згадати резолюцію Ради безпеки ООН 74-го року про визначення агресії? Там, якщо я не помиляюся, 7 означень агресії. І от якщо ми візьмемо цей документ і порівняємо його з тим, що Росія робила в Грузії в 2008 році, чи в Україні в 2014 році, в Криму і на Донбасі, то навіть школяр, ну, можливо, не школяр, а студент першого курсу будь-якого юридичного факультету вам скаже, що так, Росія підпадає під всі ознаки агресора. А якщо це так, то тоді включається інша логіка. Тоді є 51 стаття Статуту ООН, яка говорить про те, що країна, яка зазнала агресії, має право на самооборону. І от тоді наші, скажімо, німецькі партнери повинні для себе зробити висновок. Чи часом вони не допомагають агресору? І чи не часом вони не стоять на його боці, коли говорять про те, що ми не постачаємо озброєння в зони конфліктів? Розумієте? Ви зараз згадали німецьких партнерів, там сформований новий уряд, новий коаліційний уряд. Я так розумію, зокрема, німецьку політику ви непогано розумієте, навіть добре розумієте, і внутрішні розклади в цій країні. Я не знаю, що ви подумав, бо Ростислав Огризко там працював багато років в Німеччині. Наскільки... Ну, я там теж працював, пане Османе, багато років. Я Ростислава бачив просто колись. Тому вибачте, що через це говорю. Як ви думаєте, якою буде ця коаліція і її українська позиція? Я, до речі, починав свої, так би мовити, постійні закордонні відрядження з Німеччини в 92-му році і був одним з тих, хто розбудовував нашу присутність, дипломатичну присутність в Німеччині практично з нуля. От. Ну, а син продовжує дипломатичну, так би мовити, історію нашої сім'ї, я цьому дуже радий. Але, повертаючись, пане Османе, ще одну думку все-таки хочу завершити цю тему про те, яким чином ми повинні формувати свої підходи до врегулювання, так скажімо так, в лапках врегулювання на Донбасі і в Криму. Ми повинні переконувати наших західних партнерів, і зараз я перейду до Німеччини, в тому, що вони повинні не повторювати за Москвою оцю мантру про безальтернативність мінських домовленостей, а дивитися на цю подію як на факт агресії одного члена ООН, при тому члена ООН, який є одночасно і постійним членом Ради безпеки ООН, проти іншого члена ООН, і що це є факт агресії. З такої позиції нам значно легше переконувати їх в своїй правоті. І от я думаю, що сьогоднішня церемонія приведення до присяги нового канцлера Німеччини пана Шольца є можливістю для саме такого повороту в наших відносинах з Німеччиною. Слава Богу, там склалася коаліція, ну, щонайменше 2
з 3 учасників якої чітко і ясно висловилися відносно російської агресії. І це нам дає так само новий шанс для того, щоб діяти з Німеччиною по-іншому. І я думаю, що навіть соціал-демократ Шольц не зможе надто вільно себе почувати, коли 2 коаліційних партнери будуть займати принципову позицію відносно Російської Федерації. Тому, повторюю ще раз, для нас зараз в Німеччині відкривається вікно можливостей, в тому числі і в плані переконання Німеччини відносно того, що Україна повинна бути членом Альянсу, і це є в інтересах і України, і Німеччини, і Альянсу в цілому. Але для цього, безумовно, нам треба потужно працювати. Політтехнолог Юрій Подорожній от за годину тут же в нашій студії казав, що розглядати це нагнітання, яке було навесні і восени щодо концентрації військових російських вздовж кордону, а це не означає, що така широкомасштабна війна, вона можлива була тільки от цього року, двічі, і вона загроза є завжди з 2014 року, і він пояснює таким чином. Для російської влади чинної всі розуміли, пам'ятають висловлення Путіна, є така фраза, що найбільша геополітична катастрофа – це розпад Радянського Союзу в 20 сторіччі. І означає, що виправлення цієї помилки, катастрофи – це відновлення в якомусь вигляді в такий чи інший спосіб Радянського Союзу або на кшталт чогось. Без України це неможливо, а значить Донбасу в нинішньому вигляді для Росії буде мало, і в будь-якому разі Росія буде рухатися до війни. Чи погоджуєтеся ви з тим, що Росія в будь-якому разі буде рухатися до війни і окупації більшої частини України? Ну, ви знаєте, пане Семене, вона буде рухатися до війни рівно до того моменту, допоки вона зрозуміє, що їй буде дуже боляче від цієї війни. І от якраз вчорашня розмова Байдена з Путіним є одним з елементів донесення до свідомості цих людей, що їм особисто буде дуже боляче. Так само, як буде дуже боляче самій Російській Федерації. Бо це не жарти, повірте. І про це сказав Столтенберг, коли говорив про те, що країни НАТО – це 50% світового ВВП. А знаєте, скільки відсотків світового ВВП складає економіка Російської Федерації? Близько 2, здається? Колись було десь 1,1-1,3. Зараз останні цифри говорять, що вже опустилося нижче 1%. Ну, тобто це в прямому розумінні слон і моська. І те, що робить Путін, це просто ядерний шантаж і не більше. Але ж він так само розуміє, що це ще трошки, і навіть цей шантаж вже просто припинить діяти. Але головне, що йому потрібна картинка для російського телевізора, для його пропаганди. І вчора він, до речі, отримав те, що він хотів, ще на найближчих півроку. Знаєте, я це називаю хворобою з весняним і осіннім загостренням. Тобто раз на півроку Путіну потрібні такі речі для того, щоб телевізор потім московський тріщав кілька місяців про те, що ви подивіться, є 2 світових лідери, які вирішують долю того всього, що відбувається на нашій грішній землі. Це Путін, і так, між іншим, Байден. Подивіться, вони зустрічаються, вони обговорюють глобальні речі, вони створюють якісь робочі групи. Тобто ось 2 світових лідери. Це для людей, які мало що в цьому розуміють і бачать. Тому що, як ви прекрасно знаєте, і знають наші шановні телеглядачі, в концепції США Росії вже як такої немає. Вона лише виступає блідною тінню Китаю, тому що з такою країною, яка крутиться навколо 1% світового ВВП, говорити США і її союзникам нема про що. Хіба що унеможливлювати її агресивні дії. Власне, єдине, що сьогодні є ключовим в цих розмовах. Тому, повірте, я думаю, що
ми будемо бачити ще певні повторення оцих от загострень лише для того, щоб Путін міг продавати їх для власного населення як щось виграшне. Хоча от вчорашня розмова, ну якось так, по-моєму, не перейшла в такі барабани перемоги, на які традиційно московська пропаганда переходить після таких зустрічей. Тобто якось було не дуже переможно. Але все одно, поза тим, цю тему будуть експлуатувати і далі. Про що свідчить те, що після розмови з Путіним Байден з Зеленським будуть розмовляти лише завтра, фактично за 2 доби після розмови, де головною темою була Україна? Чи це просто така завантаженість американського президента, чи це про що свідчить інше? Ну, теж традиційне вже питання. Я думаю, що тут є два, так би мовити, моменти. Перший полягає в тому, що Байден перед зустрічю узгоджував через Блінкена, через Остіна, через інші структури позицію союзників. І він, безумовно, мав їх проінформувати про підсумки. Звичайно, що він міг би це зробити вчора і щодо українського президента. Можливо, тут зіграла певна проблема в часі, хоча ті ж самі співрозмовники від нас всього-навсього на відстані одного часового поясу, так що це навряд чи є головною причиною. Я думаю, що зараз експерти в Вашингтоні, європейських столицях працюють над чимось на зразок якогось позиційного документа, який вони так само хочуть обговорити з Україною, з Зеленським, і потім, можливо, презентувати як якусь спільну позицію. Або ж може бути і інший варіант, коли Зеленському запропонують якісь певні речі і будуть до певної міри тиснути на нього, щоб він погоджувався на якийсь спільний підхід. І тут, мені здається, Зеленському, попри всі ті позитиви, які прозвучали, треба насамперед і в першу чергу думати про інтереси України і узгоджувати їх з інтересами союзників, які зовсім не завжди можуть співпадати. І якщо ви згадаєте, пане Османе, що відбувалося в Криму в 2014 році, я думаю, що ми це все дуже добре пам'ятаємо, то, на моє глибоке переконання, якби тодішня влада не дуже дослухалася до порад не дратувати Росію, то сьогодні Крим був би під українським контролем і, можливо, не було б Донбасу. Тобто дослухатися треба, а діяти так, як це робила, скажімо, Голда Меїр чи інші ізраїльські керівники, коли США так само уговорювало їх не діяти і не починати те, що вони починали, але поза тим, коли факт відбувався, вони казали, ну що ж, так сталося, і ми це приймаємо. От, власне, приблизно так треба було діяти в 2014 році. Ну, на превеликий жаль, надто багато було розвалено п'ятою колоною в Україні, щоб приймати рішення. Ну і традиційна українська нездатність на найвищих політичних посадах тримати спину рівною і приймати вольові рішення. Це наша, на жаль, проблема, через яку ми дуже серйозно страждаємо. Дуже вам дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Володимир Огриско, міністр закордонних справ України в 2007-2009 роках. А нашим глядачам я хочу сказати, і ви бачите на екранах, Patreon, підтримуйте телеканал АТР, бо українська влада впродовж 6 років, яка гарантує підтримку каналу, який був вимушений покинути окупований півострів, досі не визначилося з тим або з чітким фінансуванням цього каналу, тому багато в чому ми залишимо від вас, наших телеглядачів. На сьогодні Бугунь завершує. Завтра зустрічайте в цій студії Гульсум Халілов, після неї знову буду я. Дякую.
Біразда сабырылы. Ирадең бұйық. Қар түбінде алгүл олып ачасын. Сел олып, уфақ түфек ташыны елдан ювасын. Даққа якебе сусып тұрсаң біле. Даян, тыш сықып, юмруқларыны топлап. Sevgіңе, дүлберлігің, чеберлікке тең жоқтыр. Тамырсыз құры құрай кебі кечкенлер çoğdur. Кетежеклер. Теніңе остыкенін саплап. Сауышыр яраң. Сені güzel бақча япармыз. Біз үшін бүгін қара бияз. Дос дұшманың биян oldu. O қара қалплер үшін де белкі сайлы күнлер қалды. Evladım, kartal kalkın, kanat yayarmız. Ишітесіңіз ма? Мен ақтау ұмыттыңыз ма? Мен мұндам. Бұл менің топырағым. Менің қырымым. Приветствую вас, господин президент. Руси диктаторы Путин Эмин Олмайып Америка президенті Насилямлай. Владимир Путин ве Джо Байденнан видео көрішігі қапалы режимде 2 саат девамында кечірілді. Esas мевзулар арасында Украинаның телекесізлігі ве Шимали Атлантик йөнеліші. Бұл музакире арфесінде Америка лидері Италия, Алмания, Франкистан ве Бүйік Британия етекчілерінен көрішті. Бұл көрішівді иштирак еткен Америка девлет катибі Энтони Блинкен бұндан евел позицияларына Украина президенті Володимир Зеленский ile uygunlaştırdı. Tecavüzcü Rusiyanın yetekçisi Amerika prezidentine Kiev, Sankt-Petersburg Minsk anlaşmalarını yerine getirmeyi dep şikayet etti. Bunun beraber Amerika prezidenti Ukraina NATO azası olmayacağı hakkında kefaletler vermesini talep etti. Biden'ın pozisiyasının onun tehlikesizlik meseleleri boyunca mesleğatçısı seslendirdi. Кажу прямо і чітко, він не брав на себе жодних зобов'язань і поступок не робив. Він підтримує право кожної країни на вільний вибір. Байден Путинге қайта Украина
топрақ бүтінлігіне қол тұтқанына білдіріп, Украина сыңырлары янында Русия арбилері техникасынан сайысы арттырылғаны үшін раhatсызлығына білдірді. Америка президенті Америка Бірлешкен Девлетлері ғарп иттифақдашларының берабер иқтисади санкциялар ве дигер усуллар кулланмага аңлашканы аққанда Путинге аңлатмага тырышты. Я подивлюся вам в очі і скажу вам, як президент Байден подивився президенту Путіну в очі і сказав йому, що те, чого ми не робили у 2014 році, ми готові зробити зараз. Ми досить детально викладаємо для росіян типи заходів, які ми маємо на увазі. Ми також дуже тісно координуємо це питання з нашими європейськими союзниками. У нас є експерти з Міністерства фінансів, Державного департаменту та Ради національної безпеки, які щоденно контактують з ключовими столицями та з Брюсселем, щоб опрацювати цей пакет заходів. Devlet katibinin muavini Viktoriya Nuland qayd etkenine ko'ra, Amerika Birleşken Devletleri Rusiya dunyo maliya sistemasından blok etilmesi choralarini de baqalar deb qayd etdi. Amerika ise Ukrainani Silani desteklemege devam etacagini bildirdi. Ми маємо також поточний конвеєр із постачання різних форм допомоги для оборони України. Лише днями ми доставили чергову партію оборонної допомоги, і це буде продовжуватися і надалі. Чи потребуватиме цей конвеєр додаткових елементів, залежатиме від того, як будуть розвиватися обставини. Rusiya prezidentining mesliachisi Dmitriy Peskov Kreml yetakchisi o'z natijalarining paylashmayacağını bildirdi. Sullivan Rusiyada dengishmelarga azir olganini ko'rsatmak uchun 2 kuni bar deb bir qachkari qayd etdi. Uning so'zlariga ko'ra dengishmelar olsa Moskva ile muzokaralar davom etajak. Bu vaqtda esa ABD Kongressi mudofaa byudjeti loyihasidan Rusiya qurgan 2 shimoliy aqim borusidan sanksiyalarni almoq qarorina keldi. Ammo evvel olgani kabi Ukraina harbiy quvvatlarini harbiy yardım ayriluvi qoldi. Putin ile kechirilgan muzokara natijalarini Beyaz Saray yetakchisi Bayden Vladimir Zelenskiy ile juma oqshami kuni muzokara etmeli. Prezident Vladimir Zelenskiy ABD ve Rusiya prezidentlarının muzokarasini pozitiv shaklda qiymatkasi bunda Ukrainaning g'alabasini ko'rdi. Hamma tafsilotli jaizatlarni juma oqshami kuni Bayden ile laf etgan so'ng berajagini bildirdi. Buni Ukraina prezidenti Xorvatiya prezidentining Kiyevda ko'rishgan vaqt qayd etdi. Ukrainaning g'alabasi Amerika er doim Ukrainaga to'proq butunligi va mustaqilligini qo'l tutgani dedi. В цілому я вважаю, що це позитивно, що президент Сполучених Штатів розмовляв з президентом Російської Федерації. Деталі цієї розмови я б хотів би все ж таки прокомунікувати з вами і прокоментувати завтра, після моєї розмови з президентом Сполучених Штатів Америки. Я вважаю, що перемога України в тому, що ми завжди, Сполучені Штати, підтримували Україну, наш суверенітет, нашу незалежність. У нас була двопартійна підтримка. Але найголовніше те, що ми зараз бачимо, що є особиста, реальна реакція і особиста роль президента Байдена в регулюванні цього конфлікту, в регулюванні війни на сході нашої держави. Мені здається, що це найголовніше. Putin Bayden'den istegenini alıp olamadı. Garp memleketlері ise o'z pozitsiyasini dengishtirmey, Rusiyaning tajovuzi artmasına iqtisodiy ve diğer usullarini kullanmaga hazırlar. Bunu meclis reisi Rifat Chubarov Amerika Birleşken Devletleri ve Rusiya prezidentlerining video vasitasidan o'tkazilgan ko'rishuvni izohatlar ekan aytdi. Ko'rishuv natijalari haqida aytmaga ve qiymat kesmege da erta dey meclis reisi. Ammo Putin ve Rusiya siyosatchilarining Garp memleketlari bo'lingani haqida tushunjalari boshina olganını ko'rmak mumkin dey. Bayden Garp memleketlerining liderlarini birlashtirib oldi dey Rifat Chubarov. Можна вже сьогодні беззаперечно зробити такий висновок, що Путін не отримав того, що, можливо, планував. Він приголомшений, він подавлений. Подавлений не тим, що він почув, а тим, що це об'єднана позиція Сполучених Штатів і Західної Європи, всіх провідних країн Європейського Союзу. Путін і російські політики, вони все намагалися і вони вірили в те, що їм вдасться розколоти західний світ. А Байден всіх об'єднав тим, що він узгодив всі свої основні меседжі до переговорів
зв'язку, не до зустрічі, цій онлайн-зустрічі з Путіним. Зараз він обговорює результати цієї розмови з Путіним, і це свідчить про те, що Захід непохитний в своїх принципових вимогах. Зрозуміло, що в цій ситуації Україна може трошки передохнути і сказати, що жодної зради немає і не буде. Азат етілуф еріне яңа протоколлар. Канонсыз апсте тутулуф муддеті екунленген сон біле ишгалжелер Мустафа Сейдалиевны апсханеден чықармады. Қарам бірдемлік әрекетінің координаторы ноябрьнан 23-нде апсханеден чыққан адвокат Эдем Семидляевны қарышламаға келгені үшін тутулып 14 күнге апсханеге ташланды. Адвокатлар бір чоқ вақыт девамында Сейдалиев не ерде олғанны білмеге тұрышты. Ишгалжелер ise чешет маниялар яратты. С ИВС выпустили? ВС выпустили. А он отсюда не вышел? Тогда в отдел полиции можно зайти? Он где-то там. Он чего вам надо зайти? Мой доверитель Сейдалиев Мустафа там. В отделе полиции у вас. Не знаю, у меня есть только информация, что он вышел с ИВС. Малюмат тек бір қач сааттан пейда алды. Мустафа Сейдалиевке низбетен яңа екі протокол түзілген. Санки дерсіне экстремистик темсаллер, нумайышы ве экстремистик материаллар тарқатылмасы бойынша. 20.29 и 20.3. Ага. Шамбазов составляет? Да. Производство состояния экстремистских материалов. Телефоны у меня изымать будут, говорит. Руслан Шамбазов енді белі олған сөзді экстремизмнен күреш меркезінің хадимы. Айны бұқышы адвокат Эдем Семидляевның беденінде экстремистик татулары бар ма, жоқ му гренмек үшін сойынмасыны талап еткен еді. Разы олмағаны үшін оңа низбетен протокол тызып апсханеге ташладылар. Бұнен бәрабер фаал Ринат Параламов азапларға чектірілмесі. Ве адвокат Эмиль Курбединов тақып етілмесіне алақасы бар. Адвокатов к нему не допустили. Эдем пытался, я не знаю, каждые 5 минут звонил в эту звонилку на двери, которая в громкоговоритель, сообщали абсолютную ложь, что им неизвестно, что там с Мустафой и так далее. То есть адвокат сделали все для того, чтобы адвокатов не допустить. Это такое психологическое давление на Мустафу, как на активиста, не выпуская из дверей полиции. После того, как он отсидел административный арест, составили еще абсолютно незаконные, надуманные, не допустив адвокатов, административные протоколы. Мы направили жалобы в прокуратуру Крыма и в Следственный комитет Крыма о том, что мы не были допущены о других нарушениях со стороны сотрудников этой полиции и сотрудников Центра по противодействию экстремизму, которые фактически не допустили адвокатов. Вот на данный момент это вся информация. Бірқач саат деваманда Шамбазов тізген протоколларны Ислам Терек районынан ишгалжелер махкемесінде бақтылар. Белі олғанна көре Сейдалиевны да 2012 сенесі ВКонтакте сайфесінде ерлештірген видео үшін тақып етілер. Адвокатлар қайдеткеніне көре ишгалден әвел бұл язылар жинайет дегеледі. Бұл языны да оның апсте бұлынуынан сонки күні көргенлер. Ишгалжелер махкемесі имайджи тарафынан эпосы делиллеріні арет етіп, Қырым бірдемлігі координаторыны да 10 күнге апсханеге йоллады. Жебеде ишгалжелер 6 кериатешкес режимini бозған. Украина арбелері арасында ғайыплар жоқ. Оз штабында хабер еткенлеріне көре ишгалжелер Пивденная қасабасынан имайджелеріне 100 грамм калибрлы майынларнен ұжым еткен. Майорская қасабасында душман гранаталары 2 евге зарар кетірген. Жебенің дигер қысмында да ишгалжелер атешкес режимini бозып, граната аты жебе құршын аты жетіртібатларына қолланған. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. З початку доби, станом на 11 годину, порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Підрозділи Об'єднаних сил продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Украинада ковид-пандемиясы экселмекте. Кечкен күндевамында мемлекетте 9.000 живарында яңы коронавирус хастасы қайдетілді. 450 хаста хасталық ағырлашмасы нәтижесінде вефат еткен. Украина Илимлер Академиясында қайдеткенлеріне көре хасталарынан сайысы экселмеге девам етежек. Декабрынан сонына қадар хасталарынан күнделік сайысы 7.000-ге қадар түше біле. Қырмызы зонада олған регионларынан сайысы да экселмекте. Шымдылы Киев шәрі ве 13 вилайет сары зонада қалмақта. Олар арасында
Волга, Днепропетровск, Закарпатье, Ивано-Франковск, Кировоград, Луганск, Львов, Одесса, Полтава, Ровно, Тернополь, Харьков, Херсон, Черновцы вилаетлері сағлық назірлігінде COVID-19 хасталығынан рас келген вақыт антибиотикларнен тедавиленмемеге чағыралар. Наразі на фоні епідемії коронавірусної хвороби маємо чергове значне зростання як продажу, так і використання антибактеріальних препаратів. Хотів би наголосити, що антибактеріальні препарати не активні по відношенню до вірусів, у тому числі і щодо коронавірусу SARS-CoV-2. Тому COVID-19, як і будь-яка інша вірусна інфекція, не є прямим показом для призначення антибіотиків. Призначення антибактеріальної терапії для пацієнтів з COVID-19 виправдано лише при наявності ознак бактеріальної інфекції, а встановлення цих ознак – прерогатива лікаря. Не займайтеся самолікуванням, не вживайте антибіотики для профілактики. Киев елесінен %65 коронавирусқа қаршы ашыланған. Киев вилаетінің аман-аман ярысы да ашыланған. Қалған регионларда әлінің ярысындан азы en olmағанда вакцинаның ilk дозасыны яптырған. Днепропетровск ve Черкасы вилаетлерінде ашыланғанларының сайысы %50-ге якынлашмақта. На сьогодні вже 3 регіони України перетнули позначку в 50% вакцинованих дорослих українців принаймні однією дозою. Це місто Київ, де першою дозою вакциновано понад 67%. Київська область – понад 55%, та Полтавська область – майже 52%. Декабрьнан 9-дан Украинада вакцинация яптырмаға мечбур olған Зенат сайыплерінің жедвелі кеңлештірілежек. Ижра органларының хадимлері, Укрпочта, Укрзалізниця хадимлері де ашыланмаға мечбурдыр. Як тільки працівник отримав принаймні одне щеплення проти COVID-19, то підстав для відсторонення або продовження його відсторонення від роботи немає. Отримання принаймні першої дози не вважається ухиленням або відмовою від вакцинації. У такому випадку він має бути допущений до роботи. Кечкен күн ишғал етілген Қырымда 524 яңы ковид хастасы қайд етілген. 30 кіші хасталық ағырлашмасы нәтижесінде вефат еткен. Киевде ерлешкен Украинаның Milli Мемарлық ве Турмуш музейінде ананеви Қырым татары пейда олажақ. Бұл бір қач ұстаханесі олған Зенгін Қырым татар қорантасының евідір. Анда сейіржелер оғынде Қырым татар ұсталарының асабалығы тешкіл етілежек. Бұнен бәрабер комплекс черчевесінде кішкене жамиде құрылажақтыр. О Қырымны тасавур етежектір. Однією з таких вагомих частин помешкання, з якої починається знайомство з музеєм, була вітальня, де після рукостискання, обіймання і братських поцілунків за традиціями приймали гостей на підлозі, встеленою килимами, спеціальними матрацами для сидіння та подушками для максимально комфортного проведення як перемовин, так і зустрічей сватів. Булиха черчебесінде Украинаның тамыр халқының қадими адет ве медени кодыны тасавур еткен евнің ичі көстерілежек. Бұл қырмаққанда тасавур ве Украинанен бір олғанының избатыдыр. Milli Мемарлық ве Турмуш музейінің мудирі Оксана Павекяль. Milli Мемарлық ве Турмуш музейінің мудирі қайдеткеніне көре Қырым татаревінің уст ве ич корынышыны да Советлер заманында тешкіл етмеге істегенлер. Атта о заман ерде айрылған. Ләкин Советлер үкіметі тарихны ғайрыдан язмаға тұрышайды. Өз әрекетлеріні ақламақ үшін Қырым татарларына душман кібі көстермеге тұрышайдылер. Оның үшін бұлейха о заман амелге кечірілмегендей. Необхідно, щоби, особливо зараз, в цей дуже складний для кримських татар час, ця садиба мала би бути в будь-якому разі. Чи ще до того, як Крим був окупований, чи після того, коли він буде деокупований і повернеться, ця кримська татарська садиба має бути обов'язково, бо вона представляє один із дуже великих етносів, які населяють територію України. Тому вона має там бути. Меджлис рейсі Рифат Чубаров Қырым татаревінің коронышы насыл олажағыны белгілемек үшін жемаат музакиресіне кечірмеге теклif ете. Оның сөздеріне көре бұлейха амелге кечірілмесі үшін девлет бюджетінден пара айырылажақ. Қырым татар меркезі тешкіл етілмесі украинлер Қырым татарларыны ве Қырым татарлар украинлеріні да яқшыжа танымасы үшін мұйымдыр, деді Рифат Чубаров. Мені здається, ми працюємо на майбутнє також і музею, і власне відтворюючи там цю садибу,
Ми також вже сьогодні помічаємо цю територію як ту, яка буде одним із найжвавих таких місць, де буде напрацьовуватися громадська суспільна українська думка. Шындылык Украинадан Медени фонды, Украинаның Milli Мемарлық ве Турмуш музейі, Қырым Эві, Медениет назерлігі, ишғал етілген территориялар реинтеграциясы назерлігі Булейха мелге кечірілмесі үшін умуми меморандум азырлай. Лейха Мөлифлер айтқанына көре, оны келечек сене амелге кечірі башламаған етленелер. 12 күнлік апыстен сон азат етілді. Қырым бірдемлігі координаторы Дилябер Меметов Жанкойнын вақтынже тұтылып изоляторындан шықты. Ишғалжелер оны күтлеви тедбір кечірулев қайделері бозылмасында қаба атлады. Обырчоқ Қырым татарынен берабер ноябрьнан 20 үшінде адвокат Эдем Семедляевны қаршыламаға шыққан еді. За это время я очередной раз убедился в том, насколько сплоченный, насколько сильный, насколько могучий наш крымско-татарский народ. Аллаха шукурлер олсын, на протяжении всего этого времени я полностью был обеспечен наилучшей едой, какую только можно представить себе в тюрьме. Моя семья постоянно была под опекой и заботой джемаата. Тек азат етілген сон Дилябер Савдашы Мустафа Сейдалиевке низбетін яңа дава башлатылғанны білді. Дилябер Меметовның сөздеріне көре ишғалжелер бойле шекілде Қырым татар халқына қиынамақта ве устунден қылынмақта. Вы хотите сломить нас этим? Вы хотите нас этим самым оскорбить? Знайте, что у вас это никогда не удастся. Все, что вы бы ни делали, и история нашего народа тому пример, никому не удавалось сломить и поколебить наш народ. Мы, Аллаха шукур, выстояли. Аллаха шукулер, мы сплочены друг к другу. Арестовывая одного, выходят десятки людей. Сколько бы суток, сколько бы штрафов вы нам не давали, вам не удастся нас усмирить. Эшіт емшақ япрақларының түркілерінің, ярын келсе пенжереден ярық ұрса. Эшіт қырымымның дүлберлігіні, құшылар ерлап азбарыңдан ұчса. Эшіт, бұл қырларым көктен yüksek, құры өзенімнің қоқыларыны, гүллер ача, піші тазе отмек, туз қоқысы, deniz dalgaları. Eşit, nasıl yüzüm sıcak yerden ose. Ozen suvu aka, güneş oynay. Kırım, hep yerlerden bana güzel. Bu sevgiden güçlü, sevgi olmay. Меня зовут Анна. Я родилась за несколько месяцев до обретения Украины независимости.
Весной 14-го я вынуждена была уехать, когда под моим домом начинали распускаться деревья. Скоро снова весна, и я хочу спросить, когда я снова смогу увидеть цветущие крымские сады. Добрый вечер. Вы смотрите телеканал АТР. В эфире Прайм Мацарский. И я, Юрий Мацарский, снова здесь, в этой студии, для того, чтобы вам рассказать о самом важном, интересном, порой и забавном из того, что произошло за последние несколько дней на нашей планете. Начну я сегодня, наверное, с самой главной международной новости, который, наверняка еще будет каким-то образом, да даже вполне понятно, каким образом влиять на происходящее и в Украине, и вокруг нее. Итак, в очередной раз поговорил президент США Джо Байден с товарищем Путиным. Не знаю, мне он не товарищ, кому-то он наверняка товарищ. Что здесь нужно отметить? Во-первых, конечно же, нужно отметить, что это далеко не первый такой разговор. Мы можем вспомнить, летом была очная встреча, когда два этих человека встречались в Женеве, в Швейцарии, и за закрытыми дверями в течение нескольких часов говорили друг с другом. Кроме того, было еще несколько телефонных разговоров, в ходе которых обсуждалось в том числе Украина, в том числе Беларусь, и в том числе хакерские атаки со стороны России на самые разные учреждения, институции внутри США. Начиная от вмешательства в американские выборы, и заканчивая продолжающимися какими-то попытками куда-то, россиян влезть в чьи-то почтовые ящики, взломать чьи-то коды. То есть все это продолжается. А вот именно этот разговор, который состоялся на этой неделе, конечно же, это было понятно, и было понятно по всему происходящему вокруг. В первую очередь был посвящен ситуации в Украине и вокруг нее. Почему это было понятно? Потому что как раз незадолго до этих переговоров, незадолго до этого видеозвонка не встречались лично два этих человека. Президент Джо Байден находился у себя в Белом доме. Я так подозреваю, в Белом доме, потому что у него насыщенная была программа. Скорее всего, он успел вернуться. Например, он был на мемориале, посвященном атаке на Перл-Харбор. Я про Перл-Харбор сегодня отдельно расскажу. А Путин находился где-то там у себя в бункере, и они разговаривали с помощью закрытой системы видеосвязи. Закрытая — это значит, что никто, кроме тех людей, которые туда официально подключены, доступа не имеет, и поэтому ожидать, что произойдут какие-то сливы, как это принято говорить, информации, что кто-то смог устроить какую-то врезку в этот закрытый канал связи и подсмотреть или послушать, о чем говорили два человека, этого ожидать, скорее всего, не стоит. Так вот, что же, собственно говоря, произошло? Почему мы можем со стопроцентной уверенностью говорить, что большая часть этого разговора была посвящена Украине? Произошло следующее. Путин в очередной раз нагнал огромное количество военных, техники, этого пушечного мяса своего к границам Украины и на оккупированные украинские территории. Как сообщали западные разведки и как сообщает уже украинская разведка, число российских военнослужащих расквартированных на каких-то этих базах временного пребывания на территории России со стороны Харьковской области, со стороны Черниговской, тех областей, которые граничат с Россией, и в оккупированном Крыму, общая численность этих вооруженных сил российских скопленных там 175 тысяч человек. Это только живая сила. Есть еще танки, есть еще бронемашины, есть еще авиация, и в общем, наверняка еще и флот где-нибудь вокруг оккупированного Крыма тоже плавает, никуда он, собственно говоря, не делся. И, наверное, у многих был бы соблазн предположить, что, собственно говоря, это все сделал Путин для того, чтобы вынудить Байдена поговорить. Что это он собрал эти массы оружия и массы своего пушечного мяса вблизи Украины или на оккупированных украинских территориях для того, чтобы продемонстрировать, пробить
в грудину Байдену и сказать: давай, говори со мной, или я вот все это сейчас пущу в дело и накинусь на Украину со всеми своими, значит, гопническими армиями. Но это не совсем так, утверждать так, это несколько противоречит истине. Почему? Потому что вот как раз на летней встрече в Женеве, я так понимаю, что это либо по инициативе самого Байдена, либо по согласованию Байдена с Путиным было озвучено Белым домом следующее, что стороны договорились, что диалог продолжится, и по истечении примерно полугодового периода вновь два этих человека, я избегаю называть Путина президентом по той простой причине, что, конечно же, он узурпатор, конечно же, его реальные полномочия закончились давным-давно, и начиная с 2008 года он, по большому счету, выступает в роли человека, который, просто захватил власть и продолжает ее удерживать незаконным способом. Поэтому я не говорю два президента. Есть президент Джо Байден, и есть человек, который рассказывает, что он президент России, Владимир Путин. Так вот, собственно говоря, сейчас этот разговор в видеоформате прошел, в рамках тех самых договоренностей, озвученных после встречи в Женеве. И, собственно, вряд ли бы каким-то образом какие-то там военные приготовления Путина ускорили или, наоборот, замедлили процесс подготовки этого разговора. Другой вопрос, что собственно, эти военные, эта техника могли быть использованы Путиным в разговоре с Джо Байденом как такой козырь. То есть он мог ему рассказать: смотри, у меня же все готово уже, давай соглашайся на мои предложения, иначе я пущу все это свое пушечное мясо в ход. Давай, иди мне навстречу, иначе будет большущая война, будет много крови. Кстати, вот судя по тем сообщениям, которые есть вот из официальных источников в Кремле и в Белом доме, стороны, например, обсуждали совместное участие во Второй мировой войне. В каком ключе они это обсуждали, нам не сообщается, но я вполне могу себе представить, что там Путин говорил Байдену, типа: помнишь, значит, Америка-то с Союзом вместе были на одной стороне во время Второй мировой, а сейчас что, нам по разные стороны быть? Намекая, наверное, на то, что Путин готов повторить какие-нибудь кровавые подвиги Гитлера, совершенные им в ходе Второй мировой, и убийство мирного населения, и захват территорий других стран, и массовый геноцид. Но вот, собственно говоря, Владимиру Владимировичу все это не чуждо. Все эти мерзости ему близки, ему дороги. Он регулярно их исполняет то в Крыму, то на Донбассе, то в оккупированной части Грузии, то где-нибудь, то в Солсбери кого-нибудь отравляет, собственно, этим самым новичком. Поэтому, здесь ничего другого от него никто не ожидал. Реакция, кстати, достаточно сдержанная, если посмотреть на то, что говорят по итогам этих переговоров и американская сторона, и российская сторона. Мы не видим там никаких вот таких монументальных сдвигов. Хотя, в принципе, наверное, не стоит ожидать таких монументальных сдвигов. Они редко очень происходят после одного лишь двухчасового разговора двух людей, пускай и занимающих. Здесь второй вопрос, законно или незаконно, если мы о Путине говорим, высшие должности в своих государствах. Важно вот еще что, как мне кажется, отметить. Мы вот теперь прекрасно понимаем, что в голове у Путина. Не то, что мы раньше это не понимали, но вот сейчас они в очередной раз сами об этом говорят, я имею в виду Кремль, о том, что Путин в очередной раз при разговоре с Байденом подчеркнул, что ждет от Соединенных Штатов Америки и вообще от западного мира гарантии того, что Украина не войдет в НАТО. Ждет гарантии, что Украина будет где-то в стороне и никогда, ни при каких условиях не станет членом Североатлантического альянса. И вот это прямое доказательство того, что Путин не мыслит и не видит Украину как отдельное независимое государство. Для него Украина — это некое такое вассальное образование, которое в 2014 году взбунтовалось, и вот он теперь это вассальное образование пытается вернуть назад под свой контроль, а это вассальное образование еще и зовет
другого хозяина и говорит: помоги мне, какого-нибудь натовца, и говорит: помоги мне отбиться от моего предыдущего хозяина. На самом деле он действительно не мыслит об Украине как об отдельной суверенной стране, которая сама может принимать решение, вступать или не вступать в НАТО, которая сама может принимать, интегрироваться ей в этот безумный таможенный союз, в котором там какие-нибудь креветки белорусские продаются, непонятно откуда взявшиеся, и где Путин выкручивает руки, вернее, там его архаровцы выкручивают руки по какой-то глупости, попавшим в этот же таежный союз центральноазиатским республикам, или идти Украине все-таки в Евросоюз с понятными правилами, с работающими институциями, без вот этого вот безумного, абсолютно фашистского культа единого вождя. Ну и в общем, Украина свой выбор-то понятно, что уже сделала, но Путин не верит, что этот выбор окончательный и что этот выбор самостоятельный. И он требует от Америки дать гарантии того, что, собственно говоря, НАТО в Украине не будет ни в каком виде. То есть и Украина не войдет в НАТО, и там не появятся какие-то серьезные, настоящие, не там, а здесь у нас в Украине, не появятся серьезные, настоящие натовские соединения и натовское оружие. Вот плохая новость заключается в том, что Путин, а он все-таки главнокомандующий, как ни крути, этой страны бензоколонки безумной. Вот плохая новость заключается в том, что Путин не понимает, что Украина давно самостоятельная страна и не будет никогда, ни при каких условиях вот таким вассальным подчиненным образованием Российской Федерации. Все, это пройденный исторический этап. Об этом можно забыть. Вот Янукович попытался подсунуть, сделать из Украины вот такую вот подстилку для России. Все это для Януковича закончилось очень плохо, и Украина окончательно вышла из этих объятий людоедского русского мира, из этих безумных каких-то клещей, в которые ее пытались затащить, и идет в сторону Европы. Вот плохая новость, что Путин этого не понимает. Хорошая новость заключается в том, что Джо Байден вообще в гробу видел все эти красные линии, которые чертит Путин. Он прямым текстом, и он об этом сказал, и потом уже после этого разговора по видеосвязи примерно тоже рассказал и его советник по национальной безопасности. Они оба говорят о том, что, слушайте, мы не можем принимать решение, вступать Украине в НАТО или не вступать. Мы здесь не распоряжаемся. Собственно, эта Украина сама вольна принимать такие решения или не принимать такие решения. Напомню, что Украина приняла такое решение. У нас в Конституции утвержден курс на членство в НАТО и в Евросоюзе. Больше того, важно вот еще что. Уставные документы самого НАТО, самого Североатлантического альянса, появившегося в конце 40-х годов для противостояния как раз-таки угрозы со стороны России, со стороны тогда еще Советского Союза, но понятно, кто там играл первую скрипку. Так вот, 10 глава, по-моему, 10 глава Устава НАТО, она прямо гласит, что стать членом организации может любая европейская страна, которая привержена стандартам, ценностям и принципам Альянса и готова внести в свой вклад в обеспечение в евроатлантической стабильности. И почему-то вот теперь Путин говорит, любая страна, ну что, хочет, чтобы пересмотрели этот устав и включили любая страна, кроме Украины, или там, кроме Украины и Грузии, потому что по Грузии тоже Путин какие-то красные линии рисует. Ну, такого никогда не будет. Ну, вот еще такой очень показательный момент, чтобы просто было понятно, в каком мире, в каких вообще ощущениях существует Путин, и, судя по всему, не только он, а все те люди, которые отвечают за проводимую Москвой политику. Есть у них такое стойкое ощущение, что Запад страшно обманул Москву еще там во времена перестройки, что Запад взял и коварно пришел, значит, на рубежи, вот подобрался к рубежам Российской Федерации и продолжает подбираться дальше, вопреки некому какому-то данному обещанию. Что говорится о том, и это, в общем, очень распространенное явление, Путин чуть ли не открытым текстом об этом говорит, а уж его окружение об этом пишет бесконечные колонки, какие-то программы снимает, какие-то безумные конспирологические фильмы. Конспирология сводится к тому, что в 89-90 годах, когда шли переговоры между советским руководством
и руководством западных стран об объединении Федеративной Республики Германия и Германской Демократической Республики в одну большую Германию, то есть о поглощении Западной Германии, Восточной Германии, которая находилась под колпаком. Так вот, якобы в обмен на согласие Советского Союза отдать из-под своего контроля ГДР и передать ее, присоединиться к ФРГ. Так вот, якобы Запад в лице и западно-германского руководства, и американского руководства, и руководства НАТО пообещали Москве, что не будет расширения НАТО на восток, что мы у вас только ГДР возьмем, а дальше типа вот все, дальше не пойдем. И не будем там смотреть ни на страны Балтии, ни на Польшу, и уж тем более не будем никогда смотреть ни на Россию, ни на Украину, ни на Грузию, например. Но тут вот самое главное во всей этой истории, то, что это от начала до конца выдумка. То есть эта история, судя по всему, там какое-то количество лет назад была выдумана кремлевскими политтехнологами для оправдания каких-то своих агрессивных действий. Что в Грузии, что в Украине, что где-то вообще там за границами постсоветского пространства. А почему эта история выдумка? Ну, потому что ей реально нет никаких подтверждений. Нет никаких документов, в которых стояли бы подписи. Да, например, там, Эдуарда Шеварднадзе, который был министром иностранных дел Советского Союза и вел от лица советского правительства переговоры об объединении Германии. Нет таких документов, где там обещали бы не расширять НАТО на восток, и здесь бы стояла там подпись там, канцлера правительства Германии или генсека тогдашнего ООН, а с другой стороны подпись Шеварднадзе. Такой бумаги нет, и ее в природе не существует, потому что если бы она была, ее бы, конечно, уже давно продемонстрировали. Еще больше того, я, когда вот в очередной раз услышал, что Путин ждет обещаний того, что НАТО не пойдет двигаться, значит, дальше продолжать на восток, и что это должно быть, потому что были когда-то такие даны нам обещания, нас вот обманули. Так вот, я полез искать, что же нам об этом скажет первоисточник, тот человек, который возглавлял Советский Союз и, более того, тоже вместе с Шеварднадзе участвовал в этих самых переговорах об объединении Германии. Этот человек, Михаил Сергеевич Горбачев, первый и последний президент Советского Союза и генсек Коммунистической партии Советского Союза. И он еще в 2014 году дал интервью, его, кстати, легко можно найти, на английском языке оно опубликовано, на максимально сейчас помоечном пропагандистском ресурсе, который называется Russia Beyond, тогда он назывался Russia Beyond the Headlines. Я так понимаю, что тогда он, если и был в 2014 году таким пропагандистским, он был такой более-менее умеренный ресурс. Сейчас это, абсолютно киселевщина такая, с соловьевщиной, разлюли малина, прекрасный Путин, вообще самый лучший, все остальные дураки и враги. И, кстати, вот когда я говорю киселевщина, я вот прям ничего здесь даже не преувеличиваю. Ныне, по крайней мере, сейчас адрес, указанный на сайте этого самого ресурса Russia Beyond, адрес расположения редакции, это адрес той самой РИА Новости, этой гигантской, просто копошащейся, вонючей пропагандистской помойки, которую возглавляет как раз тот самый Киселев. То есть они вместе под одной крышей сидят. Так вот, возвращаясь к интервью, просто сейчас я объяснил, где оно опубликовано, даже этот ресурс ничего не поправил и вот опубликовал так, как Горбачев сказал. И там в какой-то момент, собственно говоря, корреспондент этого агентства или, как еще не знаю, этого ресурса, спрашивает у Горбачева, а что же там, собственно говоря, с обещанием не расширять НАТО на восток, которое было вам дано там в 89-м или в 90-м году? На что Горбачев отвечает. И, повторюсь, это легко можно найти. Я сейчас дословно цитировать не буду, но вот так близко к тексту попробую воспроизвести. Он говорит, никогда вопрос не расширения НАТО на восток не поднимался в ходе этих самых переговоров с Западом об объединении двух Германий.
никогда не стоял он на повестке дня и после того, как две Германии объединились, и вот распался уже соцлагерь, вот эти вот так называемые страны Варшавского договора расползлись, каждая в свою ячейку подальше от Кремля. Более того, Горбачев говорит, что и представители восточноевропейских стран, и представители западных стран никогда в ходе тех переговоров, в которых принимал участие Горбачев, не поднимали этот вопрос. То есть вот нынешняя российская внешняя политика, агрессивная, гадкая, абсолютно бандитская политика строится на таком представлении, что нас обидели, нас обманули. Но это представление абсолютно вымышленное. То есть вся идеология Кремля, она строится, это какой-то замок на песке. Это абсолютно не имеющая под собой никакой основы бредятина, которую политтехнологи придумали, подсунули, значит, вот этим вот людям, которые считают себя большими важными начальниками, главными руководителями. И сами политтехнологи, в конце концов, в это поверили. И те, кому они это подсунули, в это поверили. Но что самое плохое во всей этой истории, в это поверили еще и некоторые западные лидеры. Ну, я так понимаю, что не просто так. Но вряд ли бы там Эммануэль Макрон, например, взял бы и начал верить в эту теорию заговоров. Наверняка его где-то там клевали в темечко какой-нибудь Путин или какие-нибудь из его советников во время каких-нибудь встреч или во время каких-нибудь телефонных разговоров. Но в итоге прилюдно в 2018 году Макрон в Питере, в Санкт-Петербурге, приехав туда на экономический форум, сказал, что ну вот у нас тут есть недопонимание между нашими, значит, частями света, между Россией и Западом. И это недопонимание во многом, наверное, объясняется тем, что мы, как Запад, как вот эта вот коллективная общность демократических государств, не смогли сдержать данные нами обещания. И вот 20 лет мы типа эти обещания нарушаем. То есть даже Макрона хотя бы отчасти, но заставили поверить в этот самый бред. Даже он не избежал участи быть вовлеченным вот в эту вот безумную абсолютно конспирологию. Ну, да, давайте сейчас вернемся еще к переговорам Путина и Байдена, и потом уже пойдем дальше. Есть еще, конечно, ряд моментов, ряд вещей, на которые надо обратить внимание. Для Путина важный, конечно, момент – это переговоры с Байденом. Почему? Потому что он же прекрасно понимает, что он самозванец. Он же прекрасно понимает, что он абсолютно случайно оказался на этом месте. Что какие-то там ниточки тайных переговоров, интриг внутри ельцинской семьи привели его на самый верх. И что никогда бы он в жизни не смог бы построить карьеру от заведующего клубом в той самой Восточной Германии, который где-то там тихонечко чем-то форцевал, а где-то какие-то схемы преступные организовывал для того, чтобы там какую-нибудь квартиру поиметь или там «Жигули» привезти. Вот никогда бы такой человек не смог бы дорасти до поста президента страны, что... Так не делаются карьеры политические. Его выбрал как глупого, как управляемого, как зависимого персонажа, на которого были вагонные компроматы. Скорее всего, выбрал Борис Березовский, привел его в семью и сказал: ребят, смотрите, ставим его, он дурачок, он замазан в самых разных схемах, поэтому он сильно против нас переть не будет. Поэтому давайте сделаем его президентом и будем дальше спокойно обстряпывать все те наши схемы, которые у нас работают. И Путин в свойственной КГБшнику манере, конечно же, всех потихонечку кинул, всех потихонечку убрал. Где-то этот компромат на себя скопленный, наверное, уничтожил. Где-то смог его обратить на свою, себе на пользу. А такое сплошь и рядом бывает. Вон у россиян, я помню, спрашивали, а как вы относитесь к тому, что украденные у вас деньги идут на строительство какого-то безумного, абсолютно однопутинского санатория, то есть санаторий для одного единственного Путина, там в Геленджике. Это какой-то просто там, я не знаю... Тадж-Махал построили, какие-то безумные бабки вложены. И россияне говорят, да ему положено, он же такой царь, он же должен быть таким. То есть он даже там серьезные коррупционные обвинения против себя умудряется повернуть на свою пользу. Так вот, такому человеку разговор, как он это подает, на равных с президентом Америки, который долго, упорно, шаг за шагом строил политическую карьеру, с человеком, который
прошел все ступеньки административные, не перепрыгивал, никакой Березовский, никакой Сорос, не к ночи будут помянуты оба, потому что их почему-то часто совершенно несправедливо используют для оправдания всяких конспирологий. Ему не помогали в любом случае. Он всего добился сам, до всего дошел сам. И вот когда Путин с явным синдромом самозванца, помноженным на синдром мессии, потому что он-то с одной стороны, понимает, что он оказался на этом месте случайно, но при этом его там наверняка такой грызет маленький червячок, который ему доказывает: ни случайности, не случайные, ничего просто так не бывает. Ты здесь оказался, потому что так провидение, так там небеса решили. Ты дан здесь, поставлен здесь, царить и править. То есть, он, с одной стороны, он такой мессианский, у него явное представление, он ведет себя как такой барин, который все знает, все решает, по щелчку пальцев там солнце опускает или поднимает за горизонт. А с другой стороны, он абсолютно точно знает, что он когда-то выбился с роли шестерки Березовского, что если бы не вот эти вот тайные ниточки, которые подергали, он бы никогда в жизни не стал тем, кем он стал. Поэтому ему нужно все время утверждаться в этом статусе. Ему нужно все время подтверждать, что он вхож в эти высшие круги западного общества. С ним готовы разговаривать не только там такие же узурпаторы, как он, типа Ким Чен Ына или Башара Асада. С ним готовы, могут и хотят разговаривать там президенты Соединенных Штатов Америки, Франции, глава правительства Германии, глава правительства Великобритании и так далее, и так далее, и так далее. Для него это очень важно. Это его, каким-то образом его утверждает в этом статусе, дает ему почувствовать, что он все-таки не до конца, наверное, самозванец, что что-то в нем еще такое есть. Но это никак на самом деле не справляет ситуацию. И как мне кажется, Байден это очень хорошо понимает. Байден понимает, с кем он имеет дело. Он прекрасно понимает, что Путин мало чем отличается от какого-нибудь того же самого Ким Чен Ына, которому власть досталась по наследству. Или от какого-нибудь там Иди Амина, который взял и просто жестокостью, бесконечной наглостью и жадностью прогрыз себе путь на самый верх. Нет, в России не было правил и культуры политической борьбы. Никогда не было реальной конкуренции. Может, в 1996 году была реальная конкуренция, когда Зюганов мог победить на президентских выборах, но тогда были включены все рычаги административные для того, чтобы этого не произошло. И этого и не произошло. И с тех пор, собственно говоря, в России нет вообще никакой культуры политической конкуренции. Даже на каком-то там низовом уровне все максимально зачищено, все максимально подчинено одному вот этому самому глупенькому, серенькому человечку. Но заканчивая историю этих самых переговоров, можно, наверное, сейчас предположить, что какой-то скорой эскалации конфликта не будет. И когда там люди начинают, какие-нибудь экономисты, аналитики говорить о том, что да нет, смотрите, там Путину так дорого держать эти 175 тысяч людей на границе, это же снабжение, это же, значит, и солярку сжечь, и, значит, эшелоны сопровождения выстраивать, это все, типа, страшно дорого. Да, Путину плевать на эти деньги. Он отберет еще у пенсионеров сколько захочет, он отберет еще там у бюджетников сколько захочет. Народ с 2014 года прощает все. Он это понял. Путин это реально понял. С 2014 года в России в реальном выражении не растет зарплата, не растет уровень жизни. Это при том, что вот реально цены все время растут. Цены поднимаются, инфляция безумная, а зарплаты, если и поднимаются, то совсем не на уровень инфляции, и пенсии не на уровень инфляции. И все равно за него продолжают голосовать, и все равно там какая-то поддержка есть. И все равно, даже если поддержки не будет, ЦИК нарисует нужные ему цифры. Ему совершенно плевать на то, сколько еще бабушек помрет и дедушек от коронавируса, не попав в больницы, потому что должного количества больниц не построено, должного количества врачей не обучено и не отправлено в эти самые больницы. Ему важнее в войну играть, ему важнее доказывать, что он типа вот генерал-император такой настоящий. И поэтому, собственно говоря, он там действительно может годами держать и всех этих кормить за счет бесконечно обкрадываемого населения. Поэтому я могу предположить, что какого-то такой вот немедленной эскалации конфликта не будет. Тем более и его аппарат, и аппарат Байдена сказали о том, что теперь командам своим дали поручение более детально обсудить самые разные вопросы.
Кроме того, Байден еще и припугнул санкциями, в том числе теми санкциями, которые явно не понравятся Путину, например, отключением, вернее, не пуском в эксплуатацию Северного потока-2 и отключением Свифта. И еще есть такой, это такой, значит, кнут, а есть еще пряник. В России фактически прекратили работать несколько месяцев назад американские диппредставительства, а Путин окружен персонажами, у которых там любовницы, дети, недвижимость, то в Майами, то в Нью-Йорке, то где-нибудь в Калифорнии. Они наверняка ходят к нему и говорят: ну попроси, пусть нам визы дадут, ну попроси, пусть возобновят хоть для нас выдачу этих самых виз. И Путин попросил, он Байдену сказал, что давайте вернемся к нормальной работе дипломатических представительств. И Байден вроде бы как не сказал ни да, ни нет, и вот сейчас этот вопрос будет рассматриваться. То есть мы можем прям вот отследить. Если в какой-то момент будут со стороны Соединенных Штатов Америки движения в сторону возвращения части каких-то российских дипломатов в Вашингтон или отправки как раз уже американских дипломатов куда-нибудь в Москву или в Петербург, это значит, что все-таки стороны на чем-то договорились, где-то Путин понял, что сейчас он соваться не будет. Но, тем не менее, бдительности терять нельзя, ни в коем случае нельзя расслабляться, и мы все должны понимать, что рядом с нами живет абсолютно безумная страна, возглавляемая абсолютно безумным человеком, который бредит войной, который бредит завоеваниями и который, как мне кажется, не до конца себе дает вообще отчет, в каком мире он живет. Теперь давайте разберем, собственно говоря, на фоне чего Байден говорил с Путиным о происходящем в мире и в Украине в первую очередь. В самой Америке, в общем-то, тоже не все гладко. В самой Америке не все прям так, чтобы было хорошо. Я сейчас имею в виду, в первую очередь, конечно, политическую жизнь Америки. Продолжает лихорадить Соединенные Штаты. Дональд Трамп и его окружение всячески подчеркивают, что выборы 2020 года были украдены, что вмешались какие-то там, заговорщики, вот этот Deep State, глубинное государство, какие-то старые элиты, которые были против него, и эти старые элиты взяли и украли у него победу, вот у новой, как он себя считает, главой, лицом этой новой генерации американских политиков, украли для того, чтобы отдать старым, плохим, которые не понимают, как управлять, которые не любят Америку так, как любит Трамп. Вот эта вот история никуда не делась, она продолжает жить, она продолжает прямо-таки процветать. Вот недавнее, кстати, подтверждение этому — это ситуация в штате Юта. Там в одном из округов вдруг местные жители пожаловались властям штата, что ходят вечерами какие-то люди с блокнотами, стучатся, звонят в двери жилых домов и спрашивают: как вы голосовали на президентских выборах? А не замечали ли вы на участках чего-нибудь необычного? А не считаете ли вы, что ваш голос украден? И у этих людей не было никаких там удостоверений, никаких бумаг, свидетельствующих, например, о том, что они работают где-нибудь в службах социологического мониторинга или что они какие-то журналисты. Нет, это все вот эти самые персонажи, которые продолжают заниматься, фактически подрывом американской демократии, которые продолжают сеять такие зерна сомнения в американском народе о том, что выборы честные, о том, что вмешаться в выборы настолько, что изменить ход национального голосования невозможно. Это вот один из таких шагов, вот он такой маленький, потому что, не знаю, сколько там, может быть, несколько сотен человек были охвачены вот этим вот, наверное, фейковым опросом, потому что он же проводился вовсе не для того, чтобы узнать, что там действительно люди думают о выборах. Он проводился для того, чтобы вот посеять забросить этого самого червячка сомнения. И тем не менее, здесь походили по нескольким десяткам домов, в другом месте походили по нескольким десяткам домов. Какой-нибудь YouTube-блогер или подкастер выпустил какой-нибудь выпуск своей программы, в которой рассказывают, что все совсем не так, есть какой-то страшный заговор, и Трамп прекрасный человек, у которого несправедливо отняли победу. Дошло до того, что в достаточно популярный и такой въедливый журнал «Атлантик» на этой неделе выпустил большой обстоятельный текст, который
который называется, сейчас я вам скажу, как он называется, который называется как Дональд, сейчас, он называется «Следующий заговор Трампа» или «Следующий переворот Трампа» уже начался. И вот как раз все эти истории с продолжающимися рассказами Трампа о том, что у него победа украдена, все эти истории с людьми, которые ходят и опрашивают избирателей, как они голосовали и не видели ли они каких-то там нарушений, это все, как пишет журнал «Атлантик», это, собственно, является вот тем самым начатым заговором и Трампа, и тех людей, которые поддерживают его на местах. А это, кстати, не просто какие-нибудь фрики, которые там на Ютубе записывают глупые видеообращения, а это очень часто, например, губернаторы каких-нибудь штатов или представители законодательных органов, как в отдельных штатах, так и всех Соединенных Штатов Америки в целом. И авторы этого текста, он 6 декабря вышел, совсем недавно, авторы этого текста указывают на то, что вот, собственно говоря, к 2024 году все эти люди, к 2024 году должны пройти следующие выборы, все эти люди, все эти политики, все эти медиа могут настолько посеять недоверие к самой модели американской демократии, что люди могут действительно не принять всерьез итоги голосования и отдать победу не тому, кто победил, не тому, кто реально собрал большинство голосов и кто реально стал победителем этих самых выборов, а тому, кто выведет более шумных, более наглых, более каких-нибудь развязанных людей на улице для того, чтобы заявить о том, что мы победили, отдавайте нам победу, давайте нам срочно, скорее. Мы вот, смотрите, вот люди, раз вышли на улицы рассказывать, что победа наша, значит, вот отдайте нам, иначе будет еще больше таких людей. Я замечу, что такие репетиции, уже идут такие репетиции время от времени такого рода, значит, вещей. Вот совсем недавно в Вашингтоне прошел марш такой фашистской, такой околороссийской, околонацистской организации, которая называется «Патриотический фронт». Они прошли в самом центре Вашингтона с американскими флагами, с какими-то щитами, с какими-то наколенниками. Прошли рядом с мемориалом Линкольна. Линкольн — это тот человек, который, во многом является отцом Соединенных современных Штатов. Почему? Потому что все-таки именно при нем, во-первых, было отменено рабство. Это Линкольн ввел в действие поправку Конституции, которая отменяла рабство. Ну и кроме того, Линкольн является создателем республиканской партии. И с него, собственно говоря, началась вот эта вот самая политическая система Соединенных Штатов Америки, в которой доминируют две большие партии. С одной стороны республиканская, с другой демократическая. Вот эти вот люди с флагами, с закрытыми лицами, с какими-то щитами а-ля там Капитан Америка, персонаж комиксов, ходили по центру Вашингтона. Причем ходили под лозунгами, выкрикивали лозунги и носили транспаранты, на которых помимо вот такого знаменитого уже трамповского изречения «остановите воровство», а он имел в виду, что у него воруют голоса, эти голоса у него якобы воруют какие-то, собственно говоря, мошенники, которые внедрены в избирательную систему, которые внедрены куда-то в эти комитеты избирателей и так далее. Так вот помимо вот этих лозунгов, они там носили еще и другие лозунги, они носили транспаранты, на которых, например, было написано, что они собираются вернуть Америку себе. Кому себе, можно понять, если залезть, если порыться в интернете и залезть, найти на один из сайтов с ними аффилированных и найти манифест вот этого самого Патриотического фронта. Как я уже говорил, они околороссийские, а скорее они даже российские совершенно, потому что они говорят, что настоящим американцам может считаться только потомок тех людей, которые когда-то прибыли в новый свет для того, чтобы построить новое общество. Например, они отказывают американцам африканского происхождения в праве быть настоящими американцами. И в их манифесте говорится, что афроамериканцы — это просто африканцы, которые прибывают в Америке, что афроамериканцам чужды настоящие американские ценности, те принципы, на которых строятся Соединенные Штаты Америки. Им плевать, в принципе, на
на США, и кроме афроамериканцев указаны еще другие группы, которые типа не разделяют наши ценности. Ну, понятно, что, собственно, под другими группами имеется в виду там не белое или не протестантское население Соединенных Штатов Америки, то есть все, начиная там от американцев азиатского происхождения и заканчивая, например, американцами-католиками. Они тоже с точки зрения вот этого самого национально-патриотического фронта являются врагами Соединенных Штатов Америки. Таких групп на самом деле достаточно много. Эти группы достаточно воинственны. И, например, они засветились в ходе штурма Капитолия в январе этого года. И самыми яркими из этих персонажей, самыми яркими из такого рода людей, вернее, организаций, были две организации, многие из активистов которых сейчас находятся под следствием, или активистам которых уже вынесли приговоры за участие в этом самом штурме Капитолия 6 января. Эти две группы — это так называемые трехпроцентники и хранители клятвы. И вот вокруг них уже кучкуются все остальные группки поменьше. Вокруг них кучкуются вот эти ребята вроде Патриотического фронта, вокруг них кучкуются какие-то группы, схожие по идеологии с Ку-клукс-кланом или схожие по идеологии с национал-социалистами времен Третьего рейха. Но вот эти ребята вот возвышаются. Такие вот они, такие как лампочки, такие ультраправые, пророссийские организации, на вот этот вот самый неприятный свет которых слетаются все остальные неприятные ребята. Давайте посмотрим сюжет об этих трехпроцентниках и хранителях клятвы и пойдем дальше. Трехпроцентники или движение 3%. Объединение граждан США, провозгласивших себя защитниками американской конституции от возможной тирании федерального правительства. Название движения отсылает к борьбе североамериканских колоний за независимость. Согласно широко распространенному представлению, вооруженную борьбу против Британской империи в XVIII веке вели всего 3% населения восставших колоний. Появилось движение трехпроцентников вскоре после избрания в 2008 году Барака Обамы президентом США. Основатели движения были испуганы предвыборными обещаниями Обамы ужесточить контроль за оборотом оружия. В этом обещанном ужесточении они увидели покушение на свои конституционные права и, в первую очередь, на гарантированное основным законом право на владение оружием. Буквальная трактовка Конституции США, которой придерживаются и трехпроцентники, разрешает гражданам свободно покупать оружие и владеть им для того, чтобы выступить против власти, если та вдруг окажется тиранической. Это буквальное понимание основного закона заставляет трехпроцентников и другие похожие организации считать, что ужесточение правил владения оружием – лишь первый шаг к установлению диктатуры. В их представлении государство намеревается сначала отобрать у людей оружие, а затем превратить США в государство, управляемое группой узурпаторов. При этом у граждан отнимут право влиять на принятие этой группой политических решений. Движение активно готовится к возможному противостоянию с властями, постоянно расширяя свое присутствие в армии, полиции и спецслужбах, многие сотрудники которых не скрывают своих симпатий по отношению к тем, кто позиционирует себя как истинных патриотов. Трехпроцентники регулярно проводят учения по военному делу и выживанию в условиях дикой природы. Кроме того, известно по крайней мере об одном бункере, который представители движения строят в штате Айдахо на случай глобальной катастрофы. Предполагается, что в этом гигантском подземном строении около 7 тысяч трехпроцентников смогут в течение нескольких недель укрываться от ядерной, химической или биологической угрозы. Угрозы, которую сами же могут и спровоцировать. Так, еще в 2011 году несколько участников движения 3% были арестованы в штате Джорджия по обвинению в подготовке теракта с применением биологического оружия. Согласно данным следствия, эти защитники Конституции собирались с самолета распылить яд над несколькими американскими городами. Руководство движения открестилось от причастности к этим планам и настаивает на том, что трехпроцентники никогда не начнут действовать первыми, а лишь готовят ответ на возможное попрание конституционных норм.
Правозащитники отмечают, что несмотря на отсутствие в уставных документах движения каких-либо расистских догм, движение можно рассматривать как часть американского националистического фронта. Трехпроцентники уверяют, что любые обвинения в расизме беспочвенны, а движение открыто для американцев любого происхождения, искренне любящих свою родину и ее законы. Подобным образом описывает условия вступления в свои ряды и еще одна организация, объявившая себя защитником демократических ценностей – «Хранители клятвы». Основанная в конце 2000-х бывшими военнослужащими, эта организация принимает в свои ряды только ветеранов или действительных служащих армии, флота, военно-воздушных сил, спецслужб, а также пожарных и врачей, то есть людей, дававших клятву защищать интересы государства и народа. Идеологи организации указывают на то, что клятва дана именно народу, а не властям США, и исполнение любых приказов начальства, вступающих в противоречие с Конституцией, является нарушением этой клятвы. Величайшей угрозой для нас является не терроризм, а федеральное правительство, гласит один из документов хранителей клятвы. Основная же доктрина хранителей клятвы прописана в документе, озаглавленном «10 приказов, которым мы не подчинимся». Среди этих приказов, в частности, указаны распоряжение об отправке американских граждан в концентрационные лагеря, приказы об изъятии у американцев оружия и оказание помощи иностранному военному контингенту на территории США. По данным хранителей клятвы, в движении состоит около 40 тысяч активных участников. Еще несколько десятков тысяч американских граждан, не имеющих отношения к армии или полиции, а потому не имеющих права на полноценное членство, числятся сторонниками движения. Они подчиняются руководству организации и проходят военную подготовку по программе хранителей, но не имеют права занимать руководящие посты в движении. Руководство хранителей клятвы уверяет, что хранителем может стать любой американец, давший официальную клятву при поступлении на военную, медицинскую или пожарную службу, с одним лишь исключением. Доступ в движение закрыт для всех действительных или бывших членов российских группировок или организаций. Однако критики хранителей указывают на то, что участники движения в большинстве своем американцы европейского происхождения, не скрывающие своей принадлежности к христианской церкви. Тут важно еще сделать небольшое уточнение, вернее даже два уточнения. Вот эти трехпроцентники, о которых я говорил, о которых говорится в сюжете, они, например, в Канаде этим летом были официально признаны террористической организацией. И произошло это как раз после того, как всплыли доказательства того, что они принимали очень активное участие в штурме американского Капитолия. Канадцы не захотели у себя такую организацию, там тоже она пыталась появиться, а там тоже появлялись какие-то такие местные ополчения, милиции, которые говорили о том, что мы будем защищать демократию. Канадцы достаточно быстро сообразили, с кем они имеют дело, объявили их террористами, запретили, и теперь за членство в такого рода компании можно, в общем, здорово огрести от властей Канады. Это первый момент, который стоило уточнить. Второй момент. Вот те люди, которых власти, в общем-то, вполне демократичной Канады считают террористами, они с точки зрения бывшего президента США Дональда Трампа приличные вполне ребята. Он много раз об этом говорил. Он, например, отказался выступать с осуждением людей, которые в Южных Штатах нападали на акции антифашистов и даже убили одну из антифашисток после того, как наехали, собственно, один из этих активистов наехал автомобилем. И Трамп тогда высказался в стиле того, что обе стороны, наверное, виноваты, не нужно было лезть на рожон. В каком-то таком образе он высказался, каким-то таким вот, собственно говоря, странным образом пытался оправдать. И никогда он однозначно не высказывался с таким осуждением в адрес расистов, с осуждением в адрес тех людей, которые распространяют человеконенавистнические какие-то идеи, с осуждением тех людей, которые грозят с оружием в руках, отобрать власть у тех, кого они считают недостойными эту власть держать. Это вот, в общем, мы действительно сейчас должны понимать, что таких людей в Америке очень много. Вот даже в сюжете речь идет о целых о тысячах, а возможно даже о десятках тысяч людей. Возможно, их куда больше, потому что
очень активны вот эти вот персонажи, которые продолжают разобщать американское общество, продолжают внедрять мысль, что есть какая-то враждебная настоящим американским ценностям какая-то структура или какие-то множественные структуры, которые подтасовывают выборы, которые крадут, значит, деньги, голоса и все что угодно ради каких-то там странных мировых элит, ради каких-то сект, а уже до этого дела доходит. Даже до рептилоидов там речь дошла, там уже обвиняют в том, что действительно какие-то инопланетяне в Америке власть захватили. Есть и люди, которые тоже в это верят. И это все движется как раз в сторону того, что рано или поздно все эти персонажи выйдут и потребуют отдать власть. Если не Трампу, то какому-нибудь другому похожему на него персонажу, который объявит себя настоящим патриотом, защитником нации, защитником настоящей Америки. И вот, собственно, ни к чему хорошему это не приведет. Очень надеюсь, что американская демократия и американское государство выстоят. Собственно говоря, и не то они уже переживали, и не такое переживали, и гражданскую войну, затеянную расистами и сторонниками идеи, что один человек может владеть другим человеком, как собственностью, как шкафом каким-то. Америка пережила Трампа, пережила самые тяжелые времена. Я надеюсь, что запас прочности у американской демократии достаточно высок, и она выстоит и в этой схватке с трампистами, в этой схватке с расистами, с какими-то ультраправыми, ну, действительно, вот не побоюсь этого слова, отморозками. Тем более, я говорю, да, Америка переживала и не такое. И вот на этой неделе, 7 декабря, был юбилей одного из таких особенных для Америки не таких событий. Не такое событие, мне кажется, не очень подходящая, значит, здесь игра слов, но, тем не менее, я уже в нее влез, поэтому буду продолжать. Это атака на Перл-Харбор. Ровно 80 лет назад, в декабре 1941 года, японцы совершенно неожиданно, вероломно, коварно, без объявления войны напали на базу Тихоокеанского флота США, которая базировалась в гавайском порту Перл-Харбор. Американцы за несколько лет до этого перевели туда не весь, а основной свой Тихоокеанский флот. Он до этого базировался в Калифорнии. Но вот в конце 30-х годов американцы, начиная такую потихонечку экспансию в Тихоокеанский регион, перевели туда, на Гавайи, основу своего флота. И считалось таким образом, что этот Гавайи, Перл-Харбор достаточно удалены от возможных военных противников США, а Япония уже тогда рассматривалась возможным военным противником. И, собственно, тысячи километров отделяют Гавайи от Японии, и можно не сильно там бояться за сохранность этого флота, можно не сильно заморачиваться с системами защиты, системами раннего обнаружения, например, подлетающих самолетов и подплывающих кораблей. И считалось, что сама удаленность Гавайских островов достаточная гарантия того, что ничего неожиданного с американцами не произойдет. Но эта самоуверенность подвела американское политическое и военно-политическое руководство. Это, кстати, вот на этой неделе съемка уже. До этого были кадры, сделанные тогда, или драматизация тех событий декабря 1941 года. А это вот мемориальная служба, мемориальные какие-то мероприятия уже вот из современных дней, из 80-й годовщины нападения на Перл-Харбор. Но японцы, конечно, смогли обхитрить американцев. Американцы несколько просчитались. А японский адмирал Ямамото, командующий японским флотом того времени, несколько месяцев разрабатывал операцию по вторжению на Перл-Харбор, по уничтожению американского флота. Предполагалось, руководство, командование японского императорского флота всерьез считало, что сможет вывести Америку из игры, что сможет уничтожить основу американского Тихоокеанского флота, и после этого сможет беспрепятственно продолжать свою экспансию, которая начата была японской империей в Азии еще в 1931 году. В 1931 году была захвачена Маньчжурия, в 1937 году началось наступление на остальной Китай, в 1937 году как раз, кстати, была знаменитая Нанкинская резня, и в Китае, и китайцы до сих пор недоумевают, а почему-то в Европе считают, что Вторая мировая война началась в 1939-м, когда для нас она началась еще в 1937-м. Но
просчитался адмирал Ямамото, просчитались его советники, его офицеры. Дело в том, что, да, действительно, очень сильно потрепали американский флот. Около 2500 человек погибло, 300 самолетов было уничтожено, несколько кораблей, которые стояли в порту в гавайском Перл-Харборе, либо затонули, либо очень серьезно пострадали от бомбардировок или последовавших за бомбардировками пожаров. Но основу американского Тихоокеанского флота США удалось сохранить. 3 американских авианосца, 3 главных авианесущих крейсера, которые сыграли очень важную роль в итоге в разгроме Японии и в победе над Японией во Второй мировой войне, в то время в принципе отсутствовали в Перл-Харборе. Их там не было. И другие корабли, которые находились на других базах, очень быстро были переброшены туда, на Тихоокеанский фронт военных действий. И японцы в итоге-то потерпели поражение. Плюс ко всему еще на них были сброшены 2 атомные бомбы на Хиросиму и Нагасаки. Вот к чему привел, кстати, просчет. Почему, собственно говоря, нужно было японцам нападать? Почему они решили, что нужно с американцами расквитаться? Дело в том, что американцам очень не нравилось то, как вели себя японцы в Азии. Американцы не очень считались вот с теми желаниями Японии стать ведущей державой, стать одной из ведущих мировых держав. Несмотря на то, что Япония и США вместе были союзниками в Первой мировой войне, американцы считали, что ну союзник и союзник, ну хватит с них, не нужно им никаких завоеваний. И поэтому ввели кучу всяких ограничений, эмбарго, и явно, как считали в Японии, готовились к войне против Японской империи. И вот нападением на Перл-Харбор японцы хотели упредить и хотели уничтожить американскую военную мощь до того, как эта военная мощь была бы использована против них. Напомню еще раз, почему мы сейчас вспомнили об этом. На этой неделе, 7 декабря, была 80-я годовщина нападения на Перл-Харбор. Это один из поворотных моментов в истории. Это один из тех моментов, который в конце концов создал тот мир, в котором все мы сейчас и живем. Что ж, это был Прайм Мацарский, и я, Юрий Мацарский, прощаюсь с вами. Увидимся через несколько дней. Всего хорошего. История национального движения крымско-татарского народа драматична. Участники движения, люди разных возрастов и профессий, самоотверженно боролись за возвращение своего народа в Крым. Объединенные единой целью